Підтримайте наш канал на канапі. Підпишіться. Оповідання Аве Марія Михайлові Добрянському. Її поховали в суботу. Мама Марія померла у квітневому дощовому дні під ранок. Наступний день, уже зі світанком, заповідався повестись по весняному світло і сонячно. Кінець квітня, весна. Аугсбург – табір. Для всіх, хто тут мешкав, зараз війна була позаду. На видноколі поставала весна, а з нею тепло і сподівання кращого. І відтак загальний настрій був веселий, а що в когось траплялись біди, то це життя. Що поробиш? Місько ще спав, коли пані Штуль зайшла до їхньої кімнати і сонного обняла його, заливаючись сльозами. У напівсні, ще й не всягаючи у повні, що коїться, Місько найперше відчув, як поволі поймає його густий холодний біль. Він затремтів десь на дні себе, намагаючись утекти від пекучих слів, неспроможний і далі нараз усвідомити, про що саме говорить пані Штуль, яка, захлинаючись, ледь продавлювала крізь сльози. «Ваша мама померла. Бідні сирітки. Що з вами буде, бідні сирітки?» Христя спала на сусідньому ліжку, а на Міська впала важка стіна жаху. Він стояв перед проваллям, а власне він уже летів у нього, зіштовхнутий долею в лихо, у біду, в нікуди, у ніщо, в ніяк, сам один, безпорадний, маленький і вмить дико самотній. Він захлинувся сухими слізьми, усе ще не вірячи у жорстоку правду, бо все єство його волало: «Ні, ні, ні, так не може бути!» Але реальність повивалась кригою, поволі пробувалась у його свідомість. Це була правда. Треба було починати з нею жити. Вже коли вони з мамою і Христою дістались Аугсбурга, після усіх страхів, що поймають біженців після неймовірної важкої дороги, стрілянини і вибухів бомб, довгих переходів і чекань, здалося на якийсь час, що найгірше позаду, що тепер усе якось влаштується. Від батька вже кілька років не було ніяких новин. Але тут, у таборі для бездомних українців, що текли від комуністичного режиму, подейкували, що уся дивізія Галичина перебуває в англійському полоні десь в Італії, і є надія, що за якийсь час їх звільнять. Родини об'єднаються і будуть якось таки жити на Сході, бо ж війна і не скінчилась. Львів лишився окупований радянськими військами, і тим, хто нині перебував у Аугсбурзі, додому вороття не було. Сподівання на прийдешні зміни були в усіх. Але наразі треба було чекати. Скільки – невідомо, але треба було чекати і жити. Той лисуватий кругловидий майор із радянської групи говорив гарною українською мовою. Його звертання до військовополонених українців виглядало щирим і доброзичливим. «Війна – це війна!» – наголошував він. «Але війна скінчилась. А є зараз полонені німці у нас в СРСР, відпрацьовують трохи на будовах наших міст, але ж вони і руйнували за війни, і поїдуть додому. А ви куди? Повернетесь? Також відпрацюєте на будовах, як військовополонені, і повернетесь додому? Ну, помилились, не розуміли. Приїдете, спокутуєте, і за пару років будете вдома. Знайдете роботу і спокій у рідних місцях». Василеві це здавалось маною і казкою, але так хотілося додому, до дружини, до дітей, що він завагався. Як його не переконували колеги, але він завагався. Все ж дві вищих освіти – юрист і філолог. Таких, як він, небагато у Львові. Згодиться і при новій владі. Якось виживе, знайде працю. Там бо Марія, кохана його дружина, там його Місько і Христя, яких він уже не бачив 2 роки і нічого про них не знає. Як вони ростуть і як змінюються. Нехай біда сталась, але ж мене нехай якась
мить, якийсь час і злидні. Витримаємо, але треба вижити разом, бути із тим, що є тобі найближче, найрідніше, що є в тобі тобою, твоє і для тебе. Аве Марія Домінус Санктус. Місько тягнув високу ноту, відчуваючи, що йому вдається, як ніколи, і що усі в соборі його чують, що нині він його спів справді зачіпає люд, і, пишаючись цим, виводив вище і тугіше ноти шубертівської Аве Марія. Не зираючись на рідних, Гейбе, вживаючись у музику, закладаючись в неї своїм тілом, своєю душею, своєю сутністю, він знав, що тут у соборі святого Юра чують його тато і мама, і маленька Христинка, і що нині батьки, певне, знову дістануть похвали на його адресу, і ще раз тато йому скаже: «Синко, це перехідне, усе життя перехідне, а твій голос найшвидше. Тому будь мудрий і пам'ятай, твоя слава сьогодні у твоїх 10, швидко минуча, коротка. Той час у нас такий важкий, хто знає, що буде далі. Німці зараз тут, а завтра, а якщо знову прийдуть большевики. Але у цей свій діточий час, якщо можеш зробити якесь добре діло, щось добре, щось насправді добре, то роби це найкраще, як тільки можеш. Завжди, у кожну мить свого життя, що би не робив, роби найкраще. І тоді виживеш і дістанешся брам раю». А що таке брами раю, тато? Та це, синку, слова, сенс яких хіба що з часом збагнеш. Брами раю – це те найвище, чого може сягнути людина за своє життя. Себто, умовно кажучи, дістатись майже туди, де вічне щастя, де те, що називається раєм. Повернутись у райське, безгрішне життя людина не може, але дістатись майже туди, себто до брам раю, це велике щастя. Це довгий шлях без перерви, навіть часом без надії, але з працею і вірою. А ти, татку, ти, як же твоє життя? І де брами раю для тебе? У кожного своє. У одного вище, в іншого менше. І брами раю завжди попереду. Це от зараз ти дістався чогось і почуваєш, ось воно є, але завтра вже буде цього мало, або постануть перед тобою інші завдання і знову ці брами раю віддалятимуться. Зараз для мене брами раю – це ви, це моя родина, ти, твоя мама і маленька Христинка. І те, як ти співаєш, синку, це і є моє щастя, мої брами раю. І друге, я працюю для нашого народу. Я вірю, що роблю добро людям і намагаюсь його робити. А зараз мені справді добре, аби лиш було так, і я буду щасливий. Аби лиш. Місько слухав, але половини того, що казав тато, майже не чув. Колись він може згадати це, якщо пам'ять запрагне знайти своє коріння у минулому. А зараз він мав чимало своїх клопотів. Біляве та ще й кучеряве волосся відросло йому майже по плечі і робило його схожим на дівчинку. І це було нині одним із його великих життєвих негараздів. Місько не дуже визнавався у цьому навіть батькам, але не раз аж шаленів од обурення. І то ще змалечку, коли хтось із батьківських знайомих казав: «О, яка у вас гарна донечка!» А тато чи мама, усміхаючись, пояснювали, що то хлопчик. А міськові хотілося вибігти з кімнати, хряснувши дверима, і якнайголосніше, або вчинити
ще щось таке, щоби ті люди враз побачили в ньому хлопця. Над ним посміювались у школі дядькуватіші із дитинства, його ровесники. Так само сусідські діти, навіть менші, не раз кпили з його зачіски. Коли Місько почав співати у церкві, кпини на його адресу від ровесників дещо поменшали. Але жаль до своєї зовнішності у ньому лишився. Поза тим Місько вчився грати на скрипці, вчився співати. Ще ж школа і врешті часу у нього на вуличній гулі було обмаль. Батьки його заспокоювали, що минуть роки і він дістане усе те, що мають інші, а ті інші ніколи не навчаться грати на скрипці і співати, як він. Місько любив співати, але йому хотілося швидше стати мужнім і дорослим. Ти зараз найрідніша мені у світі людина. І в моїй хаті можеш жити стільки, скільки хочеш. Хоч усе життя. Відколи маму поховали, пані Штуль кілька ночей ночувала у них, а після похорону сказала просто на цвинтарі: «Михасю, нема ради. Одні не виживете. Будете зі мною. Я сама, чоловік десь мав би бути також на заході, але невідомо де. Так що якось уже справимося втрійко, а там побачимо». «Ми з Христиною вертаємося до Львова», – сказав Михась і здивувався власному голосу. Звучав хрипко і важко, немов би говорив хтось інший. «Та про таке не може бути й мови. Як ви доберетесь туди? Там совєтська зона. Всі тікають звідти. Отямся, дитино. Ми вертаємося до Львова». Розмови з Миськом були довгі й марні. Говорити довго він не хотів. Місько взагалі говорити про це не хотів. Тільки шукав когось, хто, може, вертатиметься назад, аби з ним поїхати звідси геть. Він переглянув обидві мамині валізи. То було страшно і важко. Мама позабрала із собою зі Львова свої кращі хутра і прикраси. Ще було щось жіноче, що без господарки викликало розпач і страх перед її неповоротною відсутністю, перед небуттям, перед марністю зберігання чогось на потім, назавжди, на колись, на ніколи. Пудра, парфуми, залишки шмінки для вуст, панчохи, жіночі сорочки і штанці. Щось таке, чого Місько ще ніколи сам не торкався, щось із іншого, незнаного, жіночого світу, до якого мама також належала. Але лиш однією часткою, якоюсь чужою і незнаною, бо ж мама була їхня із Христинкою. Їхня найкраща у світі мама, тепла, рідна, лагідна, своя. Пахла мамою, найріднішим і найкращим у світі запахом. Пригадую, як ти з першої з нею зустрічі сказав, що тобі Оля подобається. Твоя думка для мене важила дуже багато. Врешті, бачиш, я одружився. Живемо разом і все гаразд. І з цього страшенно тішуся. Назагал, неважливо, як сприймає цілий світ твою дружину. Важливо, що тобі з нею добре. І саме це означає, що вона найкраща у світі. Але завжди є у людському житті бодай хтось один, на чиїй думці тобі все-таки залежить. Так отож. Дмитра усі любили з дитинства, але і лаяли також усім. Хоч він мав таку вдачу, що і лаяти його було гейби ніяк. Або ж ні за що. У дитинстві був гарний. А вже як став підлітком і юнаком, то дівчата просто пороги оббивали за ним. А він усе смішками. Єдину, кого обожнював, то свою сестру Марію. Вона була дуже на нього схожа, лиш на кілька років старша.
От з нею у Дмитра ніколи не було сварок і з'ясувань. Марія його розуміла з півслова, і лиш вона на нього і мала управу. Музикант з Дмитра був вроджений, грав на всіх інструментах, за який би не брався. І на скрипці, і на фортепіані, і на гітарі, і на флейті. Може, музика його і підбила на таке життя. Ледве скінчив гімназію. Хоч таки скінчив, а ні, щоб учитися далі. Бо ж можна було. А то запустив кучері по самі плечі і подався з музикантами мандрувати по весіллях і похоронах. З циганами один час волочився, потім сам якусь компанію склеїв і копійку заробляв. І не те, що пив, але хати не тримався. До громадської роботи ніяк. Коли прийшли совєти, Дмитро при якомусь совєтському клубі ніби керував самодіяльністю, а прийшли німці так само. Тільки музика, ніякої політики. І до побачення. Так усі влади його лишали. Як лиш пахло військом, Дмитро десь зникав, аби потім появитись, коли вщухало. Тож, коли набирали в дивізію Галичина, він сказав Василеві: «Може, ти правий, але я до жодного війська не вступлю, поки зможу. Зброю в руки не братиму, лиш музикуватиму. А щодо України, то я своє ще зроблю. Не спіши мене судити, Василю». В родині існували непевні пересуди, що Дмитро має зв'язок із лісом, що його музичні мандри не всі такі прості, і що за ним щось таке є, бо ж не може такий мудрий хлоп у 24 бути таким собі гейби ніхто. Але час минав. Василь пішов у дивізію, а Дмитро грав собі на скрипці. Ірену привела також пані Штуль. «Я, напевно, вертаю», – казала Ірена. «Я не лишаюсь тут, бо пощо мені? Я маю у Кракові родину, то поїду до них, а далі буде видно. Може, вернусь до Львова зразу, може потім, може не вернусь, але до Кракова, то напевне, і дітей з собою беру, нема мови». Такі бідолашки лишились без мами. Певно, що коли якась родина вже є у Львові, то якось буде. Волосся Іренине було колись фарбовано на біло, але давно і тепер на її голові кумедно поєднувалися з половини темний і білий кольори. Вона мала й також яскраво помальоване обличчя. Говорила добре по-українськи, хоча свій часу збивалась на польську. Говорила голосно і напружено. Міськові вона не подобалась, але він мовчав, бо що було тут говорити, що вибирати. Є можливість їхати з Німеччини. Поїдемо хоч з ким. Ірена в незабарі прибралась до них, і в Аусбурзі вони жили разом ще доволі довго. Пані Штуль почала рідше до них навідуватись, і врешті діти цілком були віддані Ірені. Ірена за кілька днів сказала міськові, що має час від часу полагоджувати свої справи з різними людьми. І це все для того, щоб вони могли врешті усі виїхати, залагодити усі папери і все решта. Тому, якщо хтось до неї увечері приходить, вони повинні спати і не ворушитись, особливо, бо вона відділила ліжко, де вони спали з Христинкою, умовною завісою зі шматка марлі. І в той же вечір прийшла пізно з якимось паном, з яким щось пили і їли, і потім повалились на ліжко. І серед розмов, шепотів і стогонів місько відчув, що у нього захололо всередині усе, бо запанувала мить мовчання, лиш якогось шурхання, а потім зойк і відтак ритмічний рух, якому вторило страшно скрипуче ліжко.
і крізь марливу завісу Місько бачив дивні тіні на ліжку, навпроти, згорблену чоловічу спину і жіночі ноги біля голови чоловіка. Долунав стогін жінки і харчання чоловіка, і в нього все запульсувало. Він знав про це, він чув про це, він уже знав себе і почував себе отам, але ось поруч. Це було страшно і гидко, і привабливо водночас. Його руки повзли автоматично униз, де напружувалась його юна чоловічність, і йому хотілося, аби це швидше скінчилось, аби вже він нервово міняв себе і врешті, стогін Ірени, хрипкий зойк чоловіка і власний конвульс сплелися в одне ціле, страшне, важке, могутнє і гидке у своїй привабливості. Місько боявся лиш, аби не прокинулась Христинка. Але вона у своїм сні спала непробудно. Їй було 8 років. Вона в останній час також говорила мало, але геть боялась лишатись сама. Навіть на коротко, оскрізь тінню ходила за Міськом, і він нічого не казав їй, розуміючи, що іншої ради нема. Бо щось з нею сталося. Вона чекала його навіть під кльозетом і просила, аби він чекав її. Ні відтак від Міська, ні на крок. Але зараз вона спала спокійно, бо Місько був поряд. Але Місько не спав, доки усе не скінчилось. Чоловік пішов, Ірена потягнулась на ліжку і заснула. Міська також зморив сон. Наступного ранку він не міг дивитись на Ірену, але вона майже не звертала на нього уваги. Чи то не бачила його погляду, чи то не хотіла бачити. Вранці дала йому і Христинці по шоколадці і подалась кудись, тверджачи, що скоро їх випустять, і вони поїдуть звідси геть. Але жили вони так ще 2 місяці. Кавалери до Ірени приходили кожної ночі, і згодом Місько вже не збуджувався, як раніше. Не раз навіть засинав під час злегання на сусідньому ліжку. Але раз по раз все ж не без того, що хапав себе за стружавілу чоловічність і в такт рухам на сусідньому ліжку, кленучи себе сам, припливав у блаженне забуття. Василя заарештували, щойно вони переїхали кордон СРСР. І вже далі з поведінки вартових і всього, що відбувалось потім, Василь почав усвідомлювати, що припустився помилки, що товариші його мали рацію, коли відмовляли його вертатися. Але зараз назад вороття не було, і далі все крутилося, як у страшному сні. Короткий вирок, 25 років таборів за зраду батьківщини, у Товарняк і на північ. Їхній шлях ліг на Таймир, у Дудинку, як сказали їм вже у дорозі. І десь ще там, у теплушці, Василь раптом відчув, що живим йому із Сибіру не вийти. Все у музиці, Місько, розуміння у музиці, любов у музиці, Бог і природа у музиці, мудрість у музиці. Слів не треба, аби зрозуміти одне одного, треба лише однаково чути музику. І тоді слів не треба. В музиці багато більше свого, навіть у простій. Ти тепер у нас чоловік у родині. Поки немає тата, ти його заміщаєш. Ти наш охоронець і лицар. Ти мій маленький лицар. Сказано мамою, наповнювало Міська і гордістю за себе, і трохи страхом, що йому відповідати за маму Марію і за Христинку перед усім світом, а довкола війна і є 2 речі, дитинко. Як на мене, найважливіше в світі – це любов і батьківщина. Любиш когось, потім родина, діти, свій край, усе своє, найближче і найглибше. Певне, що одного разу любиш когось і не з родини. Але над усе родина і батьківщина. Львів – це моє життя. Ви
тато і Львів. Усі мамині слова спливали тепер у міськовій голові раптово і болюче, пронизливо. Йому часто хотілося плакати, але він не міг, бо поруч була Христинка, і він був старший, і відповідав за неї. Лицар. Який же там з нього лицар, коли він усього так боїться? Ти зараз найрідніша мені у світі людина. У моїй хаті можеш жити стільки, скільки хочеш. Хоч усе життя. Місько не спав, хоч уклався вже давно. Завтра мали вони з Христинкою йти до різних польських родин. Тут уже не могли більше бути. І Ірена лишала їх тут, а сама подавалася кудись далі, до родичів у глиб Польщі. Попри певну відразу, яку відчував, особливо на початку, Місько таки вже звик до Ірени. Врешті вони прибули разом до Польщі і були 2 місяці. Жили в одній кімнаті, часто їли і пили разом. Ірена не раз розмовляла з ним, лиш одного, щоправда, разу сказала: підростеш трохи і все зрозумієш. І про мене теж. Думаєш, мені так просто жити і отак з будь-ким водитись? А треба жити, треба вижити, а життя моє минає. Я теж хотіла би вийти заміж, мати дітей і жити собі спокійно. Не вдалося, причин багато. Скільки тобі років? А восени буде 14. То ти вже дещо знаєш і почуваєш. Підростеш, тоді збагнеш, що і до чого. Тому не поспішай мене судити. Я не суджу. Ми тобі вдячні, що ти нас до Кракова довезла, але я буду вертати до Львова. Поживем, побачимо. Поки що перебудете у цих поляків, я поїду до родичів. А там розвідаємо, що і як у Львові. Може, і до Львова разом подамося. О, це було б чудово. Така розмова відбулася кілька днів тому. Ірени досі не було, і Місько не міг заснути, чекав її, і різні думки снували у його голові. Ввижався йому у Львів, виринав спогад про батька, який був невідомо де, живий чи мертвий. Один Бог знав. Про маму стискалося серце, і сльози наверталися на очі. І про Дмитра у Львові. Він же десь має бути у Львові, він нікуди не поїхав і їх відмовляв. Дмитро – музикант, веселун і жартівник. Місько був його улюбленцем. Це усі знали в родині, і зараз Дмитро був головною постаттю в уяві Міська, крапкою опертя у Львові, хоч там була ще мамина сестра тета Марта, також добра і лагідна, мала і ще родина. Але Міською хотілося зараз не просто родинного і загального тепла, а тепла саме до себе. Над усе того тепла, яке давала йому мама, і зараз міг дати йому лише Дмитро, найближчий до його мами Марії. Дістатися до Львова, дістатися Дмитра, а там далі якось буде. Високі шпилі львівських катедр і веж, від Юра до Порохової, домінікантів і аж до оперного театру, поставали враз перед Василем і у світло сяйності. Гейби серед літа освітлені могутніми ліхтарями, і вже весь Львів, ціле місто зараз підступало щодалі, ближче, і ось оточило Василя, і всі його рідні і приятелі виходили один за одним до нього за будівель, і Василь, ступивши врешті після вагань крок уперед, легко ковзнув повз усе, що було щойно довкола, ступив до них і відчув, як поймає його довгоочікуваний спокій, настає полегкість, за якою осягнення, що тепер усе буде гаразд з його дітьми, з його дружиною і з ним самим, що настає мир і спокій, і забувається страшний примарний сон, який тягнувся руками і, здавалося, не мав кінця, і врешті кінець настав. І це було щастя.
Василь був одним із тих кількох тисяч совєтських зеків, що замерзли у лютих полярних зимах на трасі Дудонка-Норильськ, яку будували по війні. Ірена зайшла в кімнату тихо і рухалася так, що очевидно було, що намагалася не шуміти, аби не розбудити дітей. Міськові раптом це стало приємно. Він відчув приплив симпатії до Ірени і жаль за тим, що вони мають з нею розлучатися. «Ірено!» – покликав він. Ірена шарпнулася гей безлякано і підійшла до ліжка, де спали Місько з Христою. «Ти чого не спиш?» – спитала вона хрипкувато. «Треба спати, а вже пізно. Та якось не можу заснути. Думаю все про завтра і як там буде у тих людей. Спи, я ось теж лягатиму». Вона відійшла до свого ліжка і почала роздягатися. Місько, як вже не раз бувало, дивився, як вона роздягається у півтемряві. Йому хотілося більше побачити її оголену, коли вона перевдягатиметься у нічну сорочку. Ген майнули у півтемряві білі яблука персів, і Міськові перехопило подих, і щось заворушилось у нього всередині. «Ірено, а ти коли завтра їдеш?» «І ми коли? Вранці про це поговоримо. Зараз треба спати. А я не можу заснути». «Не можеш? Заснути не можеш?» Ірена мить мовчала, а потім: «Хочеш заснути краще? Іди до мене. Погрійся, я тебе присплю». Міськові перехопило подих, і серце шалено калатало у грудях. Білі яблука персів майнули у уяві. Він встав, укрив Христинку і підійшов до Ірениного ліжка. Вона розгорнула ковдру. «Ну, іди не сюди, іначе». І Місько провалився у безодню. «Міську, прокинься, Міську!» Він розплющив очі. «А чого ти спиш в Ірениному ліжку?» – питала Христинка здивовано. І тут Місько осягнув, що він голий у ліжку і що все у нього напнуте, як струна. Вмить натягнув ковдру на саму шию. «Ірена пішла вранці, а ти купалась у вісні, я скочив сюди, у її ліжко. Я зараз стану, іди вмивайся. Я сама не хочу. Іди, тобі кажу. Я хочу ще мить полежати. А зараз за тобою прийду і я вмиватися. Іди». Христинка скривилась незадоволено, але послухалась. Щойно вона вийшла, Місько по-людьмому розгледівся, знайшов у ногах на ліжку під ковдрою свої підштанці, скочив у них і, застеливши швиденько Іренине ліжко, присів на тому, де спали вони із Христинкою. І тепер лиш голова у нього пішла обертом від спогаду про минулу ніч. Розчинення у блаженстві, ніж у маслі, тепло іншого тіла, а втрата себе і знаходження нового. Ого, який ти! Хочу ще провалля, шал, безмір, гріх. Солодко, біжу, лечу, падаю. Я вже дорослий, я чоловік. Я є, я буду, я можу, я вже. Та вгамуйся вже, скоро ранок. Я хочу вміти. Ти вже. Тобі добре, ти чудовий. Сонце всередині, ти найкраща. Добре з тобою. Треба було раніше. З тобою найкраще з усіх. Спи. Завтра буде. Місько чекав, що Ірена ось-ось повернеться, і боявся з нею зустрітися, і чекав нетерпляче. Минуло кілька годин, але Ірина так і не появилася. Врешті пані дому, у якому вони з Іриною замешкали у Кракові, прийшла зі старшим паном, який мав забрати Міська до себе, і паною, що мала забрати Христинку. Христинка заплакала. Полька взялася втішати їх, кажучи, що вони мешкають близько до того пана, що бере Міська, і Христинка буде щодня бачитися з братом, так що їхня розлука не буде дуже помітною. А далі буде видно.
Коли узялися до речей, то з'ясувалося, що Ірениної валізи немає. Треба було розтасовувати речі в їхніх валізах, Христинчині в одну, а міськові в іншу, а також мамині речі. Відкрили одну валізу, а потім майже лихоманково іншу. Обидві були майже порожні. Напхано було туди старих газет і якогось шмаття. Дитячі речі лишились, але теж не всі. Місько дивився на все це мовчки, потім похитнувся, в очах у нього закрутилося, і він повалився на підлогу, знепритомнівши. Ми прожили разом 13 років. Ти ніколи не думав про це. І число нашого дому 13. Певне, для нас воно щасливе. Я колись собі казав, ти зараз найрідніша мені у світі людина, і в моїй хаті можеш жити стільки, скільки хочеш. Хоч усе життя. Тоді, коли прийшов до тебе, тоді те щойно минуло 13 мені, і ти міг би і далі жити зі мною. Як ти бачиш, і Оля моя до тебе ставиться так само, як і я. А що з вам, Орисею? Краще окремо жити і є де. То вже інша і зрозуміла справа. Однаково нікуди ми одне від одного не дінемось. Господи, прости мені усі гріхи мої, свідомі, несвідомі. Забери усю скверну з моєї душі, з мого тіла, з моїх думок. Господи, прости мені усе, що чинив я грішне. Я спокутую у молитвах і ділах своїх. Господи, нехай святиться воля Твоя, нехай буде царство Твоє, як на небі, так і на землі. І в душі моїй нехай буде царство Твоє. Мамо моя і тато мій, простіть мені мої гріхи. Я обіцяю вам чистоти і світла в собі. Я обіцяю вам дотримати себе і сестру. Я обіцяю вам ніколи більше гріха і скверни. Я обіцяю вам. Господи, дай мені силу витримати усе. Пом'яни мене у царстві Твоїм. Дай мені силу дістатися Львова, мого рідного Львова. Нема святішого за нього місця в моїй душі. Марія, свята Марія, Божа Матір Марія, мамо моя Марія, Господи, спаси і помилуй, помилуй. Гострий уламок скла врізався міської у долоні, між якими був затиснутий, і край в долоні його вже до крові, а місько і далі стискав руки дужче і дужче разом, і вже кров струменіла з долонь, але він вже не бачив нічого, і біль з порізаних долонь лиш додавав його молитві сили, і він молився шалено і відчайдушно, вириваючись усім єством своїм до Бога, до покійних батьків, до душі чистої і праведної, до світла, до світла, до світла, і спершу, стоячи навколішки самотні у Маріяцькому костьолі у Кракові, він простерся до лілиць перед іконостасом, витягуючи вперед скривавлені руки, витягуючись із минулого у майбутнє, тягнучись до світла. Але у Львові я вами не займаюсь. Виходите, до побачення. Я їду далі. Возвантаж у мене справи, так що... Дебелий капітан совєтської армії виявився українцем із Черкащини. І саме на нього набрів Місько в один із своїх чергових походів на вокзал у пошуках можливості дістатися Львова. Минув місяць, відколи вони з Христинкою жили у Кракові, у польських родинах. Усе було чудово. З дитинства діти розмовляли польською. Люди, що взяли їх до себе, були милі і сердечні, і вмовляли обох лишатися. В одних дітей не було, а в інших усі загинули під час війни. І вони хотіли мати біля себе живу душу, а Місько і Христинка були чемні і зосереджені, добре виховані. Як казали поляки, зразу видно породу. Коли виявилося, що Місько співає і в костьолі, куди дітей
повели у неділю, він заспівав свою Аве Марія, то по службі Божій старий Казіміш розцілував його і сказав, що міська сам Бог послав йому до хати, що кращої дитини він і бажати б не хотів. Отож, коли місько сказав, що коли із Христиною вони поїдуть до Львова, усе зміниться, то старий мало не плакав, умовляючи міська лишитись. Так само вмовляли і Христину. Але місько, попри усі почуття вдячності і симпатії, був незворушний і непохитний у своєму рішенні. До Львова плакали, проводжаючи харчі додому, адреси, аби щось, то просимо взагалі. Аж скільки тої дороги від Кракова до Львова, колись побачимось, дасть Бог. Виїхали надвечір. Через ніч мали дістатись Львова. На кордоні капітан щось там прибалакав із прикордонними військовими. На дітей лиш зиркнули і по тому. Ранок, вокзал, Львів. Вони йшли Львовом майже вдосвіта. Місто на загал ще спало, лиш де-не-де прошкували мене до праці. Самотні перехожі мене дивували, а військові совєтські патрулі. Але ніхто не звертав особливої уваги на двійку дітей, що крокували вранішнім Львовом до початку жовтня першого повоєнного року, кудись майже навздогад, не знаючи гаразд жодної адреси, лише нашпортуючи на пам'ятні якісь образи, навпомацьки знайшли якийсь шлях, яким простували, впізнаючи відчужіле, але своє, як подих, рідне місто. Місько тримав в одній руці валізу, а з іншою він тримався із Христинкою. Було вже трохи зимно вранці. Він трохи щулився від холоду у самій лиш сорочці. На Христинці була доволі тепла ковтина, і він знав, що сестрі не холодно. І все ж позирав на неї час від часу дбайливим оком, а вона у відповідь на нього, довірливо стискаючи братову руку, гайби єдиний якір, що тримав її у цьому житті. Вони йшли по вокзальній, потім повернули на Городоцьку. І, уже коли дістались маленького костьолу на роздоріжжі, Місько захвилювався, хоч ліворуч вони нібито мали повернути. Тут. Це вулиця Клепарівська, з'ясував собі Місько. І таки, здається, на ній на самому початку жив колись Дмитро. Тільки чи... Але Місько йшов упевнено, нічим не зраджуючи свого хвилювання сестрі, і, діставшись знайомого будинку, номера він не пригадував, як і назви вулиці, піднявся разом із Христинкою на 4-й поверх і постукав у двері ліворуч. Хвилину ніхто не відповідав, і Місько, захвилювавшись, постукав ще раз, настирливіше. Врешті почулося якесь шарудіння за дверима, і невдовзі двері відчинились. На порозі стояв заспаний Дмитро, зарослий незнайомою Міськові світлою кучерявою борідкою. Він отетеріло видрішився на Міська і лиш видухнув. «Місько, ти? Ви? А де мама?» «Мама померла», – сказав Місько. Йому стало боляче жити. «Ми просто не знали, куди ще йти і до кого. І я пам'ятав лише, що ти десь тут живеш. Ми повернулись до Львова самі, і ти зараз для мене найрідніша у світі людина. І в моїй хаті можеш жити стільки, скільки хочеш, хоч усе життя», – казав Дмитро, захлинаючись від усього, що почув і побачив. «Ти знаєш, як я любив свою сестру Марію і тебе. Ви мої, наші. З вами усе буде гаразд». І тоді Місько заплакав, уткнувшись у Дмитрове плече. І це був Міськів день народження. Йому сповнилось
14 років. Повість «Дорога через гори». Ти підібрав собі десятку, Маноло? Так. Хто? Маркон знає усіх бійців у батальйоні. Власне, усі ми знаємо один одного, але він перевіряє кожного перед тим, як зарахувати у свій батальйон, і спостерігає за поведінкою, за настроєм, за станом здоров'я кожного бійця. Дивовижний чоловік, велетень на зріст, років йому під 40, завжди керує найскладнішими операціями особисто, воює пліч-опліч з бійцями, і за ним кожен піде у вогонь і воду, і на смерть, якщо треба. Я називаю поіменно кожного. А чому Рейнальдо? Він ще не навчений як слід, та й вайлуватий, надто повороткий. Він витривалий, я знаю, перевіряв, кажу я. Ну, і завдання ж було, щоб молодь добирати, а до 20 у нас не так то й багато, навіть до 25 на групу не набереш. До 25 не береш, не вигадуй, а тут не обов'язково самих юнаків. Це Ларго тебе неточно заінформував. Я казав йому тільки те, що ти казав, Марконе, не більше. Втрутився Хорхе. Добре, не в цьому суть. Слухай. Ель Пойо, ти повинен виділити десяток бійців, які серед нас найвитриваліші, найміцніші, одне слово, мають найбільший запас енергії і внутрішніх ресурсів. Вважається найкращий вік для цього 20 років. Чи близько того. Трохи більше чи менше. Не має значення. Я так і зробив. Гаразд, слухай. Ми нападаємо на той аеродром, знищуємо запаси зброї, снарядів, але передусім по можливості літаки. Однак нас буде усього 200, а їх там 500. Тобто не на тому самому аеродромі, а на базі ворога, що зараз над рікою і з того гондураського боку. Що далі? Ворог перегрупується і вдарить по нас. Якщо приймати біль, то втратимо багато своїх, бо й невідомо, як він може закінчитися при такій переважаючій силі ворога. Отже, після бою ми тихо відходимо назад, а ти, Ель Пойо, зі своєю групою ведеш вогонь широким фронтом, так, щоб він показав їм, хто ми є. Зрозумів? Так. Зрозумів, які повинні бути у тебе хлопці? Так. Сумніви відносно кандидатур виникли? Ні. Молодець. Добре, командир. Якщо вибрав і не вагаєшся, то знаєш, кого береш. Отже, і Рейнальдо знаєш краще, ніж я. Молодець, Ель Пойо. Ну, а тепер погляньмо, друзі, на загальний план операції ще раз. Головний удар контрреволюційних з'єднань із самого початку планувалося на кордоні з Гондурасом у районі Халапи. Це невеличке містечко, і прилеглий до нього район утворили своєрідний горб на карті нашої країни, врізаючись разом із лукою ріки у територію Гондурасу. Кордон у нас віддавна був по річці Коко, і що вона там вигнулась у бік Гондурасу. То вже справа географічних умов. Контрас хотіли захопити Халапу і, укріпившись у цьому районі, проголосити його незалежною суверенною територією. Цим планом вчасно перешкодили. Район Халапи був укріплений військами і технікою, і ворог загалом утратив сподівання на можливу там перемогу і здійснення планів у такий спосіб. Однак на території Гондурасу налічується досі близько 80 тисяч контрреволюціонерів і найманців самосівського режиму, які продовжують нападати на країну, проникаючи іноді і вглиб, хоч в основному тримаються поблизу кордону, аби в разі чого втекти в Гондурас.
Від певного часу контрас почали розтасовувати техніку, літаки і швидкісні катери, з яких вони нападали на кораблі у Пуерто Корінто і мінувати затоки і гавань. Стало відомо, що у важкопрохідному районі, майже на березі Ріококо, але на нашій території бандити зробили невеличкий аеродром, з якого і посилались літаки, постачаючи бандам, що діяли всередині країни, і затайній контрі зброю та інші припаси, а часом і бомблячи певні населені пункти. Таке, скажімо прямо, нахабство у розміщенні аеродрому пояснювалося двома причинами. Протилежний берег Ріококо був невисокий, густо порослий лісом і кущами. І зробити там аеродром було дуже важко, треба було б викорчувати велику ділянку густого лісу. А з нашого боку, як навмисне, високий берег з природною галявиною, чи не з півкілометра завдовжки, а далі знову сельва, оця лисина на річці, і наштовхнула контраст на думку розташувати аеродром тут. По-перше, непомітно було, де літаки сідали, оскільки аеродром був при самій ріці. А друге, за кілометр чи півтора від ріки, з протилежного боку, розмістилась найбільша база контрреволюціонерів. Її очолював Беніто Браво, колишній капітан Самосівської національної гвардії. Нашим завданням було знищити аеродром, техніку і, по можливості, живу силу ворога і потім відійти. Для цього Маркон виробив спеціальний план. І я із своєю десяткою був складовою частиною цього плану. Ми дістались машинами до Халапи. Дорога туди і вся територія довкола контролювалась нашими військами, а з Халапи вирушили пішки вночі у напрямку на схід горами. Ішли маршем 2 ночі. Удень ховались у гущавині лісів, спали, виставляючи вартових, а поночі знову в дорогу. Справа для нас звична. Кожен ходив у походи не раз. І якщо і було кілька новачків, то новачками вони були для нашого загону, бо вже відзначились у бойових операціях в інших підрозділах. На 3-ю добу, о годині о 3-й, Маркон зупинив колону, і ми мали підготуватися, бо звідси підемо просто в наступ. Між нами кажучи, зі мною завжди щось трапляється. Ходжу я легко в горах. Усі ми треновані і здоров'я у кожного належне, але ж якась прикрість може трапитись. Ну от, ні з того, ні з цього заболів у мене живіт. Ніколи не болів, а тут на тобі. І що йому скажеш? Я вже мовчав, доки дійшли на місце. Стиснув зуби, мовчав, а коли Маркон скомандував «Стій!», знайшов у нашій аптечці таблетки на такий випадок і випив потайки. Нікому не сказав, що потім такий, як Браво, чи ще хтось почне сміятися і зроблять із мене об'єкт для жартів. Був уже такий випадок. Перед операцією у районі Хінотеги я поспішав і не помітив, як зголив один кінець вуса більший, а другий трішки звисав. Хоч вони в мене не надто густі, а ніби ж пасують. Так, Лаура каже, оці індіанські домішки у нашій родині, де вже і було не знати, а волосся на обличчі у мене росте, ну геть, як у Рауля чи справжній напівіндіанець, ледве-ледве. Ось у брата мого, йому тільки 19, то хоч бороду заводь. Отож, коли ми вертались із цієї навпрочуд вдалої операції, бо всі у нас лишились живі і неушкоджені, а банду, хоч і невелику, ми розгромили, 37 вбитих і 5 контрасу полону взяли. Ларго раптом каже: «Дивіться, у бою хтось нашому курчаті вуса обгриз». «Ти що?»
з ними кусався, чи то сам так розізлився, що аж вуса собі відкусив? Ну і ель пойо. Чи ти, може, хотів налякати контру? Ну, признайся, хто тобі відкусив вуса? Я знайшов десь уламок дзеркала. Завжди у когось є із чупрунів. І що ви думаєте, один вус униз висає, а другий підстрижений? Як це вийшло, не знаю. Біда, та й годі. Довелося і другого підстригати, аж потім заросли знову. Ото тепер, думаю, промовчу, то менше розмов потім буде. Але сумно мені стало, треба ж таке. Я вже починав боятися, як піде моє завдання далі. Щоправда, через годину затих живіт. Знаєте, то ніби жарт. А коли такий дріб'язок заважає у важку і відповідальну хвилину, то можеш схибити там, де якраз не треба. І сам через дурницю загинеш, і людей підведеш. Не мушу надто скаржитись, бо загалом не зле вдається мені життя. Але, на жаль, завжди є якийсь негаразд, що радість мою руйнує. Ось ніби і усміхнулась мені доля, і пощастило, і я вже готовий прийняти її дарунок, дякуючи і полегшено зітхаючи, аж тут події розгортаються, і в останню мить щось обов'язково зіпсує мені настрій. Ніби дрібниця, і не надто варто уваги, та якщо трапиться камінець у юшці, то обов'язково у моїй тарілці. Я ще гризну його з опалу. Товариші регочуться, а в мене настрій зіпсований. Якщо підсковзнувся і не впав, то вже автомата всадив у калюжу так, що хоч одразу чистити сідай. А якщо йдемо десь, я розповідаю анекдота, то якраз коли усі регочуться і я з ними, саме час, аби і втелющився головою у гілку розлогого дерева, повз яке ми проходимо. Усі нагнулися. А я саме в цю мить повернувся і не помітив, що гілка низько. Очевидно, в мене вираз обличчя при цьому такий, що товариші вже регочуться не з анекдота, а з мене, а я вдаю, ніби нічого особливого і не сталося. Теж з ними сміюся, а сам потайки обмацую гулю на голові. Чи нема подряпини? Бо дуже саднить. Звісно, коли я часом жаліюся, то Хорхе, наприклад, каже: «Не гніви Бога, Маноло, усе у тебе як найкраще, молодий ти ще і завзятий, тому і на все одразу ти звертаєш увагу. Будь не таким уже уважнішим до дрібниць, бо і не матимеш тоді клопоту». Що сказати? Може, Хорхе і має рацію? Він у нас заступник командира. Маркон його дуже поважає. Та він і старший за мене років на 5, хоч це у нашому загоні, а зараз уже батальйоні, особливо не рахується. Важить те, що ти зробив для революції, що робиш зараз і які виявляєш знання та особисті здібності. Нещодавно я теж дістав звання лейтенанта, щоправда, вчився 2 роки, але ж ніби і непогано. Як на хлопчака з передмістя Манагуа, усе життя якого до участі у підпільному сандіністському русі було гідне і подиву, і співчуття. Я народився в Манагуа, у найбіднішому робітничому передмісті Акогуанінка, але завжди любив і люблю його зараз, це місто. Хоч достатку там ніхто ніколи не знав, але загалом люди жили між собою дружно. Передмістя це зіграло важливу роль у революційному русі і під час повстання, і потім, коли сандіністські армії наступали на Манагуа. Там і зараз живуть моя мати, мої брати і сестри, звідти родом і дружина моя, Лаура. Маю 2 синів. Одному 5, а другому 3. Я виявився швидкий, як казали хлопці. Рано дружився, рано дітей сплодив.
Один із моїх синів – ровесник революції. Народився майже водночас із нею. Правда, поспішив трохи, видно. Хвилювалася дружина, чи не розрахували ми вчасно. Отож і тут хлопці брали мене на кпини. Навіть у такій ситуації, якою хтось міг би тільки пишатися. Але й далі скажу вам, доля з мене підсміюється. Маю 26 років. Із себе ніби і нічого хлопець, і не худий, і не товстий, і не високий, і не низький. Моя Лаура каже, що у мене чудова постава. Може, і так, та ось волосся підкачало пряме, як пальмова стріха над селянською хатою, і стерчить на різні боки. Хоч як його зачісує, стерчить і все. І довге вже запускав, і коротко стригся. Усе негаразд. Отже, через те волосся, та ще маю тому, мабуть, що я був цибатий і худий, і прозвали мене з дитинства Курчам, Ель Пойо. І все тут. Ніби із цим прізвиськом я і народився, з ним і у підпіллі був, і воював. І тепер у спецбатальйоні. Маркон одразу питав усіх, кого набирав у свої групи, як прозивають. У нього старі конспіративні звички, і в наших операціях так навіть кращі імена і справді можуть часом зашкодити. Але ж у людей прізвиська людські. Якось Челе – русявий, чи там Бланко – білий, а Хорхе звуть Ларго – довгий. Правда, були і скелет, і носяра, і бик, і пивень, а я ось курча. Щоправда, я хоч і курча, але битися навчився добряче ще змалку, бо виріс на вулиці, а там саме життя вчить мужності. Жодного району підлітки не насмілювались поткнутися до нас, якщо ми мали якоїсь поважної справи. Ріс я в родині, яка мала 8 дітей. Батько наш був людиною, м'яко кажучи, незвичайною, а мати постійно десь підробляла, аж доки ми не змогли їй чимось допомагати. У родині цього шукача пригод, готового персонажа з якоїсь пригодницької кінострічки чи роману, мене народили другим. Коли я народився, батько саме подався на Атлантичне узбережжя, бо розповідали, що там легші заробітки, і найнявся десь чи у Блуфілдсі працювати на шахту. Однак довго він там не просидів. Ото було не для нього. А що там більше говорить по-англійськи, аніж по-іспанськи? Бо ж колонізували те узбережжя спочатку англійці, то поміж іншим вивчив англійську мову і з тим повернувся, ледве заробивши якийсь дріб'язок. Шукав він собі потяжчу роботу довго, а був досить грамотний, хоч фактично самоук. Усе не міг ніде пристроїтись. І тому перебирався тимчасовими заробітками, аж одного дня, йдучи короною вулицею нашого передмістя, копнув ногою якусь коробку, підбив раз та другий, та так і погнав її по пилюці дорогою, як хлопчаки ганяють часом замість футбольного м'яча. І коли вже батько мій, а його звали Хоакін, наблизився до нашого благенького будиночка з дикту і дощок, погляд його випадково впав на той бік коробки, де було щось написано, і він, прочитавши по-англійськи, виявив, що коробка з-під якогось іноземного мила, і на ній написано склад чинників, з чого те мило виготовляють. Батька народилась ідея, і він вирішив варити мило. Рештки грошей, зароблених на Атлантиці, він поклав на те, аби купити необхідні хімікати, і почав варити мило на плиті у найбільшій кастрюлі, у якій мама готувала їсти. Думаю, що мій батько Хоакін і був якраз тим чоловіком, якому усе, за що він береться, вдається само собою, тобто якраз протилежним мені.
бо мило йому вдалося. Не знаю, яке воно там було, а він його продав нашим родичам, маминим сестрам. В цей час, як на гріх, а коротше, на його щастя, в Україні був перебій із милом. І він продав те мило швидко. Купив більше хімікатів і більшу кастрюлю. І зробив знову і знову. Продав, потім купив виварку, потім тачку і возив уже продавати мило на базарі. Потім купив велосипеда, а згодом і джип, а тоді іще один. Отак йому із тим милом добре велося. Щоправда, гроші він розкидав направо і наліво, бо мав таку щедру натуру, а між тим мама народжувала дітей одного за другим. І якраз коли нас стало 8, привезли в країну якесь іноземне мило, дешевше і краще, ніж батькові, і він швидко вилетів у трубу із своїм миловарінням. Одне за одним щезли з дому і джип, і велосипед, і тачки, навіть виварка, а потім він вирішив встряти в якусь нову аферу, і в цей час надибав молодицю у Леоні і втік до неї, покинувши нас з мамою, щоправда, гроші висилав їй регулярно, як міг. Але там теж народилася дитина, а зараз, здається, він уже має 3. Що ж з ним далі було, я не знаю, бо 2 роки вчився, а потім оце у спецбатальйоні, то не дуже роз'їздишся по гостях. Знаю, що ведеться йому непогано. Отакий чоловік мій батько. Тепер, мабуть, зрозуміло, як велося мені вдома. Якраз я і довчився, поки батько ще якось із тим милом гендлював до часу, коли йти у коледж. Але на цей час грошей у родині забракло, і я пішов підробляти, де міг, і газети продавав, і в крамницях товари підносив, і взуття чистив. І ще ж і в школі вчився, і там велися у нас розмови про сандіністів, а часом з'являлися і у районі люди, які просто на вулицях влаштовували мітинги, аж доки не сигналили їм, що десь з'являється поліція. У нас не схопили жодного сандініста, тут своїх не видавали. Але обшуки і труси самосівці робили повсякчас, і ми не раз були свідками насильства, навіть убивства, а це дуже боляче вражало наші дитячі душі. З 14 років і я прилучився до сандіністського руху, а в 16 був уже членом підпільної сандіністської організації, а згодом мене послали у село неподалік від Манагуа, по дорозі на Леон, де я працював, ніби заробляючи на життя, насправді розповідав про сандіністські ідеї. Прожив там 5 місяців, потім повернувся в Манагуа, а ще через кілька місяців пішов у гори і в партизанський загін, бо на мене вже чатувала поліція, могли схопити. У загін я потрапив ще несповна 17 років. Пройшов із боями усю країну, пощастило, не вбило мене і не поранило тяжко. Але ж моя доля, то моя, і треба ж у день перемоги революції, 19 липня, коли усі вже святкували перемогу і ми увійшли у Манагуа, яка сволота із останніх недобитих контр прострелила мені руку. Тож, коли ми святкували, точніше усі решта, я мучився у госпіталі, щоправда, мене швидко випустили, бо поранення було не тяжке. Був у мене найближчий друг дитинства, вважав я його завжди за свого зі своїх братів. Він наймолодший був, за мене добряче. Як на ті часи здавалося, 3 роки. То як зараз 10, але коли я пішов у загін, то Рауль, якому було вже 14, став у підпіллі на моє місце і вже перед революцією теж пішов у партизани. Бачились ми тоді рідко, але знали один про одного до найменшого, де крились, довіряли один одному, домівки наші були поряд. Рауль ріс безбальченком змалку, батько помер ще до його народження.
Мав він 2 старших сестер і теж змушений був заробляти, як і я, на прожиток змалечку і вчитися життю на вулицях і пустирях. Хорхе Ларго, теж із нашого району, на кілька років старший за мене, ми трохи зналися. Він до мене гарно ставився. Але з ним тих 3 чи 4 роки різниці нас ділять дуже, бо такий у нього характер, мовчазний він, десь у собі, може тому, що загинули у нього брати наречена від рук самосівців. Я ще був малий, а Рауль взагалі щеня, коли вибухали ці трагедії на наших вулицях. Минулося. Я ось навіть вчився їздити, став лейтенантом, але відтоді, як повернувся вдома, був лише 2 тижні, бо посилились напади контрреволюційних бригад, ми безупинно були у дії, часу на відпочинок лишалося мало. Те розповідати вдома про те, де ти служиш і що робиш, не доводилось детально. Військова таємниця. Та й що було казати, коли війна не припинилась для нас, хіба лиш для мене. Поки вчився, ніби і відвик, але тільки приїхав, один за одним потяглись напружені дні, бої за боями. Так і живемо. Щоденні тренування, навчання і в бій. Лишився живий, продовжуєш. Ага, ще про Лауру. Я вже сказав, що то теж була наша сусідка. Трохи старша за Рауля. Коли я пішов партизанити, але вже вважалась моєю нареченою. Кілька разів я навівся додому і з гір посилали мене із дорученням. Все ж таки у мене довго був не дуже військовий чи то пак войовничий вигляд. Лауріта чекала мене. Ой, як чекала. Отож і трапилось, що перший мій син Алессандро народився за 2 місяці до перемоги революції. А вже потім ми побралися. Ну, я ж вам казав, що рука у мене була прострелена. Товариші кепкували, це ти, мовляв, навмисно собі влаштував, щоби з молодою жінкою довше разом побути. А що від тієї клятої автоматної черги загинув Діонісіо і Фернандо, був так прострелений, що лежав чи не півроку, доки отямився, того не згадують. У день перемоги машину їхали ми до Карретера дель Норте. І я сидів зверху, просто на капоті. Хотілося покрасуватися, а Діонісіо і Фернандо, звісивши ноги на борту цього джипа, стріляли якраз із того боку, де вони сиділи, і де я тримався за борт лівою рукою, аби не сунутися із машини. Джип рухався повільно, стріляли з будинку, нас у машині було із 10. Вискочили і спіймали таки ще доволі молодого недобитка самосівця, який уже тікав за двірками. Люди допомогли, ну і застрелили його тут таки. Але що зарадиш? Діонісіо загинув, Фернандо тяжко поранений, ну і я. От і скажіть, щастить мені чи ні? І як рівняти з тими, хто загинув чи тяжко поранений, то я в сорочці народився. А якщо з тими, кого ані дряпнуло, то невдаха я. Коротше кажучи, двічі я приїздив додому і не заставав Рауля. Решта усе в порядку. Але чогось мені бракує, коли надто довго із ним не бачусь, ніби якесь неповне моє життя, нецілісне чи що. Я втратив чимало друзів у цій війні із самосівцями. Стільки у мені болю, а Рауль чи не єдиний, з ким я зріднився душею ще з дитинства і хто лишився живий. Він теж зараз у армії, сержант, думаю, і він згодом вчитиметься. Ми всі повинні вчитись. Це наше найголовніше завдання. Раулеві особливо треба, бо він і в школі провчився навіть менше за мене. До речі, я не сказав, він напівіндіанець. У його матері батьки
чисті індіанці із племені Рама, а батько був іспанського походження, навіть світлоокий, тому Рауль має смагляве обличчя, темне пряме волосся, геть індіанське, а очі батькові світлі, хоч трохи косуваті, глянеш на нього – диво та й годі. Ось у нього теж волосся пряме, але все ж якось лежить, а в мене стирчить дашком. Добре, що хоч мода зараз така, що такий дашок під нею можна пристроїти. І добре, що я одружився рано, вже є діти, тепер можу і не перейматися. Це Хорхе. А він одружився зразу після тої важкої операції на Атлантиці. Якось підсміючись, каже: «Ти молодший за мене роками, але тепер я молодший за тебе по суті, бо твої діти будуть значно старші за тих, що мають з'явитися у мене. Так що тобі тепер нема чого прийматися, курча ти чи дорослий птах. Бо ти вже, як батько і глава родини, списаний із категорії молодих. Ось я, щойно одружився, отже молодий, ну і такі, як Сільвіо чи Умберто, парубки, мені рівня. Ми молоді люди, а ти батько курчачої родини. Сільвіо і Умберто по 18 років. Ось чому він так каже. І вони ще зовсім щенята, дарма що вправні і побували в боях. З ними порівнювати – це намагатись зумисно мене образити. Але ж я знаю, яка Хорхе добра і чуйна людина, і жарти в нього не злі, а звичайні дружні кпини. Тому усміхаюся і кажу: як не крути, Ларго, але ти вже старий. 30 років – це дід, як для Сильвіо і Умберто, а для мене теж чимало. Я в такому віці буду вже свого старшого женити, а ти лиш за розум узявся. Тож не здоганяй молодь, діду. Аж тут Хорхе посерйознішав, так і каже: до речі, Маноло, ти придивись до цих двох хлопців і взагалі вибери у себе у взводі, а може і ширше у батальйоні ще кількох, ну скажімо, щоб усіх разом із собою було 10. Навіщо, питаю я, вже розуміючи, що, напевно, йтиметься про нову операцію. Теж мені питання. Ну, сам розумієш. Але не поспішай, нікому нічого не кажи. Коли треба буде, Маркон тобі сам скаже, що і як. До речі, ти ж не ображайся на мене за жарти. Я то знаю, чого ти справді вартий. Вчитись тебе недаремно послали. Кілька років разом воюємо, ну і взагалі. Скільки вже за нами, пам'ятаєш? Лас Пергас. Я все пам'ятаю. Я добре все пам'ятаю. І, звичайно, знаю, що мене цінують, і добре, все і всіх завжди пам'ятаю я. Хоч не люблю про це говорити, нікому ніколи не казав, як переживав смерть товаришів, не можу про це ні з ким розмовляти, хіба що з Раулем. Може, тому так і чекав я його усі свої відпускні дні. Навіть перед тим, як повернутися на базу, поїхав до Естелі, де стоїть його підрозділ, а вони саме за день перед цим вирушили кудись у гори, на завдання чи на навчання, так я і не довідався. Справа ще в тому, я забув сказати, недавно отримав я за свою родину нову квартиру, гарну, з 3 кімнат, майже у центрі Манаго, у кварталі Альтаміра. Раніше там взагалі мешкали тільки багаті люди, а тепер по-різному. Є такі, що лишилися з давніх часів. Є й нові, хто підтримував революцію і одержав від держави квартири, які раніше належали самосівцям, ворогам революції. Однак спромігся і я, до речі, потрапив у сусідство не найприємніше, бо з правого боку у такому котеджику, як у мене, а може трохи більшому, живе родина колишнього національного самосівського гвардійця, який нині в ув'язненні.
А ще через 2 будинки родина відомого комерсанта, власника магазинів, який був зв'язаний із самосівцями, тому втік і зараз проживає у Коста-Ріці. Оскільки Лаура знову вагітна, то мама моя часто тепер живе теж із нами, бо і господарством треба займатися і дітей виховувати. Хоч там ще 5, бо 2 сестри моїх, одна старша, одна молодша, повиходили заміж і теж мають дітей. А Октавіо на 3 роки молодший за мене служить у війську, а найменший Карлос, йому 8 років, то мій улюбленець. Він взагалі більше живе у нас, ніж у мами. Ось так ми і дбаємо про своїх дітей, і даємо із ними раду. То в одній хаті, то в іншій. І мама теж. То тут, то там. Лише мене подовго немає вдома. Коли приїжджаю, намагаюся думати тільки про них. Про маму, про Лауру і моїх малих, про братів і сестер. Навіть про батька нашого непутящого, і то думаю. Аби не думати про те, що пережив, що бачив, що відчував упродовж майже 10 вже моїх років війни. 5 партизанських і 5 пореволюційних у загоні Маркона. Та хіба то можна забути? Хіба хоч щось можна забути, коли саме там, у партизанському своєму бутті, я осягнув найголовніші принципи людського братерства, високі закони справжньої дружби, віри і переконаності. Вчився жити у лісі вуличний хлопчак із передмістя Манагуа, який про гори та про сельву знав, що вони є в нашій країні десь там, на півночі, та й усе. Тож я вчився розуміти ліс по деревах, по мурашках, по вітру, по кущах і квітах, звірах і птахах. Я вчився жити серед природи і водночас за законами вищої людяності, законами класової боротьби. Я вже був підготовлений до цього, розумівся на сандиністській ідеології, сприйняв її і пропагував. Але ж зовсім інакше я почав сприймати усе в партизанах. Тут мене вчили люди, не навчаючи, а просто своїм життям. Мої товариші самохідь ставали мені за приклад раз по раз. І я прозрівав, замислювався, загрузаючи у думку поночі серед довгих наших переходів, стоячи на чатах у лісовому таборі або ж перед бойовою операцією. Було коли думати. У горах ми мали досить волі і простору для роздумів. Багато часу забирали тренування, військове навчання, яке усі ми ретельно проходили у лісі, бо повинні були стати справжніми бійцями регулярної сандиністської армії, не зграєю ненавчених добровольців, яких регулярна ворожа армія розб'є враз. Ми вчилися військової науки у важких умовах гір і сельви, за всіма правилами, тренувалися фізично, вчились орієнтації у гірських районах, у непрохідній, на перший погляд, сельві, вчилися перемагати. Мене, міського хлопчака, попервах усе дивувало у лісі. І гірські краєвиди захоплювали, і саме життя просто неба здавалось романтичним, хоч я тоді такого слова ще ніколи не чув. Мені подобалося тримати у руках зброю, вчити стріляти, а згодом брати участь у боях. Я пишався небезпекою і бачив усе у героїчному осяянні. Однак, коли почався сезон дощів, чи як ми називаємо його «наша зима», романтика поблякла. У горах взагалі набагато прохолодніше, ніж у Манагуа, а поночі та ще під дощем, а навчання відбувались у нас кожного дня. Війна не рахується із погодою. Бігом по горах із автоматом, з боєприпасами, лягай, вставай, знову бігай, а як же? Місяців через 3 я зрозумів, що значно романтичніше було б сидіти зараз із Лаурітою, наприклад, у кінотеатрі, і відчувати поруч нібито
незумисний дотик її коліна і, проймаючись теплою хвилею, що зринає у тобі, намагатися все ж збагнути, про що ж таки ведеться у цьому пустому ковбойському фільмі. Або ж сидіти з Раулем над озером, де мали наші матері щось схоже на городики. Там, на одному місці, між деревами, ми змайстрували таке собі сідало, а над ним халабуду, куди і вибирали час від часу розмовляти на серйозні теми. Згодом саме там я переховував підпільну літературу і листівки, а пізніше це сховище успадкував Рауль. Все міняється. Часом і шкода того, що було. Поки юний, прагнеш подорослішати, тягнешся до нового, незнаного, незвіданого і, тільки коли перейдеш межу, спромагаєшся осягнути, що воно за принада наше дитинство, хоч яким важким воно у нас було. Шляху назад, однак, немає. Хоч ми з Раулем зумисно колись пішли пити пиво на наше місце на озері, вже після перемоги революції навіть залишки нашої халабуди збереглися там, і нам було добре, дуже добре, немов вернулося на хвилинку наше дитинство. Але ж то на мить, потім насунулись справи, і ми, до речі, так більше і не вибирались посидіти там знову. Хоч збиралися, ще й досі збираємось. Може, колись. І таке відчуття, як після дощу, коли приємно і свіжо, чудова сонячна погода, тільки зникла барвиста веселка на небі, від незбагненної краси якої затремтіло разом у нас серце. Я згадую, як колись задивились ми на веселку із Раулем, бо з'явилась вона несподівано. І така велика яскрава, що, здавалося, ніби раніше ми її не бачили, хоч не раз пролягала вона перед нами на небі. Ще мій веселий татечко живе з нами, і одразу ж розповів нам у відповідь на наші запитання, що ось там, за горами, помітними на околиці міста, живуть велетні. У них є величезні казани, і в кожному з тих казанів кипить колір. В одному кипить червоний вогонь, у другому – жовте золото, у третьому – блакитна, як вода у морі вода, і так в усіх, із кожного казана іде пара. А вітер її роздмухує, і оця перемішана і перенесена вітром через небо пара осідає з іншого боку міста. Я засумнівався, бо мав вже років із 12, а Рауль тільки 8. Тому повірив, почав уже умовляти, аби ми пішли колись туди за гори та подивились на тих велетнів. А саме там, у горах, я згадував Рауля і веселку, коли після сильного дощу раптом засяло сонце і пролягла через небо райдуга. Здавалось, просто від нас. І спала на думку, що ці велетні якраз ми і є. І чудові барви цієї веселки – це є кольори нашої віри, нашого бойового духу, нашого устремління до добра, до рівності, до щастя для всіх, а не лише для себе. Це вже був період не позірної романтики, а зовсім іншої, тієї, яка народжується після найважчих випробувань, після смертей і ран, після болю і бруду, втоми, поту, ненависті до ворога. І всупереч усьому цьому. Бувало, коли перезвичаювався до гірського життя, у мене здавали нерви. То й в наших товаришів, як правило, молодших, і тих, хто прийшов у загін недавно. Якийсь час командиром у нас був Ель Данто, як називали ми тоді Германа Памареса, одного із найвидатніших, найхоробріших керівників революції. Він загинув перед самою перемогою у Серго-де-ла-Крус у департаменті Сінотега 24 травня 1979 року. Серед іншого я запам'ятав, як в одному із переходів через гори
Ми потомилися так, що сил уже не мало зовсім, бо окрім зброї несли на собі мішки із маїсом. Треба було щось їсти і нам, і нашим товаришам у лісовому таборі. Нас було 30, переважно молодь. Якось ураз з усіх не стало сили, а попереду була ще доволі висока гора. Ми посідали і далі ані кроку. Ельданто наказав рушати, але ніхто не підвівся з місця. Втомились. Дивуюсь зараз, як ми могли собі таке дозволити. Щоправда, то був перший рік моєї партизанщини. І все ж Ельданто ні пари з вуст, встав, пішов на схил, неподалік від нашого привалу, і всівся там. Сидів під деревом і мовчав, дивлячись униз із пагорба. Про що він тоді думав? Про те, як катували його у в'язницях самосівські недолюдки? Чи про те, скільки років живе він у підпіллі, позбавлений найпростішого і такого необхідного кожного родинного затишку? Чи про те, як усе ж таки доставити маїс, який раптом його бійці відмовились нести далі, стверджуючи, що це не їхня справа? Ви, мовляв, воювати прийшли в гори, а не вантажником працювати. Минуло з півгодини. І Ельданто підвівся і підійшов до нас. Ми сиділи чи лежали на землі і вперто мовчали, не дивлячись на нього. «Друзі», — звернувся він до нас, і голос його серед гущавини гірського лісу звучав дзвінко і лунко, але швидко гаснув поміж дерев, завмираючи неподалік. Він потер правицею подзьобану віспою щоку і задивився поперед себе знову у якусь невидиму цятку вдалечінь, яка губилась між деревами, а швидше на нас, своїх бійців, але дивився він уперед. «Друзі, ми пішли всі у гори, щоб воювати за нове життя, за нову людину, за людину прийдешнього. І я вам скажу, де вона, та людина? Нова людина». Ельданто замовк і повільно ввів поглядом всіх нас, а ми ж дивились на нього, ми чекали, що він скаже. «Вона не там, десь далеко в майбутньому», – повів він далі. «Ні, вона он там, за цією високою горою, де міститься наш табір. А ще конкретніше, що вона ось тут, серед нас. Вона – це ми, кожен із нас. Нова людина не буде хтось прийдешній. Вона народжується передусім у кожному з нас щоденно, знищуючи у собі самий відгомін минулого, здобуваючи нові якості. Ось де та нова людина». Раптом ми усвідомили те, що він казав. І хоч було це так просто, але ми повинні були це почути. Можливо, саме зараз і саме це. Він продовжував, запалившись сам, може, й забувши, чому він це говорив, що за причина спонукала його до перемови серед гірського лісу. У його голосі звучала глибока віра, цілковита переконаність у тому, що він говорив, і любов до країни, до ідеї і до нас. Вона, ця нова людина, ми повинні зламати в собі принципи егоїзму, себелюбства, корисливості, найменші її прояви і спромогтися на новітній елемент свідомості вже в іншому рівні, на новому. І я звертаюсь до вас зараз іменем цієї нової людини, за яку ми воюємо, того нового життя, яке ми хочемо встановити у нашій Нікарагуа. Ельданто вмів говорити. Ми зрозуміли його. І встали як один, і пішли. І я йшов і думав, хоч би не впасти від утоми, здавалося, сил немає вже зовсім, і, напруживши останні зусилля, я чвалав усе далі, угору, ніби заклинання повторюючи собі, я повинен бути таким, як Че Гевара. Ось, наприклад, тієї нової людини, що народилась у старій, таким, як Че, таким, як
Че, таким як команданто Хуліо Байтраго. 10 років мені виповнилось, коли Хуліо Байтраго, оточений у будинку, де був склад зброї, прийняв бій із загоном самосівських карателів, бій, у якому проти одного Байтраго було кинуто загалом близько 400 самосіївців, підтримуваних артилерією і авіацією. Самосівці хотіли залякати народ, і на місце бою привезена була телеустановка. Бій транслювався на всю країну по телебаченню. Він тривав 5 годин. Цей будинок було розбомблено вщент, і здавалось дивом, що досі живий комендант Байтраго. На мить замовкла стрілянина, і самосівці, вирішивши, що підпільник загинув, підступили до будинку впритул. І тоді з автоматом в руках поранений Байтраго вискочив на поріг будинку і стріляв до останнього свого подиху, поки сотні ворожих куль не прошили його наскрізь. Це бачила вся країна. Ми, хлопчики передмістя Акугуалінка, скупчилися біля дверей невеличкої крамнички на розі нашої вулиці, звідки видно було екран телевізора. Господар теж був так понятий тим, що відбувалося на екрані, що не відганяв нас. Я бачив усе, і кінець теж. Не розуміючи більшої суті того, що сталося, я, дітвак, збагнув лише одне. Я бачив справжнього героя, людину дивовижної мужності. Вже потім я осягнув, хто він був і за що боровся. Згодом, через кілька років. Але тоді то була найперша і найвиразніша моя зустріч з революцією. Я прагнув стати таким, як Хуліо Байтраго. Можливо, у ту мить, коли загинув Хуліо Байтраго, я відчув, як поволі починає розпадатися майже в мене на очах безжурний світ дитинства. Раптом я побачив навколо себе світ величезний, ворожий і чужий, ніби цілий всесвіт дихнув на мене холодом смерті, холодом суперечностей людських, боротьби і чогось іншого, ще незрозумілого мені, того, що було вартішим за життя, вищою ідеєю, чиєю велич я тільки відчував, але досить довго ще не годен був збагнути уповні. Потім це минуло на деякий час, але подих Всесвіту, подих нескінченності, безвимірності, в якій холод і страх обертаються величчю і щастям лету, запам'ятався добре, закарбувався у дитячій свідомості назавжди. Я не раз замислювався пізніше, чому ставало і мені так жахно, чому охоплював холод і відчуття самотності від дотику до такого. І збагнув через роки лиш, що люди зазвичай шукали волі і щастя десь у далеких країнах, десь там, у якомусь іншому місці, де, напевне, має бути краще. Саме тому мій таточко їздив на Атлантику працювати на шахтах. Насправді, усе це тому, що людина боїться себе самої, боїться і відповідальності за себе, за вибір свого шляху, і ще боїться, аби її хтось та не пригадав цього. Люди бояться такого в собі, того, що їм незнане, незрозуміле, але, по суті, конче потребують когось, хто прийшов і відкрив їм очі. Сказав: «Ось він, цей шлях». А доти живуть, розуміючи, що межі їхнього буття не буде видно. І хоч кордони чи рамки, яких вони обертаються, аж ніяк не відповідають їхній внутрішній потребі, і життя плине за якимись умовними правилами, усталеними невідомо коли і невідомо ким. Але порушити ці рамки, ці правила не вільно, а найголовніше – страшно. Страх перед зовнішнім світом, а це є найперш страх перед собою, перед випробуванням своєї спроможності, перед природною потребою на власне ствердження,
пропадає, коли знаходиться той, хто, як факел серед ночі, запалюється сам ідеєю і, згораючи своїм життям, а часто й смертю освітлює іншим дорогу. Так було у Буйтраго. Таким був і Карлос Фонсека, і Че Гевара. Були такі, і тому ми пішли їхнім шляхом. Тому і я тут. Ми перевалили тоді через гору, напівмертві до томи, знаючи, що перемогли багато чого в собі. Нам соромно було потім дивитися в очі Ельданто, хоч він розмовляв з нами так, нібито нічого й не сталося. І це було найкраще виховання. Згадка про всіх, хто загинув, це як куля на виліт. Слід лишається назавжди, хоч позірно і заростає. Найважче усвідомлювати, що загинули серед нас найкраще, саме ті, кого всі любили, кого ми так цінували. Може, їх і любили тому, що вони не шкодували себе заради інших, але ж ми всі йшли у бій однаково, усі наражались на кулі. Чому загинули і Франциско, і Леонардо, і Хіто? Хтось гине кожного разу і тепер у наших боях з контурою. Знаю, що можу бути серед них і я. Та велика біда обминає мене. Може, тому що дрібних прискрощів не бракує. Надовго часом їх вистачає, але все-таки то лиш дрібниці. Є над чим пожартувати, гаразд. Інколи я так дивлюся на свої клопоти, хоч і прикро буває, де правду діти. Але що ж робити без цих жартів? Як вижили б, тільки всерйоз, приймаючи геть усе, що з нами діється? Гумор завжди допомагає. Веселіше живеш, і смерть від тебе ніби тікає. Це і є воля до життя. Ми жартували у найважчих ситуаціях, тому і вижили. Навіть спогад про життєрадісність, про гумор і сміх тих, хто загинув за революцію, теж допомагає нам жити і воювати, бо вони і сьогодні разом з нами, навіть якщо вони і давно загинули. Раз по раз зринає в мене у пам'яті бій у департаменті Метельгапа, уславленому нашому кавовому районі. Саме тут, на гірських плантаціях, росте кава, одна з найкращих у світі. Клімат тут теплий і водночас м'який, і спечно, і волого, що й потрібно для кави. Ми мали вдарити по невеличкому укріпленню самосівських військ неподалік від міста Матагальпи і знали наперед, що переможемо. Тепер ми вже скрізь перемагали, майже скрізь. До наступу лишалося ще кілька годин. І ми весело і радісно купались у неглибокій гірській річці. Наша зграя школярів сміялись, жартували, обливали одне одного водою. Здалеку можна було б нас і прийняти за хлопчаків, які завжди отак голяка гасають на мілких водоймах. Потім усі мились, дбайливо голились, і я, пригадую на самохідь, звернув увагу на дивовижну пропорційну поставу одного товариша з могутніми м'язами. Ну, геть тобі Геркулес, як його зображають. То був простий хлопець, селянин, невисокий, але такий все ж таки здоровань, а ще до того й красень. Він був старший за мене, років із 25 мав, і дуже старано голився там на річці, і чуприну свою виполіскував. Потім зачісувався, ну ніби на побачення іти збирався. Я питаю його: Франциско, чого ти так чепуришся перед боєм? А це ж усі так. Усі наші товариші почували себе так, ніби збирались на свято, коли йшли у бій. А Франциско каже: тому що ми стали на грець за нове, світле і чисте життя, Моноло. І для нас бій, у кожному може загинути кожен. Теж світле і чисте, бо ми боремось, розумієш, за краще,
А на таке людина сама повинна йти підготовлена якнайкраще. Я переконаний, що ми, люди майбутнього нашої країни, ми повинні бути взірцем для тих, хто ще не дійшов свідомості в усьому, Маноло. Отож, і тут теж. А як подивитися на нас, і хтось скаже, той же неписьменний селянин, на переможця із сандіністської армії, але неохайного, брудного, неголеного, як на бандита, особливо коли з лісу виходимо. Отож ми повинні поставати перед людьми у своєму кращому вигляді. Зрозумів? У цьому бою Франциско загинув. Усього 3 загинуло. І він серед них. Під Естелі загинув Леонардо. Крім Рауля, друга мого дитинства. Ще Леонардо я вважав братом. Мій одноліток, родом з-під Леона, прийшов в загін за кілька місяців до мене. Леонардо був для мене і прикладом, і першим помічником у партизанському житті. Саме завдяки йому я зміг уникнути трагікомічних ситуацій, в які потрапляли на початку свого лісового життя хлопці з міст. Він орієнтувався у горах легко і просто, знав дерева і трави, птахів і тварин. Я вчився в нього, наслідував його в усьому і не раз відчував, як незграбно роблю те, що так природно, невимушено виходить у Леонардо. Відколи з'явився у загоні, він завжди був по-військовому підтягнутий. Одяг на ньому сидів зграбно, а між тим він селянський хлопець. Навіть у Леоні, неподалік якого жив, бував нечасто. А я вчився у нього. Зрозуміє мене лише той, хто знає, як легко і водночас важко вчитися у того, кого любиш, хто тобі близький, з ким продовж кількох років спиш поряд у курені з пальмового листя. Це найчастіше були наші домівки партизанські роки, особливо в сезон дощів. Низенький курінь, густо покритий пальмовим листям, якраз, щоб помістились 2. Ми розмовляли довгими ночами. У горах швидко темніє. І про мою Лауріту, і про Рауля, і про його батьків і братів, і про моїх, і про світляків, що так допомагали нам у лісовій темряві, і про прийдешню перемогу і нове життя. Інколи навіть тихенько співали сільські пісні, яких він мене навчив, і засинали, не знаючи, у якій годині і на якому слові обоє замовкали. Спершу в лісі я хіба що дерево малінше міг відрізнити від інших, та й то лише тому, що воно буває покрите квітами дуже густо і саме тоді зовсім без листя. А вже дерева Карао і Кортес, Робле і Каняфістула я вивчав не з підручників ботаніки, а від Леонардо, який знав, показував і розповідав про них, як цвітуть, яке мають листя. І я навчився любити дерева, не лише ті, що плодоносять, але ті, що просто квітнуть, що творять зелений килим нашої вічно-зеленої країни озер і вулканів, як описують Нікарагуа у путівниках для туристів. Тепер я знаю, якого кольору бувають колібрі, і як кричить сова чи папуга, і як стукає дятел, і ще багато чого із того, що не міг ніколи уявити раніше. Я звикав до партизанського життя, навчився розпалювати вогонь, готував їжу. Бувало, товариші ще сплять, а лише ми із Леонардо кухарюємо і слухаємо з приймача Радіо Гавана. Я любив його як брата, але інколи дратувався, підкоряючись духові суперництва, коли помічав, що він знову вправніший за мене. І от Леонардо не дратувався, а ледве на тиждень старший за мене. Він був стриманіший і зосередженіший, бачив, що у мене щось негаразд і мовчки допомагав затягнути вузол або ж закріпити кілок для куреня. Нічого не казав, просто брався допомогти. І вже одразу ж виходило. Він був високий, худий,
блідуватий, а коли сміявся, виблискував чудовими зубами, і усмішка у нього була світла і приємна, ніби сонячна. Усі любили його за цю усмішку. Леонардо, маючи добре серце, бачив життя завжди кращим, ніж воно видавалося багатьом. Він був щирим і добрим до всіх, і водночас мужнім і вольовим. Леонардо загинув. Як і Франциско, який теж скрізь бачив красу життя, тягнувся серцем до прийдешнього добра і вірив у нього усім своїм єством. Таких було чимало у нас. І серед них Карлос Фореска, і Ель Данто, юний Іхіто, що загинув разом із 2 товаришами минулого року під час ліквідації великої банди Контрас на Атлантиці. Йому ледве 18 виповнилось. Усі його любили. Він був чесний, відважний, добрий. І так страшно загинув. Краще з нас згинули, і ми тепер повинні бути такими, як вони. Тільки коли втрачаємо, розуміємо, що втратили. І вага цієї втрати лягає на наші плечі, і серце стискається. Може, тому вони і гинули першими, що завжди готові були пожертвувати собою, і якоїсь миті жертвувати, а хтось трохи боявся, хтось завагався, хтось вмить затримався і лишився живий. Леонардо загинув під Естелі. Ми брали місто важко, вдаривши по ворожих позиціях перед світанком, спромоглися на перемогу лише надвечір. Леонардо був убитий випадковою кулею у розпалі бою, прямим попаданням у серце. Я поховав його. Перед тим я переодяг його у свою одежу, натягнувши на себе усе, що носив він. І потім, як завжди, вбирався у його одежу перед боєм. Ми й далі воювали разом. Може, це він боронив мене, може, його сорочка стала тим панциром, що відбивав геть усі ворожі кулі. Так чи ні, але я ходив у одежі Леонардо до самої перемоги. То був вересень 78-го року, коли вибухнуло повстання в містах Масая, Естелі, Чинандега і Леон, яке підтримали ми партизани, і яке після жорстокого бомбардування самосівською авіацією було придушене. Самосівці захопили Естелі 22 вересня. Ми відступили, а Леонардо лишився на цвинтарі в Естелі назавжди. Менш року минуло, і ми перемогли обидва. Поранили мене легко, потім я одружився, і в моєму домі висить у шафі та одіж, у якій загинув Леонардо, і в якій я воював до перемоги, і стоять великі жовті черевики Леонардо, в яких я ще рік ходив по горах. А на руці в мене ось і зараз простесенький годинник, який я не зміняю ні на який інший. Це годинник Леонардо, а мій лишився там із ним. Ось як воно було. І тому я часом хвилююсь за Рауля, як може перейматися лише той, хто знає ціну втрати. Рауль уже не хлопчик, але ж палкий, гарячий, відданий революції боєць. Перед перемогою ми довго не бачились з Раулем. Зате, як зустрілись потім, і як відгуляли моє весілля. Правда, те кляте поранення трохи таки псувало мені радість, але що було жалітись? Ми обоє були живі, революція перемогла, ми зустрілись, і життя попереду. Попереду у кожного з нас ще була війна, ще було багато війни, але ж ми просто це тоді не знали. Час минув, але і Раулові давно не 17, а 22. Відважний він, добрий, чесний, порядний, але трохи загарячий. Тому я і боюся за нього. Може, десь ненароком підставитись під кулі. А я так уже втомився від смертей. Від того, що раз по раз втрачаю когось із друзів і не думаю, що можу загинути сам. До цього я готовий, як і кожен з нас, але переживати смерть близьких – це неймовірно тяжко. У мене досі на очах сльози, коли згадую Леонардо. І тому, коли
Довго немає звісток від Рауля, потерпаю за нього. Вже з півроку ми не бачились із Раулем, бо воюємо у різних частинах, навіть йому я не можу сказати, що роблю зараз, в якій частині служу, бо військова таємниця – це військова таємниця. Він знає, що десь недалеко від Манагуа, та й усе. Колись розповім, якщо буде живий. Як ото викликав мене Маркон, нині командир нашого спецбатальйону, і виклав план нової операції. Поговорили ми про тих, кого я вибрав у свою десятку, а потім усе пішло звичним порядком, не рахуючи того, що у мене розболівся живіт. Отож тільки-но полегшено зітхнув, бурчання у животі припинилося. Аж тут Маркон мене викликає. Як завжди посилає на розвідку людей з різних груп, аби у кожному підрозділі при операції був хтось, хто вже обізнаний із місцевістю. Мені зараз треба було знати більше, ніж будь-кому. Однак ми мали зачекати до ранку, бо розвідка в горах має свої особливості. Тут поночі мало що побачиш. Навіть орієнтуватися важче, ніж на рівні місцевості. Аж помітити, що діється на схилі, ні згори, ні знизу, аж ніяк неможливо. Оскільки гори густо вкриті лісом, то і вдень, а ще краще на світанку, можна непоміченим успішно провести розвідку. Це я вивчив ще з партизанських часів, та, власне, усі ми зараз про це вже знали. Бо власний досвід був у кожного. Отож у досвіда ми вирушили у напрямку аеродрому. В долині річки, коли з двох боків гори, можуть скластися різні умови для таких справ, як наша. На високому березі з нашого боку були чималі лісисті луки. Продовжувались вони і на Гондураському, тільки ще на положистому, але теж лісистому. Згори з літака аеродром було важко помітити. Очевидно, добре замаскували. Справді, коли ми дісталися ближче, то помітили, що над частиною великої галявини, яка і творить цей природний міні-аеродром, натягнута величезна буро-зелена сітка, яка й створювала з боку гори видимість суцільного лісу аж до води. Тільки з ближчої відстані можна було роздивитися, що тут насправді. Ми підійшли досить близько, аби мати у полі зору варту. Потім розійшлися півколом так, щоб побачити один одного, на відстані приблизно 50 метрів. Повинні були засікти вартових довкола аеродрому. Потім Ларго, він командував нами, передав наказ по цепу розділитися на дві частини і заходити двома групами з боків. Я повів групу ліворуч, а Ларго праворуч. Ми засікли 6 вартових. 4 з боку гір, звідки йшли ми, по одному ще із флангів, а з боку ріки не було нікого, бо перелягала галявина із цим аеродромом до ріки метрів за 100 всього. На узбережжі росли кущі, хоч і невисокі, а охоронявся додатково кожен із невеличких літаків, а стояло їх там 4. Неподалік літаків викубано було землянки і розвішано гамаки. Частина підрозділів «Контрас». Очевидно, обслуга літаків, охорона і ще, може, якісь загони ночували тут. Решта ж на території бази у Гондурасі, за 1,5 кілометра звідси. Туди Маркон також послав розвідку. Бій вирішили почати вночі наступного дня. А доти наказано було спочивати, готуватися фізично і морально. Ми були завжди готові. Але спочити ніколи не вадить перед виходом на операцію. Не знаю, як хто, а я навіть трохи поспав. Це вдається не завжди, а цього разу хоч і хвилювався, бо завдання було відповідальне, а може саме тому, але серед думок раптом зморив мене сон і розбудив мене навіть соромно трохи стало. Все ж я командир групи, а сплю як хлопчак невдовзі перед виходом. Рушили ми на завдання кількома групами. Перша, очолювана Ларго,
мала напасти на аеродром з фронту. Спочатку зняли вартових, а потім пробилися до літаків і знищили їх. Ця група була найбільша. На чолі 50 чоловік, до складу яких входив і я зі своєю десяткою. Маркон заходив з боку ріки. Ми вийшли раніше, ще тільки западала ніч, бо мали добиратися до аеродрому водою. Гумові подушки для зброї у нас заготовлені, і ми увійшли один за одним у теплі води ріки Коко і далі напівбрели над високим берегом Нікарагського узбережжя, намагаючись не щиняти жодного шуму плюскотом. Врешті вийшли на берег, крадучись один за одним вибиралися на узвище і ховалися там серед кущів. Я і мої хлопці мусили перевдягтись у синю форму, яку носили контрас, аби не викликати підозри, якщо наразимося на засідку. Маркон подивився на годинник. Ми прийшли на визначене місце навіть на півгодини раніше, ніж сподівалися, тож мали трохи часу. Не розмовляли, бо і так було все ясно, чекали. Рано, о 3:00, наші повинні були знімати вартових. 15 по 3:00. Тихо. 3:45. Тихо. Щось занадто, подумав я. Занадто довго тихо. Чи не сталося чогось? Аж тут пролунала автоматна черга, потім друга, і почалася стрілянина. Зав'язався бій, у ході якого незабаром пролунав сильний вибух. Молодці. Один літак уже готовий. Бій не вгавав ще з півгодини, аж доки не пролунав ще один вибух. Другий літак. Ого, то вони і без нас справляться. Ось тут до мене підповз Маркон. А власне ми лежали поруч. А зараз він нахилився і говорив просто в вухо. Ті вже на березі. Готуйся, Малоно. Але тільки після 4-го вибуху. Я дам сигнал. Чекай сигналу, а головне наказ – повернутися усім живими. Так і скажеш хлопцям. Я тебе дуже прошу. Ти вже загартований боєць, будь обачний. Бережи себе і хлопців. Вперед, Ель Пойо. З гондураського берега вже лунали сплески. Темні постаті заполонили чорну воду. Ледь місяць відсвічував на здійнятих сотнями людей хвилями тьмяним золотавим світлом. Ми їх бачили. Добре всіх їх бачили. Та ось Маркон махнув рукою і скочив на гори, а за ним разом ще 40 хлопців, і кинулись вони на аеродром, ще мить, і залунали їхні постріли. А водночас і наші по тих, хто пробивався в Нікарагуа з гондураського берега. 4 кулемети у нас було і набоїв вистачало. Почало світати. І ми побачили, що ріка червоніла від крові. Це було страшно. Ми всі вже звикли до війни. Але кожен раз, коли треба вбивати ворогів, якусь мить усвідомлюю, що це теж люди, це теж наші нікарагуанці. І тоді стає жахно. Але одразу ж здогадуюся, що чинили самосівці в нашій країні за часів диктатури, і тоді збираєшся і робиш ту важку військову роботу. Воюєш. Багато загинуло тут контрас. Але вони зорієнтувались, відступили і перейшли ріку значно далі. Там місце для переправи було незручне, але наші тільки з флангу давали їм відсіч, а в кількості вони значно переважали нас, і я зрозумів, що незабаром наша перевага щезне. Ми змушені будемо почати відступ. Обидва вибухи, на які ми чекали стільки часу, врешті пролунали майже одночасно. Я зрозумів, що ще трохи і буде сигнал. Бій тривав запеклий, та раптом почав ніби вщухати. Саме тоді звилася угору зелена ракета, і моя група кинулась теж на аеродром. Відступати ми повинні були звідси. Раптом переді мною з'явився Ларго. Був блідий і важко дихав. «Маркон поранений. Відносимо його і відходимо.
Давай, Маноло, брате, твоя черга, ми відходимо. Я і мої 10 хлопців залягли біля останнього підірваного літака і вже за кілька хвилин побачили сині постаті, що у вранішньому повітрі бовваніли серед зелені. Кулемети були при нас. І ми розвернутим цепом ударили по контрас, ніби нас було щонайменше кілька десятків, а тоді змінили позицію і знову залягли з кулеметами, потім змінили місце ще раз. Скоро повинні кінчитися кулеметні стрічки, тоді і ми почнемо відступати. Там, де відступала наша головна група, стрілянина вщухала, замовкала, а новоприбулі з Гондурайського берега бандити виходили тільки на нас, бо ми ще вели бій. Через півгодини стріляли цепом, потім зійшлися і кинулися бігцем через ліс у напрямку ближчої гори. Знову залягли, відстрілюючись, уже без кулеметів, тільки з автоматами. Тепер ми мали берегти на бої. Ми відходили по горі зигзагами, видряпуючись вище і вище. Спочатку відстрілювались, але чим вище видирались у гори, тим менше стріляли. Як тільки переконались, що безпосередня погоня відстала, зразу ж метнулися схилом знову вниз у напрямку ріки і гондурайського кордону. А логічно було думати, що контри швидше шукатимуть нас серед нікарагуанських гір, що прилягли до центру країни. Маршруту для втечі в нас визначеного не було. Я орієнтувався на місці, виходячи з умов ситуації і власного військового досвіду. Таке вже бувало. Треба було зайти ворогові часом у тил, аби, благополучно відсидівшись у надійному місці, коли пильність ворога спаде, тихенько вибратися назад на свою базу. У розвідці я не раз робив такі ходи. І, як правило, завжди вдало. Тож і тепер вирішив вдатися до перевіреного методу, аби збити противника з пантелику. Контрас, мабуть, розгубилися, коли втратили наш слід, і їхні пошукові групи зараз прочісували довколишню місцевість. Беніто Браво відомий був своєю жорстокістю. Я уявляв, як він лютуватиме при такій величезній втраті з їхнього боку, адже розгромлено аеродром, знищено 4 літаки і вбито кілька сотень ворогів. Я спрямував хлопців на ріку, бо коли ми робили обхід усією групою разом із Марконом, то заходили у воду десь за кілометр від аеродрому. Там річка розтікалася, утворюючи велике плесо. Ріка Коко і так не дуже глибока, а на мілководді геть поросла кущами і високою водяною травою. Майнула в пам'яті згадка про те плесо. Схил гори там виходив просто у ріку. Бережок над плесом не широкий. Місце загалом досить затишне. Спустились ми з гори просто на берег. Лісосмуга тут не переривалась. Одразу ж усі повалились спочивати, відсапуючись з утоми. Усі неушкоджені і хоч збуджені, але, можна сказати, веселі, задоволені операцією. Я виставив 2 дозорців і розслабився теж. За годину дозорців поміняв. Усе йшло, як і належало. До темряви відсидітися, а тоді поночі рушити далі в напрямку на Халапу. І за день-два наздоженемо своїх. Таке траплялося, але не цього разу. Бо тільки но виставив я нову варту, як Мауро подав сигнал. Ми скочили на ноги, аж тут засигналив і Рейнальдо Гордо. Від аеродрому просувалась до нас група «Контрас», а згори, звідки прийшли ми, спускалась ще одна. Шлях лишався тільки на захід, але це було ризиковано. Могли помітити, та й хто зна, чи не взяли вони цей район у кільце. Я зробив саме б так. Я наказав хлопцям у воду, в кущі.
Лишалося 9-15 хвилин. Коли групи «Контрас» зустрілися у нас мало не над головами, ми лежали по шию у воді серед кущів, осоки і очерету під берегом. Буйна зелень зовсім затуляла нас, коли дивитися з суші. Ми теж їх не бачили, як і вони нас. Але ж я казав вам, що мені не щастить. Тож одна сволота розсілася у мене якраз над головою, вирішила, що місце тут добре, і розклала тимчасовий табір. Ми чули їхні розмови, а СМІ мовчали, з кожною годиною відчуваючи, як слабне тіло, як ніби набрякає воно у воді і мулі, якими уграбались. І як хотілося їсти. Особливо, коли там на горі взялися обідати, а потім вечеряти, а потім снідати, а потім знову обідати. Здавалось, вони ніколи не підуть звідти, і вже до віку ми будемо киснути у воді, доки не згниємо тут. Але ми мовчали. Жодного звуку не злетіло з наших вуст. Ми повинні були перемогти їх зараз. Перемогли. Через 2 доби наші вороги врешті знялися із цього місця. Я чув, як вони збиралися геть. Як хтось старший лаявся. Беніто з нас шкури поздирає. Але що робити? Крізь землю провалилася ця сандіністська погань, ніби їх вертоліт забрав. Чи потонули вони, чи під воду пішли. Тьху, та й годі. Він плюнув, і його плювок упав просто мені на голову. Ви бачите? Комусь це не впав, а саме мені. Я прокляв його самого і його рід, і його собачу продажну натуру. І все, що було у ньому, на ньому, і з ним, і з такими, як він. Вони таки пішли геть. Може, того, що я так кляв їх. Але я чекав ще й з півгодини, не менше, доки дав сигнал вставати. Ми мали страшний вигляд. Інакше тут не скажеш. Я не бачив себе, але товариші мої були як мерці з того світу, сині, задубілі від холоду, із запаленими очима, волосся злиплося. Вони вибирались на землю і відразу лягали. Ну і військо з нас, думав я. Ось зараз бери голими руками. Боронитися нема сил, і у воду скоро не захочеться. Але я зрозумів, що незабаром нам таки доведеться рушати, і треба рушати все ж у брудній одежі, бо потім нам це стане на заваді. Не хотілося рухатися. Спав би та й спав на сонці. Але ні. Через силу здер себе одежу, встав, похитуючись, як після страшенно важкої роботи, і пішов до води, вимитися і виполоскав одежу, оту трикляту їхню синю уніформу. Але іншого нічого на мені не було. За мною те саме проробив Рейнальдо, потім Сільвіо, потім решта. Найгірше виявилося, почував себе Мауро. Він і справді став схожий на мавра. Так посиніло від холоду і води його обличчя. Волосся мав каштанове впереріж із рудуватим, а мавром його прозвали, бо називався він Маурісіо. І била нашого мавра зараз пропасниця. На сонці почало просто тіпати. Справи погані. З допомогою товаришів він таки роздягся. Але до річки йти не міг. Ми принесли води. Обтерли його і розім'яли тіло руками. Поклали на сонці. Потім через якийсь час перевернули, як висохло із одного боку одежину на спину, а тоді знову на живіт і знову на спину. Потім віднесли його в кущі, він спав, але увісні почав марити, і я не знав, що й робити. Вночі спека спала. Мауру прийшов до тями, але все ще був дуже слабий. Однак спромігся одягтися і сказав, що йтиме, бо, зрозуміла річ, із цього району треба якомога швидше звіятись. І ми рушили у дорогу. Спочатку на захід, потім знову на південь, у гори.
Швалали цілу ніч. Невідомо було, скільки пройшли, здається, минули одну лиш гору. А на ранок зовсім вибилися з сил і уже з протилежного боку засіли, виявивши у грі якусь велику нору. Щось на зразок неглибокої печери. Там і повлягалися спати. Що вам сказати? Проспали ми і день, і ніч, а на ранок із цієї гірської щілини знову побачили сині мундири контрасу долині і залягли у цій схованці і на цілий наступний день. Уночі в дорогу. Протилежний від синіх мундирів бік, бо зараз бою ми не витримали б. Револьвери у нас були, автомати теж, але набоїв небагато і сил зовсім ніяких. Головне ж, ми нічого не їли вже 3 дні. Невеличкі запаси, які мали з собою на цей випадок, з'їли у першому ж привалі, коли вибралися з ріки. Кілька бляшанок консервів – це все, що вціліло у воді, хліб розмок, а цукор взагалі розчинився. Сільво сказав, що тут є їстівні трави. Він виріс у горах. То знає і показав нам кілька різних стебел. Ми взялися шукати ті трави і їсти. Якось голод сяк-так зморили. Тепер їсти не хотілося, тільки пити. Знову ж таки шукали джерело і врешті напали і на нього. Напилися до схочу, і ось тут я розбив компас. На часі годинники зупинились у воді. Навіть водонепрониклий японський сейко у Мауро і той зупинився. Деякі згодом пішли, коли висохли. Але ніхто з нас не знав точного часу. А незабаром і лік днів почав якось губитися. Найгірше було, що ми не могли стріляти, боялися себе виявити. А тут іще я розбив компас, спіткнувшись об якийсь корінь і вдарившись рукою об камінь. Компас як зрізало з руки. Коробка, правда, лишилася прив'язана до руки, а от скла і стрілочок як не було там. З якою люттю шпурнув я тепер непотрібну коробку в кущі. Але то була марна злість, нічого не давала. Орієнтацію ми і так мали непевну, а тепер втратили її майже зовсім. Як це сталося, не знаю й досі. Ішов я нібито на південний захід, коли одного разу вранці сонце зійшло у нас перед носом. А ще через 2 дні вже ліворуч. А ще через 2 праворуч. Я в розпачі подумав навіть, що нами водить якась нечиста сила. Не скажу, на який день, здається, наприкінці першого тижня, ми ніби втратили лік часові. Спершу час став однаковий, невимірний, неплинний, а потім його просто не стало. Лишилися тільки гори, ліс довкола, втома і голод. І відчуття небезпеки, що так само переставало бути загостреним, втратило свою вагу і спрямованість, і ніби збуденіло і перетворилось на невіддільну частинку нашого нескінченного ходіння по горах. Вгору, спочинок в долину, тоді знову через гору, і знову спочинок на вершині, і знову, і знову. Зрозуміла річ, я намагався не йти просто вгору, а схилами вів хлопців, щоб минали найважчі для переходу гребені. Однак усі потомилися, і я уже теж дуже втомився. І відчуття того, що я веду і повинен вивести їх, що на мені, командирові, лежить відповідальність за їхнє життя, тиснуло на мене, але і рухало мною. У сутінках завжди із цими світляками, і зі співом цикад, ліс перетворювався в інший світ, і ми ніби люди з іншого всесвіту, з іншої планети, пересуваючися головним чином по ночі, звивалися угору, зорі на нічному небі, світляки серед мороку хащів виблискували, ніби світлять цвяхи дороговказів. Не знаю, чи могли б ми так протриматись, якби я не вибрав найсильніших, якби не було в мене за плечима стільки років партизанського життя. Тоді в партизанах на маршах я намагався думати про Лауру і забував, що важко і задушно йти.
або ж зимно, або ж лє-дощ. Я думав про неї. В мене горіло її тепло, стук її серця зливався з моїм, і я ніби бачив її внутрішнім зором, очима душі. Вона була зі мною завжди, тому я вижив. Може, саме тому. А потім я думав про Рауля, який підлітком, лишаючись вдома, просив мене: «Вернися, Маноло, благаю тебе, вернися. Ріднішого за тебе у мене немає нікого. Лишися живим, і ми переможемо». Лаура не просила мене вернутися живим. Вона лиш дивилась, не одриваючи очей довгим, бездонним поглядом, і я німів перед її страхом за мене. Я бачив безодню у її очах, а там світилася віра, і любов, і надія. Я багато думав про них, перебрав у пам'яті усякі дрібниці, згадував, як пов'язана у неї була рожева хустинка, коли ми ходили у Манагуа, у пластичне місто, на розваги і на танці, або ж кіно. А ще я згадував, як вона ходить, трохи поводячи плечима, як зачісує довге хвилясте волосся, відкидаючи голову назад, і безліч деталей. І як ми з Раулем пили пиво на березі нашого озера, і я розповідав йому про жіночі таємниці, або як ми утікали від поліції, коли розкидали листівки на базарі Нуарте, а яка сволода показала на нас пальцем. Мені було 15, а Раулові 11. Утекли. Люди нам допомогли. Пропустили попід ногами через ряди. І поліція не могла нас схопити. Нас, юних сандіністів, люди вже любили. Нам вірили. Але тоді були довгі, просто довгі, інколи кількаденні марші у горах із привалами. І я міг думати, мав багато часу. А зараз ми йшли виснажені і голодні, і не могли стріляти, хоч мали зброю і повинні були вижити, і сенс життя нашого зосереджувався тільки в процесі ходу, кінцевою метою якого мала бути зупинка десь у своїх. Тільки коли і де. Ми йшли так довго і були такі втомлені, що якогось дня стало так, ніби це було завжди. Ніби цей наш рух і є саме життя, в його рухові, у його колобігу, саме такому, коли хтось іде так довго горами, долинами, з перервою лише на сон, потім прокидається і знову йде, ховаючись від ворогів. У кожного з нас був бодай один зв'язок із вічністю, який врешті теж вливався у цей моноліт. Це ті, кого ми любили. Ми любили нашу батьківщину і наш народ. Заради цього ми ставали на кін зі смертю. Але ми ще любили когось особисто. Дружини, дітей, батьків і братів, друзів. Я потім думав, що тоді ідея любові, великої любові і до тих наших рідних і близьких, і до нашої високої мети стала однією, і ми були її втіленням, бо ми жили, виживали і рухались уперекір часові і відстані, у нескінченному, у важкому, тривожному, але потрібному і важливому, аби життя продовжувалось. Русі вперед, долаючи геть усі перешкоди, які ставали на нашому шляху. Гори здавалися безмежними. Не знаючи лише мені одному, думаю, що ні, хоч ми раз уже нічого і не обговорювали. Хлопці слухали мою команду, і я не мав права вагатись і думати інакше. Я вів їх бездоріжжям, без часу, без керунку. Дороговказом були лише життя і віра у те, за що ми боремося, задля чого живемо. Це і був наш напрямок. І мені здавалося раз по раз, що так було завжди. Бо все стало перетворюватися на якийсь важкий сон, на примарність, яка водночас із зростанням втоми і голоду набувала, однак, якогось дедалі вищого сенсу.
При всій абсурдності ситуації, хоч саме через цю абсурдність і народжувався отой вищий сенс буття нашого, безсмертя і нескінченність нашої ідеї, втіленням якої ми стали. Ці думки, а точніше відчуття, були невідступними, але ж на якийсь час їх заступали необхідність буднів. Наскубати їстівної трави, назбирати горіхів, напитися води, вкластися спати. А між усім тим був нескінченний марш уперед, до життя, яке ніколи не кінчається, яке насправді ніколи не кінчиться, бо йтимуть через гори інші, але це однаково будемо ми. І так буде завжди. Бо завжди десь хтось ітиме через гори заради високої ідеї, втрачаючи рік часові, стаючи на мить безсмертним, а шлях його невимірний і нескінченний. І саме в цю мить він зливатиметься в одне із тими, хто вже йшов такою дорогою, і хто теж був безсмертним, на мить втративши у безчасів'я. І так завжди, так завжди. Раніше я не часто звертав увагу на квіти. Для мене, як і для більшості, це просто невід'ємна частина нашого нікарагуанського краєвиду. Звикнувши, не помічаєш краси червоних і жовтих малінче. Їхні пелюстки інколи суцільним килимом вкривають дорогу. Настільки їх багато, цих квітів. Саме таке буває враження від квітучих дерев малінче на шосе від Манаго до Леона. У партизанах я мав час роздивитися квіти. Сакуанхоче – національна квітка Нікарагуа, продовгувата, ніби чарочка, біла, рожева, червона, жовта. Є в ній особлива краса. У цій простесенькій квітці, як у нашій невеличкій країні, краса витонченої цнотливості, яка помітна лише невибагливостю. Тоді, коли ми брели у лісі, майже безтямно, меланхолічно, просуваючись уперед, якось око моє зачепилось за квіти Сакуанхоче. Їх було багато на цій галявині, і я зробив тут зупинку, хоч і було ще рано. Бо раптом здалося мені, що саме тут, овійні запахом і красою нашої національної квітки, ми наберемося нових сил. Так само і зупинився іншого разу, коли натрапили ми на дерево мадрьоно, квіти якого мають особливий п'янкий аромат. Не випадково ці квіти ставлять часто у церквах. Поруч якраз розрослося величезне дерево чілямати, могутня крона якого завжди дає густу тінь. Ось тут ми і поснули у затінку, сп'янілі від запаху квітів. Я знав, що ми вже південніше, бо сосен стало менше, майже зовсім зникли. А вони у нас ростуть у горах більше при гондураському кордоні. Та все ж це нічого не міняло. Втомлені і голодні, ми таки збиралися у путь. Але певної дороги не знали, ми збилися з неї. Вже другий тиждень ішли, годуючись лише корінцями і травами. Хтось понуро пожартував, що йому інколи хочеться мукати. Перед нами перебігали зайці, стрибали по деревах білки, і птахів було довкола повно, і сови, і папуги, і дятли. Але стріляти я забороняв. Одного разу на галявині ми натрапили на дивовижну картину. Ніколи такого навіть не уявляв собі, не думав, що побачу. Величезний рудий ягуар заповзято шматував тіло, видно, щойно загризаної ним гірської кози. На якусь мить ми завмерли на узліссі. Здається, Сільвіо не витримав. «Ану киш ти, котяро, геть звідси!» І ми, не змовляючись, зашуміли, зашурхотіли, замахали руками і підхопленим паліччям, посуваючись потроху до нього, однак не дуже певно. Ягуар гарчав, зло озираючись на нас, але не хотів полишати свою здобич. Аж Мауро, не стримавшись,
забувши про безпеку, кинув у нього палицю і враз паліччя полетіло дощем, до якого благородний звір, очевидно, не звик. Він ще погарчав, а тоді, розгубившись, певне, стрибнув геть і зник у хащах. А ми кинулись до кози. Роздерли її і з'їли сирою. М'ясо було ще тепле. Спершу, не думаючи ні про що, відсікали ножами шматок за шматком і наминали, потім трохи оговтались. Але ж ні сірників, ні запальничок у нас не було. Не кажучи вже, що вогонь розпалювати теж було небезпечно. Тож розрізали і решту на шматки, поділили і, захмелівши від першої за довгий час ситної їжі, поснули. Я прокинувся перший, коли вже сутеніло. У животі робилося щось неймовірне, але сил додалося. Я підняв хлопців, і ми пішли далі. Колись там мусили кінчитися ці безмежні гори. Не на схід ми йдемо, а на захід. На південний захід, у центр країни. Але жодного села нам не трапилось на шляху, жодної хатини, мисливців чи лісових мешканців. Нічого, ніби зумисно. Минув день, і важка монотонність нашого просування притупила обережність. Раз по раз ми засинали уже всі разом, падаючи покотом там, куди вистачило сил добрести. Спали вдень, інші вночі, а потім вже йшли і вдень теж, скільки могли. А сил було мало, і ми важко долали гору за горою, усе сподіваючись, що ось-ось блисне десь світло людської оселі, що це вже останній перехід, а він усе ще не був останнім. Усе ще не був. Якось ми спали до пізнього ранку. Підвелися ще на опівдні і рушили у дорогу знову. Але ступали вже хитаючись, і мені спало на думку, що незабаром у когось зовсім забракне сил, і ми не зможемо йти далі. Бо зараз ніхто вже не годен нести іншого. І тоді доведеться діяти інакше, аніж уперто посуватися горами вперед на південний захід, треба буде знаходити інший вихід. Але який? Усілякі думки снували у мене в голові впродовж цього страшного нашого маршу. Найрізноманітніші. Часто думав я і про Лауру, і про нашу близькість. У снах бачив, як ми усією родиною йдемо у Гранаду купатися на озеро, як потім обідаємо у ресторані, як нам весело і затишно у родинному колі. А ще я думав, що дорога наша крізь гори – це ніби дорога нашої революції. Ми повинні дійти, ми обов'язково дійдемо, навіть якщо не всі, однак переможе революція. Бо ж ми простуємо туди, де житимуть наші нащадки у райдужному світлі розуміння однієї людини іншої, одного народу іншим, одного материка іншим. Райдужне світло добра і загального миру – ось наша мета, конечна мета цієї безмірно важкої дороги крізь гори, де смерть чигає на нас на кожному кроці. Коли попереду пролунала автоматна черга, і ми всі, як по команді, кинулися на землю, я довго не міг отямитися, аж доки не осягнув, що, здається, ми прийшли. Якийсь та чекає на нас кінець, мабуть, таки далі не йтимемо. Пролунало ще кілька автоматних черг, але ми не стріляли. Ми чекали, хоч зброю вже кожен тримав напоготові. А тоді знизу, із видолинка, із якого лунали постріли, прозвучало голосне і завзяте: «Здавайтеся! Ви оточені сандіністськими військами. Усякий обір безглуздий. Виходьте, кидайте зброю і руки вгору. Тоді вам гарантуємо життя». От і все. Важко передати, що ми відчули. Радість нас охопила, невимовна радість. Ми готові були кинутися в обійми нашим товаришам, що прийняли нас за ворогів, а я наказав: усю зброю лишайте на місці, руки вгору і виходьте один за одним. Не забувайте, що ми у формі контрас, потім усе з'ясуємо.
А якщо це засідка, якщо не контрас? Ні. Не знаю чому, але я був переконаний, що це наші. Я піду перший, сказав я. А ви дивіться, якщо все гаразд, то виходьте за мною. Певний відсоток страху в мене все ж був. Коли я кинув зброю і з руками, закладеними за голову, пішов униз, туди, звідки лунав голос. Я йшов, спотикаючись, дивлячись просто себе, але нікого не помічаючи. Як враз за кущів виступило кілька чоловіків у захисній сандіністській формі, і я зрозумів, що це таки справді наші, і не самохідь опустив руки. Але тут же пролунав наказ. «Тримай руки за головою, бандите! Де решта? Скільки вас?» Я знову заклав руки за голову і відповідав кругловидому хлопцеві, мабуть, тому ж лейтенантові, як і я, такому ж, що нас 10. Зараз вийдуть. Боялись засідки, тому не виходять усі разом. Добре, зачекай тут, обшукайте його. Ми не самосіївці і не контрас, ми сандіністи. Розмови потім, перебив мене, не слухаючи. Відведіть його. Я не хотів опиратися і вирішив зачекати. Поки усі будуть тут, а тоді вже, коли хлопці заспокояться, що вони виконали операцію, все розповісти спокійно. Мої виходили один за одним, їх обшукували і спрямовували туди, де був я. «Всі?» – розчаровано спитав лейтенант. «Усі», – відповів я. «Ти що, старший?» – спитав він. «Хейфе їхній ватажок?» Ми виконували спеціальне завдання. Вертаючись з нього, збили з дороги. Не їли нормальної їжі вже за 2 тижні. Люди мої напівмертві. Так що веди нас негайно у населений пункт, і я вам скажу, з ким зв'язатись, тоді усе стане зрозуміло. Наскільки я знаю, ніхто тут ніяких спеціальних завдань не виконував. По-перше. Потім, на вас форма контрас, це друге. А третє, я не уповноважений вести із полоненими переговори. Отож, доберемося до міста, побачимо. Де ми взагалі, спитав я. І затям. Ми не їли 2 тижні. Хлопці від голоду з ніг падають. Ми? Він повагався мить, але потім, зрозумівши, що великої військової таємниці тут бути не може, сказав. Поблизу Сан-Хуан-дель-Норте. А найближче звідси місто, Естелі, або Халапа, або ж Матагальпа. Ми пройшли горами з 200 кілометрів, подумав я, і враз мене аж захитало. Стільки поневірянь лишилось позаду, а тепер нам ще і не вірять? Поїсти, однак, дали. Але я попередив своїх хлопців, щоб їли небагато, бо шлунки зараз не сприймуть. Потім ми спустились униз, де розмістився тимчасовий табір сандіністського підрозділу, що прочісував зараз цю місцевість. Якщо ви шукали якусь певну групу бандитів, то це не ми. Шукайте далі. Вони десь, певне, є. А якщо просто прочісували, то мені не відповіли. Тут було кілька машин. Нас мали посадити у 2 машини з охороною і відправити поки що у Сан-Хуан-дель-Норте. Бійці сандіністи кидали нам скептичні репліки. Довоювалися бандити. Сама шкіра та кістки. А як вони поздихали там у сельві? Туди вам і дорога, сволота. За скільки продали батьківщину. І раптом з однієї групи бійців, які щойно повернулися звідкілясь, очевидно влаштовували там засідку з іншого боку, відділяється один і наближається до мене. «Ах ти ж падлюка!» — кричить він, і обличчя його ж міниться від люті. «Ах ти ж негідник, собача твоя душа! Та я зараз застрелю тебе тут, як гієну!» Я його знаю, хлопці. Він справді був колись у сандіністській армії. Я його добре знаю. Аж ось де опинився. Ось тобі для початку. І мій найближчий друг Рауль, мій улюблений товариш, заїхав мені просто в фізіономію, хапаючись наступної миті вже за револьвер, що висів при боці, але його стримали товариші. Мене звуть Маноло Баріос. Я мав нещастя колись бути його другом,
А зараз Рауль майже плакав від образи, а я мовчав, заціпенівши від абсурдності того, що відбувалося. У мене не було сил нічого пояснювати. Мене теж поклав образа, що цей негідник таки повірив формі, яка була на мені зараз, а не мені самому. Оце так зустріч. Тепер ви повірите, що мені таки не щастить. Я не міг нічого відповідати, тільки вимагав, щоб якнайшвидше доставили мене і моїх хлопців до командування. Мауро тим часом зімлів, і гордо почались спазми. Гордо і тоді після озера страждав на пропасницю. Все ж таки ми не їли надто довго. Я попросив, поїхали швидше. Ви переконаєтесь, хто ми. Бо так ми тут і сконаємо. А ти? І я повернувся до Рауля. Ще дурень і щеня. Виявляється, хоч і я вважаю тебе своїм братом, ще не доріс, щоб тверезо мислити, тільки емоції. Тьфу. Рауль знову було кинувся на мене, хоч уже не так запально, як раніше. Та його відразу ж притримали товариші. Я не хотів ні пояснювати, ні виправдовуватись. Навіть ображатися всерйоз бракувало сил. Врешті ми повлазили на машини і поїхали. Ну, а що далі було? Телефонна розмова, усіх негайно відправили у лікарню у Сан-Хуан-дель-Норте, а через 2 дні, коли ми трохи оклигали, у госпіталь у Чинандезі, де нас обійняв, накульгуючи, Маркон. Рауль відпросився у начальства і примчав у лікарню у Сан-Хуан-дель-Норте, як тільки стало відомо, хто ми. Плакав, на колінах просив пробачення. Прикро було, образливо. Але така вже моя доля. Якась халепа зі мною коїться завжди. Ні за що, ні про що. Дістав від названого брата по фізіономії, але ж хіба не пробачиш навіть таке тому, кого любиш? Рауль приїжджав кілька разів і в Чинандегу, де ми пролежали 2 тижні, і я порекомендував його Марконові в наш батальйон. Той обіцяв подумати. Потім було 2 тижні відпустки у Манагуа. Лаура саме народила мені 3-го сина і назвав його Раулем. Завтра знову вертаюсь у свій батальйон. Вже і скучив за товаришами. Війна триває, і моє місце там, серед них. Оповідання «Крик». Не дивись на мене так скептично. Я не збираюсь читати тобі нудну мораль. І взагалі вчити тебе жити. Я для тебе предок, і вже страшний і нікудишній. Хоч мені лише 40, але для тебе 40 – це те, що для мене, 70, напевне. Хоч сам не пригадую, як я ставився до такого віку, як мій, коли мені було стільки, як тобі, зараз. Може, тому що батько в мене був значно старший, а може, просто час був інший. Мене вразила фраза, яку ти оце кинув щодо жінок. Розумієш? Тобі зараз здається, що ти все знаєш, що ти пізнав світ у повній його суті. І вже немає таємничого для тебе у людській природі, бо ти собі уявляєш, що таке жінка, як жінка. Але ти помиляєшся, думаючи, що мужчина розуміє жінку, якщо він з нею спить. До речі, далеко не тотожні, а дуже часто навіть і протилежні. То незнання жінки, то пізнання лише себе в іншій сфері, відкриття нового себе, своєї причетності до світу. Таке розуміння жінки, на жаль, сприймається дуже багатьма чоловіками і при такій думці минає усе їхнє життя. Ось бачиш, тобі стало цікавіше. Я помічаю в твоїх очах, що це розмова якусь з предком варто повести. А раніше я не розмовляв з собою на такі теми. Бо ти був молодший, і я теж. Просто я не знаходив, як тобі це сказати. Я, правда, знаю,
Те, що говорить інший, а батько, на жаль, особливо, рідко коли доходить до глибини сприймання юнака. У душі ви всі думаєте, що вони тямлять у сучасному житті? Ну що вони можуть зрозуміти, коли відразу починають? Ось я у твоєму віці. Знаєш, сину, лаятися легше, ніж балакати всерйоз. Тому більшість батьків і лається. Я теж не без цього гріха, бо є речі, які неможливо оцінити не емоційно, які здаються простими і зрозумілими кожному дорослому, і так вкрай неправильно сприймаються молоддю. Але ж я про інше почав, про жінок. Я почув твої слова, що з жінками тобі все ясно, що досить лиш глянути, і ти усе розумієш. Мати на це у відповідь просто засміялась. Певно, їй по-своєму приємно, що у неї вже дорослий син, який так розуміється на жінках, але швидше за все вона просто не хоче тобі заперечувати, бо в глибині душі жодна жінка не погодиться з тим, що мужчина може зрозуміти її співпогляду, а воно справді до розуміння саме не приходить, і в таких випадках буває особливо далеко до справжнього розуміння. Я веду ось до чого. Трапилося так, що протягом усього життя я не раз згадував один випадок, який, напевне, дуже вплинув на його перебіг. І я розумію тепер це досить чітко. Я раніше не міг проаналізувати себе, особливо ж років понад 20 тому, навіть коли мені було стільки, як тобі. Ну, на рік чи два більше. З часом усе розкривається, особливо коли навчишся дивитися на себе відчужено. Спробуй колись позирнути на себе збоку, як хтось сторонній, і ти себе не впізнаєш. Я тобі сказав недавно, те, що тебе забирають в армію, має в собі багато позитивного. Ти навіть образився на мене тоді, пам'ятаєш? Не знаю, чи зрозумів ти мене правильно. Певна річ, мені шкода, що тебе не буде з нами 2 роки. Дуже шкода і того, що ти не будеш вчитися, що не поступив до вузу. Але в тебе такий простий життєвий досвід, такий гладенький шлях, рівний як промінь. І було б чудово, коли б так і далі завжди. Але це зовсім не так. Ось військо тебе трохи обіб'є, обітре і навчить, я сподіваюсь, якогось мінімуму справжнього відчуття життя. Я до цього і веду зараз. Відчуття життя. А випадок зі мною трапився отакий. Діти чомусь завжди граються у війну. Навіть під час війни. А може тоді особливо. І це страшна гра, бо близька до правди. Чому цього не помічають дорослі? Не знаю. Мені було 8 років, і я грався у війну. А довкола була справжня війна. У Києві стріляли німці. Ми жили тоді в районі Великої Житомирської. І саме ця вулиця була кордоном між ворожими таборами. Ми воювали з хлопцями з протилежного боку вулиці. Війна полягала у тому, що ми кидались камінцями через вулицю. У кожного з нас була кришка від каструлі чи виварки, яка служила нам за щит. Перекриваючись цим щитом, ми вели вогонь по ворогу, а він по нас. Ця війна нас захоплювала, а поруч була війна справжня, яку ми не помічали, поки не треба було ховатися від бомб і стрілянини. Я був тоді маленький на зріст і дуже слабосилий. Не смійся, це правда. Я не вигадую. Може, тому й зайнявся потім греблею і виконав норму майстра, і всі ці призи дістав. Я знаю, що саме це тобі у твоєму предкові подобається. Може, й не більше. Та, на жаль, це далеко не головне і в мені, і у кожному. Це зовнішнє. Я згодом облишив спорт. Ти ж знаєш про це. Хоч був ще у гарній формі. Забракло мені іншого.
Так ось, тоді я ніяк не міг перекинути камінь через вулицю. Навіть маленька грудка летіла у мене невідомо куди, а вже більший камінь ледь долітав до середини бруківки. Впертості мені ніколи не бракувало, і я шпурляв камінням разом з усіма, сподіваючись, що якогось разу і мій снаряд перелетить на ворожий бік, і я відчую себе рівноправним зі всіма бійцем, рівноцінним усім. Нас було троє тоді у нашому боці вулиці. Я, мій найкращий друг того часу Микола Іванченко і ще якийсь пацан. Зараз не пригадую. Того третього я ніколи чомусь не згадував. І щитами, кришками в руках ми кидали камінці на той бік вулиці. Уяви собі, що я тоді чи не вперше перекинув одного камінця через вулицю, і азарт бою в мені розгорівся з великою силою. Я підхопив чималий камінь, у душі ще підозрюючи, що не докину його, але вже маючи моральне право намагатися і таки шпурнути. Бо ж я таки можу щось перекинути аж на той бік вулиці. Я розмахнувся і запустив камінь у бік ворога. Цього разу мій снаряд полетів менш вдало, і я відчув це. Ледь він випорснув у мене з руки. Та коли я підвів очі, слідкуючи за його польотом, у мене похололо в грудях. І від тої миті я стояв у заціпенінні, не в змозі ні бігти, ні говорити, здавалось, навіть дихати не міг. Бо вулицею саме проїжджала розкішна, відкрита машина. За кермом сидів німець, есесівець у чорній формі. І мій камінь шльопнувся просто в його машину. Авто зупинилось. Есесівець встав і вийшов з машини. Він повільно підійшов до нас, трьох закам'янілих від жаху хлопчаків, і спитав одним словом: «Хто?». Я досі до найменших деталей пригадую його повільні, впевнені кроки, його начищені чоботи, акуратний чорний мундир, пов'язку зі свастикою на рукаві, його струнку спортивну постать, симпатичне обличчя з виразом рішучості і нервової напруженості, кашкет із високою тулією. І руки. У нього були тонкі сильні руки, які бувають у вправних хірургів чи у скрипалів, довгі пальці, в яких почувається і сила, і якась внутрішня тонкість людини, сила і слабість водночас. Я слідкував за його пальцями, як кролик слідкує за очима удава, бо права рука його автоматично розстебнула кобуру пістолета, і вже пальці торкнулись металевого руків'я, вже частина пістолета показалась із кобури, і я зараз пам'ятаю, що пістолет був гарний, металеве руків'я навіть на відстані чулось приємним на дотик. Це були частки секунди, і та рука з пістолетом заворожила нас. Мій друг Миколка відразу ткнув пальцем у мій бік. Ще звук питання есесівця бринів у повітрі, а рука Миколки, мого друга, показувала вже в мій бік. Мовчки, без звуку, його палець стримів у повітрі, так і завмерши, ніби відвертаючи небезпеку від нього і того третього. І мені вже нічого було робити, бо кинув таки я, і все сталося тому, що я був такий малий і хирлявий, і не вмів кидати камінці на той бік вулиці. Я ненавидів себе за те, що я малий на зріст і слабкий, а тоді це виявилось справді важливим. Бо чому я не перекинув того камінця через вулицю? Нічого б не сталося. Машина проїхала б, і ми гралися б далі. Я все життя не згадував би руки того есесівця, сподіваюсь, що його вбили під час війни, гада. Я був приречений. Я це розумів, коли побачив
як рухалась до кобури з пістолетом його рука. Приречений на смерть, навіть у 8 років може якось осягти свою долю. В ній був тільки жах перед тим, що мало зараз статися. В цей момент, коли рука есесівця витягала револьвер, ми почули крик, страшний, моторошний у своїй несподіванці, серед повного мовчання вулиці, серед заніміння, у якому стояли ми 3 київських хлопчиків перед цим чоловіком в есесівській формі. Ми всі разом озирнулися на крик, і офіцер теж. Рука його завмерла на руків'ї ще не витягнутого до кінця пістолета. Крик не припинявся. Він був таким розпачливим і протяжним, здавалось, звучав довго-довго, розсікшись у часі, злившись із ним, сплавившись в одне ціле із цією миттю. Кричала жінка. Вона стояла в машині, якою їхав цей офіцер. Чомусь я її не помітив зразу. Здається, вона сиділа ззаду. А тепер вона стояла в машині і кричала «Ні!». Це була гарна ця жінка. Чорняве, майже зовсім чорне волосся спадало їй на плечі, правильні риси обличчя, тонкі і довгі чорні брови. Обличчя її було спотворено виразом жаху і криком. Губи витягувались уперед, очі примружились, вона простяла вперед до нас руки і кричала. І навіть тоді було видко, що вона була гарна. Хто була ця жінка? Я ніколи не довідався про це. Та й не міг тоді. Може, то була німкеня, дружина цього есесівця. Може, просто знайома. А може, вона була і наша, із тих, що шльондрили із німцями, пустившись берега. Все одно війна. Уявляєш, як дивились на таких жінок, інакше і дивитись не можна було. Продажні шкури. Так лиш їх і називали. Але хто ж була жінка, що так жахнулася наміру німця вбити мене? Зрештою, це була просто жінка, в якій, ким би вона не була, заговорив раптом нормальний жіночий материнський людський інстинкт, людське почуття. Бо вбивати дитину – це не по-людськи. А може, вона була кимось із нашого підпілля? Бували і такі серед них, хто порізно контактував із німцями. Хто б вона не була, але есесівець зупинив порух руки, дивлячись на неї. Мить він вагався, та, видно, небайдуже було йому до цієї жінки, і рука його засунула револьвер до кобури і застебнула її. Я слідкував за цією рукою заворожено і далі усе ще змерзіли від жаху, але вже у підсвідомості зрозумівши, що минулося. Есесівець плюнув крізь зуби, повернувся і, не озираючись на нас, пішов до машини. Ми не рухалися з місця, доки машина не рушила, доки вони обоє не зникли з очей. Есесівець мовчав, а жінка щось сказала йому. Обличчя розчервонілося, губи ніби тремтіли, але вона вже поправляла зачіску помахом руки і навіть ніби посміхалась, чи, може, кривилась в усмішці. Вони щезли. І ми ожили. Я заплакав і побіг додому. І вже мати моя бігла назустріч, ламаючи руки, бо люди бачили, що відбувалося, і їй сказали, що мене німець вбиває. Потім вона лежала, зомліла вдома, і я не знав, що з нею робити, бо крім мене у хаті був лише мій 3-річний брат Вовка. Я побризкав на неї водою, і коли мама розплющила очі, і я побачив, що все гаразд, а то вже було під вечір, пішов дивитись заграву. Щось там горіло неподалік, і полум'я було видно навіть із нашого двору. Мені було цікаво. Я тоді нічого не усвідомив одразу, але ще усе запам'ятав максимально точно, так ніби кінострічка прокручується, коли пригадую цю історію. Я пригадую її все життя. Раз у раз
траплялись випадки, коли я несподівано вертався до неї подумки, перебираючи у пам'яті усі деталі. Розумієш, коли у 8 років я вперше справді зрозумів, що таке життя, я його відчув на дотик. Коли минула ця жахлива мить, можна було гратися і гасати знову, як раніше. Я грався і далі у війну, як усі. Але щось мені стало іншим. Я не міг цього осягти дуже довго, а лише пригадував інколи цю історію, затримуючи думку на своєму стані ту мить, коли есесівець витягав револьвер. Я тоді якось зрозумів усе відразу. Просто усе відразу, і це вже з мене ніколи не вийшло. Ніколи мене не залишало. Думати про це по-справжньому, і якось аналізувати усе у цьому випадку, я почав після того, як значно пізніше, коли війна вже закінчилася і мені було 14 років, я мало не впав із 5-го поверху. Знаєш, ми тоді із хлопчаками лазили скрізь по руїнах. Особливо цікаво було у напівзруйнованих будинках щось відшукувати. Просто нишпорили, ховалися один від одного. Один з таких напівзруйнованих будинків, який уже почали відбудовувати, ми і вирішили якось обстежити. Він уцілів наполовину. Навіть сходи були з одного боку цілі. І ми по них вибрались на горішній поверх. А там з кімнати просто як відрізана була стіна. І дуже цікаво було дивитися згори, з будинку на місто, розумієш, не з вікна, отак, із відкритої стіни. Я підійшов ближче до краю, щось там побачив, і піді мною завалилась частина підлоги. А я зовсім випадково встиг зачепитись руками за край, що залишався цілим, і зависнув над проваллям на рівні 5-го поверху. Не знаю, скільки я висів так, якусь мить, напевно, але враз жах перейняв мене усього. Хлопці витягли мене назад, я сів, руки в мене тремтіли, і пальці ніяк не могли розкоцюбитись. Так і були судомлені. Я з ними тримався за той край, аж поки прийшов додому. Я більше не нишпорив по будинках, чи вірніше отак не лазив, як раніше. Після цього випадку вночі я згадав випадок з есесівцем. Це був той самий жах. Після нього так хотілося жити, так відчувалося життя. Так чудово було грати в футбол, сміятись, розмовляти з мамою, з товаришами, просто жити. Я тоді жив, як дихав. Ще довго згадував свій стан у ту мить, коли кричала мама, коли почула від сусідів і від сторонніх людей, що мене хоче вбити есесівець. Потім вона довго лежала в ліжку, я її заспокоював. Може, тобі дивно, чому я розказав це у відповідь на твою репліку, що ти розумієш жінок по-справжньому, лише з півпогляду. А справа в тім, що і ту жінку кожен розумів з півпогляду, ту, що була з есесівцем, а вона врятувала мені життя. І ти їй завдячуєш своєю появою на світ. Певно, і її не так просто зрозуміти. І кожного, хто, здається, немов на долоні із першого погляду, я тобі аж ніяк не бажаю у житті таких випадків, які трапились зі мною. Але ти ще зовсім не відчуваєш, що таке життя. Повір, не відчуваєш, що таке життя. Повір, не відчуваєш. Та й більшість із твоїх ровесників не відчуває. Бо ви росли в інших умовах. Може, в армії ти, зрештою, трохи осягнеш дещо із цього. А поки що краще не кажи нічого так категорично, а надто, що ти чудово розумієш людей з півпогляду. Оповідання «Метал». Крізь буйну зелень кучерявих садків біля приватних будинків селища
і за десятки років запишнілих скверів у великих дворах, що оточили Алматинську вулицю, крізь сутінь літньої спеку у сизу надвечірню лагідність дня пробивається густий запах заліза, вугільної кіптяви і диму, незмінний, як життя, дрескіт трамвайних і залізничних рейок, гудок паровоза чи електровоза і ціла гамма заводських грюкотів і гуркотів. Аж тут поруч рукою подати. Ці заводи, усе забарвлене у цей звук. І враз у звичний колобіг життя вкрадається інший ритм. Чужорідний, незвичний, попервах ніби сторонній, він якось непомітно вплітається у шарварок робочого будня і зливається із ним у металевому дзвенькоті. Спершу виводить рівну, тягучу мелодію синтезатор. Електроклавішний звук пронизує, але ледве веде уповільнено, незакінчено. Ледве кожну мить чекаєш поповнення. Врешті виступає ударник, вибиваючи ритм швидше, ніби потяг набирає швидкість. Рухається впевненіше, а тоді різко входить бас-гітара, і вже мелодія набирає сили. Та ось виривається, випереджаючи усі гітара соло, напруження в ритмі, вже таке, що ледь витримуєш до тієї наступної миті, коли розбиває його голос соліста, високий, хрипкуватий, пронизливо допікаючий, такий несамовито впевнений, що дещо вища гострота його переростає майже у благальність. Це якраз та остання мить, коли без голосу мелодія розпадається, втратить усе, коли треба ламати, рвати, вибухати, злітати у вибухові, розвиваючись, виплескувати у надмір щирості своє серце, почуття і душу іншим. Тим, хто слухає, хто хоче саме цього, хто саме цього чекає. «Believe me together», захлинається, аж плаче співак на прізвисько Боб Метал. Він же соло-гітарист, він же керівник ансамблю «Дракони». Дає Боб, ти диви. Рубає, ну геть, Джой Тамплест. Це ж із Європи пісня «Фінальний відрахунок» з останнього диска. Ото буде дискотека в суботу. Юні шанувальники слухають під парканом клубу профтехучилища, де триває репетиція ансамблю. «Повірте нарешті», – захлинається Боб Метал, – «повірте, що і ми, ваші діти, а коли сонце сходить, ми хочемо світлу радіти. Ми хочемо назустріч і тягнемо руки до сонця. Повірте нарешті, це наше останнє прохання. Ми віримо в совість, ми хочемо правди і кохання. Повірте нарешті, це наше останнє прохання». Англійський текст пісні чергується з перекладом. Юні слухачі шаленіють від захвату, скупчившись за училищним парканом, і дзвенькіт рейок за 10 метрів від території училища, гудок паровоза, навіть голос із гучномовця, крізь який диспетчер керував роз'їздами тут, на станції депо, не заважав звиклим до усього цього змалку підліткам, яких нині полонила хвиля металевого року. Вертаючи з репетиції, хлопці розійшлися на Алматинській. Боби з Майклом пішли праворуч, а решта утрьох ліворуч, до вулиці Праської. Спершу треба було занести гітари. Хлопці жили поруч і, як завжди, мали пройти крізь два великих двори, перш ніж добратись до власних домівок. Обоє знали, що буде, знали віддавна. В тепліші пори року усе відбувалося саме так. Та хоч вони і знали, що буде, однак і йшли своїм шляхом, жили, як вважали за потрібне. Навіть у чомусь їм таке подобалось. Але ж, і куди міліція дивиться, не знаю. Оці металісти, це ж викопані бандити, спеціально так вдягаються, щоб людей лякати. А музику їхню чули, ви послухайте, що вони там верещать. Це жах, здуріти можна, їй-богу, а пацанва у захваті. От із цього і починається.
а потім почнуть вікна бити, різати когось, гвалтувати. Боб не витримав. Хто з нас когось зарізав чи зґвалтував? Нащо таке говорите? Він кинув це вмихіть, бо лавки, на яких сиділи бабусі і решта старшої дворової компанії, були довгі. І йшли вони із Майклом Некофом. Біля лавок замисне не хотіли приспішувати ходу, аби не показати, бува, противникові, що бояться його чи ніяковіють. Поки ото проходили, кожен, як правило, мав вставити слово на їхню адресу. Тепер накинулись усі разом. «Ану йди звідси, бандите, геть, поки міліцію не закликали. Зараз посадять на 15 діб, будеш знати, як ображати старих. Лобиряко, щеня, воно ще відгавкується, щоб мовчало». Майкл завжди мовчав. Здебільшого мовчав і Боб, але час від часу терпець йому уривався. За що? Що ми їм зробили поганого? Співаємо і граємо не те, що вони люблять, чи одягаємось не так, як вони звикли, як вони цього хочуть. Але ж їм по 60-70 років, а нам по 17. Чи вони хочуть, щоб ми замолоду постаріли швидше і стали такими, як вони? Не вирізнялись, не шукали свого, не були іншими, але ж усе таки можна дещо і в нас. Чого вони хочуть? Худоба, сказав Майкл, коли вони вже підійшли до будинку, де жили. А велика рогата худоба, та й все. А я от подумав, такими вони були і в свої 17. Невже їм не хотілося ширше жити, дихати на повні груди? Ти вже скоро вірші почнеш писати. Теж мені поет. Жлоб, він жлоб з дитинства, бо таким народився. Це така, група крові. Чи що? Як от біляві, чи там чорняві, кирпаті, чи довгоносі. А ще є жлоби. Цікава теорія. Тебе, бачу, тягне у науку. Може, ще запропонуєш якісь групи? Дюран-Дюран, Айрон Мейден, Аг-А, Чао-Какао. А ти все ж не дурень, однак. Привіт. І тобі, лялюльок, спасибі, привіт. Переходячи у 7 клас, Борис виявив у собі здібності до гри на гітарі. Після 6 класу він поїхав у піонерський табір у Лисянку. Їхній піонервожатий Олег Іванович привіз гітару, часто грав і, зрозуміло, був найпопулярнішим серед усіх вожатих. Борисові Олег Іванович дуже подобався. Він ходив із піонервожатим хвостом, носив його гітару, вважався його улюбленцем, і той якось показав хлопцеві кілька акордів. Борис вмить запам'ятав і другого дня вже трохи ніби грав. Щось у нього виходило. Одне слово, запалився не на жарт. Приїхав додому і взявся вмовляти батьків купити інструмент. І гітару придбали. І почалося. Борис не розлучався з нею весь вільний час. І за місяць уже підігрував собі, наспівуючи, а ще за півроку відкрив і ноти. Треба було у музичну школу його, казала мати. Хто ж знав, що так зачепить музика? І так вчитиметься, як захоче, кидав батько. Невелика наука. Гітара, аби дівкам голову крутити. Ось глянь, як уже грає. Батькам подобалось, товаришам теж. Найближчий друг Мишко Ігірок, високий, худорлявий, із великими темними вологими очима, теж узявся за гітару. Грали часом удвох. Клас, без печалі. Музика – це життя, постійне захоплення новим. Так жив Борис. Відколи себе пам'ятав, завжди йому хтось подобався. До когось він тягнувся. Звісно, до дівчат передусім. Тільки Мишко – виняток. Мишко – класний дружбан. З ним куди хочеш і що хочеш. Усе йому можна казати. Не продасть, не посміється, зрозуміє. Борис вважав його своїм братом.
Мав лише сестру Лариску, на 2 роки молодшу. Таке собі мишеня із кісками. У школі заступиться, образити нікому не дасть, але ж не товариш. Що з дівки візьмеш? От Наталка з їхнього класу – це вже інше. В ній справді щось є особливе, привабливе. Колись у 8 класі він під настрій звірявся Мишкові, скільки ж йому вже за його життя дівчаток подобалось. І з дитячого садка, починаючи, коли вони із Юлькою гралися в лікаря і пацієнта, вона також у їхній школі вчиться. Вони всі тут вчаться, усі одне одного знають із полюшок. Це все ми, наш район, наша вулиця, наш завод. ДВРЗ – Дарницький вагоноремонтний. Там працювали і Борисові батьки, і Мишкові, і більшість із тих, хто жив на Алматинській, де ходив трамвай. Чи на Праській, де жив Борис, чи на всіх маленьких вуличках розлогого мікрорайону. Колись давно тут було селище, що виходило одним боком до лісу і озеро, на якому тепер поробили купальні і навіть збудували станцію прокату човнів. Ось тут на озері і минали кращі літні дні Борисового виростання. Тут він грав на гітарі спершу, коли вчився сам або із Мишком, а згодом їх оточувала компанія, дівчата. Пішло. Вчився Борис посередньо. 2 не мав, 3 четвірки. А власне не вчився, а відповідав на уроках те, що пам'ятав із розповідей учителя або когось на перерві. Знав, що міг би добре вчитися, відчував, але завжди були причини. Перші світу з футболу у Мексиці, чемпіонати Союзу, Кубка УЄФА і таке інше. Футбол – це клас, це те, що треба. Київське Динамо, чемпіон. Оце так бики. Це ж супер. Це метал. У 8 класі їх із Мишком закликав до себе Севко Волошин, батько його інженер. Працював 3 роки в Кубі, купив на чеки відео. Це був шок. Борис нічого не знав. Але його трусило. І не від фільму, де бились японці, демонструючи суперкарате, а від музики. Так, саме від музикалки. Цілу касету вони дивилися захоплено, ніби у тайну якусь заглиблювались, пізнаючи, доганяючи, дістаючи давно бажане, глибоке, щось дико очікуване, з екрана, із себе. Нарешті, так, із себе самого, знутра, з глибини, з єства, з природи, із цього дня, в якому усе в ньому, у 14-річному Борисові Саміленку вибухало, прагнуло вибухнути саме так. Метал. Ось воно, рок-метал, хард-рок і хеві-метал. Ні, Борис не любив цього англійського акценту у слові «метал». Ні, не метал, а метал. Сьогодні почався інший, новий світ Борисового життя. На стінах кімнати фото футбольних команд і улюблених футболістів. Навіть Платіні і Марадони поволі поступалися місцем плакатам із фотографіями улюблених музичних груп Duran Duran, Queen, Європа, Modern Talking, Ага, Depeche Mode, Iron Maiden, Скорпіони, Вем і окремі герої музгруп Сісі Кетч, Саманта Фокс, Білі Ідол. Все це діставалось, купувалось за чималі грошики. Це все не лежало на поверхні, але чомусь стало в його, Борисові. Ось його, усе тут. Метал. Ні, не всі ці групи були із металістів, не тільки металеві роки подобались Борисові. Але ж яке класне слово – метал. Він написав у себе на гітарі латинськими літерами на всю деку – «Metal».
пописував іменами улюблених музикантів. Після 8 класу вони з Мишком пішли в ПТУ. І так було зрозуміло, що вчитись далі принаймні поки що не збираються. То для чого гаяти час? Шкода було залишати школу, але не так, щоб аж надто. ПТУ більше волі. Ми – пролетаріат, робітничий клас. Наша справа – метал. Це було гасло. Борис любив кричати «Даєш метал!» і рвати струни у ритмі року, зводячись із півоберту. Вони з Мишком позапускали довге волосся і поробили собі на руки шкіряні напульсники з металевими заклепками. Це наше. Це робітничий клас. Зростаючи Борисові пристрасті на цю пору, вже наполовину тамувалися гітарою і брейком. Бо він, вивчившись, міг видати супербрейк, не згірш за справжніх бруклінських негритянських підлітків. Як це вони бачили на відеокасетах чи у фільмі «Брейкданс». Навіть на заводі під час перерви хлопці часом просили «Ану, Бобе, покажи брейк». Руки і ноги справді ходили в нього як на шарнірах. Сам дивувався, звідки це береться, чому так легко схоплює рухи. Але це так. Він дивував однолітків, а потім учив їх залюбки. Та де там кому до нього? Боб Метал. Це прилипло до Бориса. З часом його лише так і називали – Боб Метал. А він любив це своє прізвисько, навіть пишався ним, як і довгим до плечем волоссям, яке часто пов'язував стрічкою довкіл голови, мов індіанець. То ніби для того, аби не заважало, не теліпалось. А насправді це ж стайл, тобто стиль. Метал, тобто метал. Однак пристрасті гамувалися тільки наполовину. Бо хоч Борис, а тепер уже Боб Метал, і не виріс вище 173, а у Мишка, тепер у Майкла, 184, вигнався бик, але збудований був напрочуд гармонійно і легко рухався, як кіт, зграбно і м'яко. Тіло його хотіло руху, воль життя. Біляві його кучері, може, й не були такими пишними, як у Джоя Тампеста із Європи. Але такий ж білявий і невисокий, а ще чудовий голос. Уже тільки цей його нічний рок «Rock the Night», а фінальний відрахунок. Борис вивчив кілька текстів по-англійськи, наспівав їх, знав чимало слів, але мови так і не осилив, якось не зібрався. Хоч і не раз думав, треба колись вивчити мову як слід. Зима йшла за літом, а літо за зимою. Однак метал звучав непереможною, найкращою музикою, ритмом, просто життям. Тут був настрій. Борис курив, як він любив хвалитися, 5 років, а саме із 7 до 12. Потім довідався, що куріння впливає на зріст і на зір, і покинув. Вони з Мишком у 6 класі урочисто випалили по останній цигарці і зав'язали. Якщо правду казати, то було собі таке куріння від часу до часу, більше аби похизуватись. Але ж було, у своїй ранній юності, розповідав Боб Метал на перерві в ПТУ, коли я ще був закоханий у Юльку, з кохання почав курити, а тепер цілий світ кидає палити. А ви, відсталість, роги ви, кидав він однокашникам серед диму. Це не метал, отаке чадиво, це не стайл. Решта його життя текла, як і в усіх хлопців його віку. А вони з Мишком звірялись один одному у своїх гріхах і в настроях, планували, як позбутися поганих звичок, як завивати дівчаток і розбирати, що ж воно по суті є у тій жіночій статі. Ще ж і Наталка була на обрії. Але все забивав метал. Було ніколи. Вони з Майклом
організували в ПТУ ансамбль «Дракони». Боб співав і соло-гітара, Майкл – бас-гітара, Женька Поливанов – синтезатор, Рудий Семен Штанько – ударник. І зазвучали на ДВРЗ, «Rock the Night», «Фінальний відрахунок» і таке інше. Метал. Рік після організації ансамблю «Дракони» вони жили тільки цим. А ще ж робота, ПТУ, пролетарі. Слюсарі усе вміють, усе можуть. Метал. Влітку група розпалась. Пороз'їжджалися хто куди. Мишко поїхав у село до тітки на Волинь, а Борис несподівано для себе відмовився, хоч спершу збрався за ним. Раптом відчув, що може набридати чужим людям, що вже не хлопчик, ні, не поїду. Майкл образився, але Боб уперся, ні. А щойно Майкл поїхав, засумував і пошкодував, бо піддався дурному настроєві. Валявся на пляжі біля озера, грав у волейбол, знайомих тьма, тьмуща, а от, виявляється, крім Мишка, і поговорити ні з ким. Ввечері сидів на лавці біля під'їзду, часом із гітарою, але тільки пізно уночі, коли нікого не було, коли завзяті пенсіонери полишали грати у своє доміно на столику посеред двору, а жіноцтво посиденьки і пересуди на лавках при вході в під'їзд. Минав його 17-й рік. І коли думав про Наталку, інколи млоїло у грудях, нападав сум. Наталка десь виїхала на канікули. Шкода. Зараз, може б, насмілився, підійшов, запросив у кіно. Поки що це було лише настроями. Та досить. Ці нові, що ростуть із ними, вони інші. Хіба вони, розкривши роти, захоплено можуть дивитися на нього? Ясна річ, тут один такий на весь ДВРЗ, Боб Метал, соло-гітара, кучері по плечі, тоненький светр із вирізом чи джинсова камізелька на голе тіло, ланцюг на шиї, напульсники на руках. О, брейк! О, єс! I love you! Але вони десь далі від нас, уже осторонь, за бар'єром. Вони там, у своєму світі, який вони, може, ще створять. Ті, кому зараз 12-13, а може й 10, а сьогодні наш світ. Метал. Зінаїда Михайлівна працювала у книжковому магазині. Невисока, повногруда, у стані тоненька, коротка зачіска, великі сережки, темні очі, повні губи. Краля. Нічого собі. Але чоловік її – інженер на ДВРЗ, там, де Борисів батько майстром у ремонтному цеху. Васько їхній ходив у 2-й клас, худенький, чорнявий, як галчиня. Жили вони ще із свекрухою, огрядною, поважною пенсіонеркою. Борис знав про них, бо тут усі про всіх усе знали, та ніколи не вникав ні в чиї справи, ні в чиє життя. Його ніхто зараз не цікавив взагалі, крім нього самого і його власних настроїв, його прагнень і мрій. Літо, серпень, ніч. Метал. Вона підійшла нечутно. І він від несподіванки аж здригнувся. Можна я послухаю? Голос був глибокий і теплий. Борис не любив, коли хтось підсідав до нього слухати. Поночі він взагалі грав тільки для себе. А тут ще баба з гульок вертається. І награй їй. Ще чого? Будь ласка, сказав він ніби байдуже, хоч одразу ж подумав, що мов би вилаяти її за фальшивий тон, за те, що не сказав ні. Взагалі за те, що сидить з нею. Грав, а вона слухала. А він грав старанно, тихо наспівуючи, ніби для себе. Але раптом чув, як вона слухає його не збайдужа, не просто, аби згаяти час, не тому, що додому не хочеться, а справді уважно дослухається до того, що він співає, і як, і про що. Хтось визирнув через вікно з 3-го поверху. «Може, досить уже концерту? Або хоч тихіше. Люди сплять, завтра на роботу, а тут лежебоки з піснями завалився».
хрипкий чоловічий голос, роздратований. Прикро стало. Замовк. Треба йти додому. Якщо вже урвалося. Зненавидів той голос. Рогатий чорт. Ходімо до мене. Ще трохи пограєш. У мене нікого нема, усі в відпустці. Так вийшло, що я сама. Це ж було про інше. Борисе. Та ти ж Боб Метал. Ти що, захвилювався? Аж затьохкало в грудях. Підвівся, однак не вагаючись, ніби усе спокійно, звично, без печалі. Ходімо, кинув байдуже. Метал, літня ніч, rock the night. Що в під'їзді обняв її за стан, ніби ненароком, на повороті незграбно ще, але сильно пригорнув до себе, вона враз піддалася, повернулася до нього і обхопила руками за шию, притискаючись великими теплими персами до його схолоднілих від такої ночі грудей, та ще і під розхристаною тоненькою теніскою. Він уже колись цілувався, пробував, учився. Але так... Метал. О, метал, і ще раз метал. Він прошмигнув до себе у квартиру досвіта. За ним не стежили. Тому ніхто не помітив, коли і як він прийшов додому. Спав до полудня. Прокинувся просто щасливий. Розкішна лінь у тілі і музика ночі. Метал. Ось воно. Ось воно тут, у ритмі хеві-метал, у рок-настроях, у вибухах, що змінювались ліричним піднесенням, ніжністю, яка повернулась шаленством, злетом, що означав наступне падіння. Ніщо і все разом, заперечення і ствердження. Тут, врешті, я. Я ставало тим справжнім я, самовияв, самосприймання, самозаперечення чогось у минулому і самоствердження зараз і завжди. У ритмі важкого року минув місяць, точніше 2 тижні. Аж коли однієї ночі, вже під ранок, вона сказала все. Гра закінчилась. Я шалію від думки, що ми повинні розлучитись, але повинні. Мої повертаються з відпустки, і я повинна бути з ними. Він знав, що настане ця мить. Знав, що усе тимчасове, випадок. Щаслива його мить, його виграш, а завтра інше життя. У неї своє, у нього своє. Йому стало боляче, несподівано пронизливо боляче. Ще мить, і сльози навернуться на очі, бо вже підступили, і він, зітхнувши, сказав: «Саме раз. Ти молодець, Зінко, бо ще трохи, і ми набридли б одне одному. А так, на хорошій ноті і привіт. Ну що ж, живи щасливо. Вітаю родину, чао!» Вона зустріла його тираду з недовірою і трохи розчаровано. Мабуть, чекала сцен, облагань про зустрічі. «Я бачу, тобі взагалі байдуже. Тебе що, нічого не обходить? Який ти дивний, холодний чи байдужий? Не бери дурного в голову». Він уже одягся і стояв готовий вийти. Дихай глибше і вперед, без печалі. Вона привела його до дверей, але не кинувши на голе тіло халат, який розіпнувся, коли вона потяглася до нього для прощального поцілунку. Борис відвів погляд, аби не дивитись, але торкнувся губами її губ і відсторонився. «О, ти таки образився. Але ж ти повинен розуміти. Love, that is music what sky is bringing», – заспівав він тихенько. «Що?» – здивувалась вона. «Кохання – це музика, що проноситься небом. Зрозуміло?» «Ні, звичайно. Чао!» І він вибіг у двері, саме вибіг, бо наступної миті сльози вже котились у нього по щоках, а ніхто ніколи в житті не повинен був їх бачити, знати про них, навіть уявляти, чи мати підставу для нього таке ось думати. Ніхто, ніколи, ні за що в світі. Серпень добігав кінця. Задушливий удень, але м'який, лагідний, розкішний вночі. Прохолодний, вологий, як ніжний цілунок увечері. Приїхав Мишко. «Ти що?» – сказав він злісно. «Ти що, здурів? А що?
Ти глянь на себе, опухвай, змарнів, що? Переходиш у категорію на 3 чи по бурмотусі вдаряєш? Кайф ловиш? І з ким, де? Та йди ти. Вчити мене будеш, пацан. Що ти знаєш про життя? Теж мені вчитель. Сухомлинський. Вони посварилися з Майклом. Потім помирилися, потім знову посварилися, знову помирились. І Боб Метал розповів йому про своє гірке життя. За цей місяць своє солодке і гірке життя, свої пристрасті, настрої, зваби, біди і ревнощі. І декілька днів підряд він, повертаючись від роботи, квасив із дядьком Федею, Гаврищенком і Князевим. Бо не міг знести того, що його просто виставили за двері, бо вже не потрібен. Так би мовити, що він для неї таки пацан. А тут приїхав її правовірний, порядний, законний чоловік, і він, Боб, пішов геть до такої-то мами. А його приловило раптом. Сам не сподівався, раптом занило в серці, судомило. Ці жінки, ти ще знаєш, Майкле, недарма кажуть, біди з ними не оберешся. От вже і не обрався. Однак усе минуло з часом, бо більше не пив, як і оті кілька днів, коли його і нудило, і млосно було зранку не раз, і очі ховав від батьків, які щось таке та й помічали у ньому в час його негараздів. Він уже володів собою. І тут також. І тепер він подобався сам собі і пишався тим, що ніколи не дав їй відчути, що була у нього першою. Не знала вона і ніколи не дізнається, що не самохідь з нічев'я, але зачепила таки за серце, вивільнила усі його почуття, як змусив себе стриматись і відчув себе переможцем. Коли минуло понад півроку, і вона знову покликала його. Часом його долав незрозумілий сум. Здавалося, що усе тут було несправжнім, тимчасовим, вартим миттєвої насолоди, але не більше. Він так і не зібрався позалицятися до Наталки. Усе збирався, але так і не наважився. А вона вже закінчила школу і раптом почала ходити з одним хлопцем, що вчився у паралельному. Одягнувши навушники, поринав у музику Скорпіони. Ван Гален, Мотлі Крю, Оззі Осборн. То був період занурення саме у той жорстокий ритм, у якому домінують ударники, коли і гітари, а не синтезатори ведуть перед у музиці. Ось це музика, живеш у ній. Боб із Майклом дістались до військкомату, трохи спізнились. І ввійшли до залу, коли військком уже розмовляв із призовниками. Ззаду місць не було. Довелося сісти у першому ряду. Військком довго і нудно клав перед ними одну за одною казенні фрази про те, що вони незабаром виконуватимуть свій обов'язок перед батьківщиною і повинні з честю і таке інше. Все ми вже чули, не раз, не два і не 8. Військком зануда. Не міг щось розумніше придумати, нема чого сказати. То хоч би коротко. Ні, це не метал. Боб сидів і жував гумку, меланхолічно пересуваючи її з одного кутка рота в інший. Перші хвилини дивився на військкома, але незабаром був уже десь у спогадах про музику. Так і віддавна робив на випадок довгих проповідей. Нудьга! Якоїсь миті, однак, відчув, що військком дивиться просто на нього і говорить щось таке, що стосується його. І включився у дійсність. Що за неподобство? Кипів цей облисілий підполковник із сивими скронями. Як себе тут поводиш? Викинь негайно цю жуйку з рота. Де ти перебуваєш? Жуєш, як худоба, як корова чи бегемот. Боб спокійно вийняв рештки жувальної гумки з рота. А що такого? Чого так хвилюватися? Ну, жуйка? Ну, вийняв. Сиджу тихо, слухаю. Як твоє прізвище? Скипів військком. Саміленко. Я ось особисто займуся твоїм призовом. Ти в мене пожуєш. Теж мені, як папуга, розряджений. Зачіска яка, ще не чіпляв на себе. Ну, тобі служба медом не видасться.
А чого це ви раптом до мене присікались? Що я вам зробив? Здивався Боб. Все, досить. На цьому закінчили. Всі вільні. Військом взяв себе в руки. Збори закінчились, і він, не дивлячись більше на Боба, вийшов із залу. Глянь, який служака. Географію знає. Папуги, гіпопотами. Ще жирафи тут бракувало. Але це все більше тебе стосувалося б, Майкле. Нащо ти йому перечиш? Ще запре кудись, де чорт ноги поламає, будеш знати. Куди потраплю, туди потраплю. Скрізь проживу. Моє діло – метал. А це жлоб усе одно ніколи мене не сприймає як нормальну людину. Навіть через зачіску. Так що плювати я хотів. Відслужу, де вже скажуть. Але ганьбити себе отак не дам, не потерплю. У роті було сухо і кисло. Нестерпно хотілося пити. Під щокою гарячий, вкритий жовтою пилюкою камінь усе ще здавався розпеченим, хоч сонце вже сідало і спека падала. Буро-червона земля довкола зливалася з його рябою курткою. Сіро-жовті скелі обабіч ущелини швидко темніли в призахідному сонці. І він спробував підвести голову, але побачив перед собою тільки великий камінь, за яким лежав. Як він опинився тут? Лишилося для нього загадкою. Чи його відкинуло вибухом, коли підірвали першу машину, а потім кидали гранати? Чи вже в нестямі оглушений, він інстинктивно підповз аж сюди, за цей великий камінь, що ніби відкловсь колись від скелі і так застиг, затуляючи непомітну від дороги заглибину, саме таку, де вміщувалось тіло. Він вдихнув повітря. Йому здалося, що легенів у нього більше нема, що краще дихати поволі, бо він мало не зомлів знову, відчувши різкий біль у всьому тілі. Нестерпно хотілося пити, однак він не закашлявся, витримав, знову ледь, не втрачавши свідомості, вичекав ще мить, а потім спробував підвестися. Здавалося, що не працює у нього ліва рука і ліва нога, але частина тіла рухалася, і він підтягся на правій руці, потім підтяг праву ногу до коліна і, припавши до каменя, визирнув на дорогу. Власне, він і лежав на самій дорозі. Як вони його не помітили? Чи просто не спало на думку, що так швидко хтось може опинитися в укритті? Чи не думали, що тут за каменем знайдеться такий схорон, але духи нишпорили навколо машин, жестикулюючи, щось викрикували, і раптом він побачив, що відбувалось. Біля однієї з машин стояло 5 його товаришів. Усі були поранені чи оглушені, певно, у такому стані, як і він. Володя Савєлєв, Женя Коваленко, Булат Мансуров, Богдан Дем'янчук. Володя і Богдан – шофери вагоновозів, а решта з охорони з його підрозділу. Ті, кого не вбило зразу. Дорога на Великий Баглан давно була під загрозою. Але ж мали довести продукти і боєприпаси. Вони вже не раз ходили у рейди, на лихо досі минало його. А тепер підстерегли. Ще вчора ввечері вони з хлопцями слухали нові записи, які із новенького шарпа доносив їм сильний хрипкуватий голос Рода Стюарта. А потім він, рок-метал, співав їм свої пісні, складені тут же, в Афгані, відколи із молодого став черпаком, бо минуло півроку, а ще за півроку громадянином, тобто повноправним бійцем. І він уже понад рік тут, усе знає. Афган – це метал. Це моя війна, мій біль, моє нещастя. Це мої пісні. Йому було боляче, коли гинули товариші, коли і свої гинули, і афганці, з якими він тут товаришував. І всі, хто вмирав, боліли йому. І він написав у пісні, що війни вигадують старики, гинуть завжди молоді. Любов – це музика, що приносить з собою небо. Просто небо. Високий дух у чоломій халаті, підперезаний широким шкіряним поясом, стояв перед полоненими. Може, це сам Гайюр, той, хто керує всіма
моджахетськими підрозділами у районі Великого Баглана. Він щось сказав полоненим, а тоді вихопив за пояса кинджал. Широке лезо навіть віддалік здавалося гострим, а коли майнуло у повітрі, то стало хижо загрозливим, а коли торкнулося грудей Володі Савєлєва, що стояв у першому ряду полонених, то було безнадійно жорстоким і злим, як і уся ця війна. Потім той старший, що сказав іншим, і проти полоненої п'ятірки почали вишикуватися в ряд і загомоніли інші афганці, що стояли півколом біля полонених. Кілька взяли вже автомати на поготів, чекаючи лише знаку старшого. Повірте нарешті, повірте, що і ми, ваші діти, і коли сонце сходить, ми хочемо світло радіти. У другому магазині, що був звично прив'язаний до першого ізоляційною стрічкою, бо в бою швидше міняти, у Боба було кілька запалюваних куль, кожна третю диску. Машина, у якій він їхав гронцем, була, здається, так саме та, біля якої стояли полонені і моджахеди. У ній на борту кілька ящиків толу і з лівого боку 2 ящики вибухівки. Так, потрібен лише детонатор. Потрібен негайно детонатор, а гранат нема. Як іще автомат лишився при ньому, також майже загадка. Може, саме тому, що висів на шиї, коли вони їхали горами? Ага, машина, бензобаки. Мотор має бути ще гарячий, бо ж тут усе гаряче під цим клятим сонцем. Під цим клятим, але вже і звичним. Старий моджахед говорив ще якусь промову до своїх, і хтось приклав почасти його слова російською. Минали лише секунди, але здавались вони довгими годинами, днями, роками життя, бо поки з нелюдськими зусиллями підвівся, поки вислизнув, хитаючись із-за каменя на дорогу, майже за спинами афганців, таки натис на спусковий гачок автомата, косячи їх спочатку по них, а потім по машині, по бензобаку, відчуваючи, як гарячі кулі з його автомата впиваються у розпечений метал, як прострочують його. Бориса Саміленка з автоматів прострілюють із револьверів, аж усе раптом злітає в повітря. Наступної ж миті, після того, як вибухнув бензобак, а за ним вибухівка, а за нею і друга машина, і ще одна, як полетять у повітря розпечені шматки металу, що забрали з собою десятки чудових людських життів, сотню просто людських життів, і ще одне рок-н-рольне, єдине і неповторне життя Боба Метала. Метал! О, метал! Оповідання Фріц. Ой, війна, війнонька, буйна головонька. Усього було у нас на віку, усього найрізноманітнішого. Були лихі часи, і зараз стільки німців, наші щирі друзі, усі ці спільні підприємства і таке інше. Фрідріх ось до нас чи не кожен рік приїжджає, та й ми вже були у них не раз. Усе змінилось, так і має бути, але тих часів нам не забути ніколи. Головне – це людина. А хто вона, звідки – не важить. Головне – яка вона, і як вона до тебе, і ти до неї. Це основа життя в усіх його вимірах. Бо до всього можна доробитись самому, а людину знайти важко. Свою. Як у давній Греції Діоген колись ходив по Афінах у день із ліхтарем, дивуючи мимохідців, бо казав, що шукає людину. Напевне, саме ту, свою людину. Майже 30 років минуло, і я раптом бачу себе, 20-річного солдата в Німеччині, у перший тиждень після перемоги в маленькому прибалтійському селі. Патрулювали ми взводом дорогу і вихід до моря. Нам щастило.
Протягом усього нашого перебування у цьому селі ні з ким не скоїлось біди. Мешканці села ставились до нас мало не байдуже. Принаймні, нам так здавалось, бо відвертої ворожнечі ми не бачили. І за кілька тижнів уже й звикли. Зовні війна не дуже торкнулася цієї місцевості. Нічого тут не було зруйновано. Навіть староста лишився той, що раніше був. Усі розпорядження виконував старанно, пунктуально. А ми раптом відчули, що настав мир. Ще десь воювали, десь у великих містах і центральних районах запеклі гітлерівські вояки висиджували наших солдатів. Але ми, наш взвод, відчули мир. Ми більше не воювали. Ми вже чекали тільки повернення додому справжнього миру. Скажу вам, що я чи не в дитинстві ще розробив собі теорію, як відрізняти хороших людей від поганих, як розпізнавати характер і нахили людини за рисами обличчя. Звичайно, все це було переважно дитячою забавою, але сам я дуже в неї вірив і довгий час у ту свою теорію поліпшував самотужки, доки вже по війні не зайнявся психологією всерйоз. Але поки це були ще юнацькі захоплення, я намагався розпізнати людину відразу. Навіть експерименти різні проводив. Але то вже окрема розмова. Скажу лише, що більша частина моїх друзів, тих, кого я справді вважаю друзями, як це не дивно, зблизилися зі мною через збіг якихось випадкових обставин. Але це якраз ті випадки, що не лишились просто випадками. Так ось, нас розселили по квартирах. Уявіть собі акуратні німецькі хатки з педантичним порядком навколо, у дворі. Ми з Василем Івановичем, йому вже було за 40, але з ним я товаришував найбільше, потрапили в одну із таких хатинок. Нас привів староста. Господиною виявилась самотня стара жінка, в якої зараз жила ще її дочка зі своїм сином, що приїхали з містечка неподалік. Фрау Ельза, так звали нашу господиню, намагалась бути уважною і привітною, але в очах її таївся страх. І як вона не намагалась його приховати, навіть руки в неї тремтіли, коли показувала нам кімнату, в якій ми мали жити, і своє господарство. Коли я звернувся до фрау Ельзи по-німецьки, очі в неї від здивування округлились, і вона раптом замовкла. Опам'ятавшись, заговорила швидко і багато, так що я не все зрозумів. Але то були в основному вибачення і подяки у різних висловленнях. Я також побачив захоплення німецькою мовою. Одне слово, ми поселились. Доньку фрау Ельзи і її сина ми того дня не бачили. А наступного ранку я, прокинувшись, вибіг у двір, щоб трохи розім'ятись, і віч на віч зіткнувся з невисоким симпатичним хлопчиком. Він вимахував руками, робив зарядку. Побачивши мене, зупинився, дивився з цікавістю, але і насторожено. Я усміхнувся. Він теж. Років йому було тоді з 15, русявий, зграбний, з м'якими і точними рухами. Відразу звертали на себе увагу його очі. По-перше, вони були дуже блакитні, по-друге, великі і оброслі густими і довгими віями. Я таких вій ще ніколи не бачив. Коли б не позирнув на цього хлопця, виглядав він якось дивно, незвичайно. Коротше, він мені одразу сподобався. Як очевидно, він подобався одразу багатьом. Дуже вже був приємний. Але я знав, що гарні люди, чи навіть просто ті, що виділяються вродою чи силою, завжди розбещені увагою інших і тому недобрі, нещирі. Я вирішив перевірити свою теорію на цьому маленькому німцеві. Фріц говорив мало, уважно,
відмірюючи кожне слово, а вже не зовсім по-дитячому, але і не по-дорослому. З розмови з ним я з'ясував, що вони з матір'ю приїхали до бабусі півроку тому і живуть вони у містечку Гюстров, що батько його працював у друкарні, і його вбито у Франції ще на початку війни, а мама займається в'язанням. Якось так сталося, що дуже близьких товаришів у мене на фронті не завелось. Були, звичайно, у взводі гарні хлопці, з якими ми багато розмовляли. Василь Іванов, наприклад. Але не зійшовся я ні з ким, хто б мені був по-справжньому близький, кому б хотілося розповісти усе про себе, порадитися, звіритись. Війна змусила мене заглушити в собі усякі сентименти. Я ненавидів фашистів і мушу визнати, що й німців узагалі, бо фашисти прийшли звідси. Багато з моїх шкільних товаришів загинули на фронті. Батько помер ще перед війною, а мама пережила жахи окупації. І чекала мене вдома, писала, що кругом одні руїни, але всі радіють, що війна закінчилась. Будують, чистять. Приїжджай! Ще рік тому ніколи б не спала на думку, що сидітиму з німецьким підлітком на лаві у дворі в далекому прибалтійському німецькому селі. І захочеться мені саме йому розповісти щось про себе, поділитись з ним. Скажу чесно, я інколи навіть відганяв від себе таку думку, чого взагалі я з ним отут розпотякую. Але ж хіба тільки я? Всі наші солдати були такими. Ми зголоднілі за людськими стосунками, за мирним життям. І діти викликали у нас тільки добрі емоції. Діти завжди діти. Я пригадую, як Василь Іванов, у якого під час війни загинула уся родина, у тому числі і двоє дітей, і який завжди казав, що їх треба вбивати, проклятих німців, сидів в оточенні малюків і, роздавши їм по грудочці цукру, намагався порозумітись. Досить було поглянути на цього вже літнього чоловіка, щоб зрозуміти, що таке людяність. А хлопці того звали Фріцом. Ви уявляєте, саме Фріцом, так як ми взагалі назвали німців, фріци. А я його якраз і називав Фріцом. Я до того і не знав, що Фріц – це зменшувальне від Фрідріх. Виходить, і Ніцше був Фріцом, і багато інших видатних і розумних людей, але тоді для кожного з нас слово «фріц» означало «ворог». Ось сижу із малим Фріцом і почуваю до нього непереборну симпатію, розповідаю йому про нашу країну, про наше життя, про війну і про себе. Але не знаю, чи щось би із тих розмов вийшло, якби не одна історія. Минуло літо. І ми ходили купатись час від часу, вже тоді, хоча море було б холодним. Балтика навіть улітку – це вам не Чорне море. Тож якось під вечір зібрався я скупатись. Море було за кількасот метрів від місця, де ми мешкали. Тож ми часто туди ходили і просто погуляти. Ніхто з наших солдатів не хотів скласти мені компанію, я пішов сам. Купались ми, звичайно, неподалік від залишків невеличкого дерев'яного молу, на уцілілих дошках якого складали одежу. Підходячи туди, я побачив, що на дошках хтось сидить і дивиться в море. Це був Фріц. Я дуже зрадів, все така компанія, веселіша. І взагалі мені було приємно його бачити. Він ніби теж зрадів, побачивши мене. Я кликав його купатись, але він довго не хотів. А тоді, розвеселившись, бо настрій у нього був якийсь дивно сумовитий, швидко скинув із себе одежу, і ми кинулись у воду. Веселе було це купання. Навіть вода не здавалась нам холодною. Ми наздоганяли один одного, борюкались, плескались,
Одне слово, шуму і реготу було багато. Нарешті втомились і повилазили на берег сохнути. Ми сиділи і дивились один на одного, мокрі, збуджені, навіть, можна сказати, щасливі. Знаєте, буває після довгого стану напруження раптом звільнення, нервове полегшення, і тоді радість аж виплескується з людини, особливо коли їй 15 чи навіть 20 років. Я дивився на Фріца і думав, що йому б гарно займатися гімнастикою. Він був збудований дуже пропорційно. Зграбно і м'язи вже мав чималенькі. От лише зросту був невисокого. Я мало не на голову був від нього вищий. Я сказав йому про це, що подумав, і Фріц засміявся і заперечив свою силу, вказуючи на свої м'язи. Я знав, що я ні в року, але сказав Фріцеві, що через 5 років він буде ще сильнішим. Отак ми базікали, а потім почали боротись. Не самохідь, бо спочатку пробували силу на руки, а потім допомагали корпусом собі, а тоді іншою рукою. Фріцеве тіло виявилось значно сильнішим, ніж можна було подумати. А головне, у хлопця була якась заповзятість, упертість аж до нестями. З іншого боку, я таки був і старший, і, безперечно, сильніший. Тож спочатку я думав, що подолаю Фріца легше. Наші голі тіла качались не по піску, пісок був уже і в волоссі, і в вухах, і у роті. Але Фріц не здавався. Він боровся з якоюсь люттю, і його злість почала передаватись і мені. Я скаженів і хапав його, вже готовий поламати, задавити, розтовкти йому обличчя в кров, довести йому свою вищість. Ах ти, падлючий Фріц! Так і тихенький думаєш, це тобі просто так мене? Зараз ти дістанеш. Не пригадую, що я там харчав, вже не по-німецькому, а по-нашому. Він теж щось белькотав, але я нічого не розумів із його слів. Ми боролись далі. Вже мокрий від поту, я почував, що Фріц знесилів. Я і сам втомився. А я, напевно, втомився. Більше, ніж він. Я знав, що зараз він здасться, і, люто стискаючи його у землю, вже внутрішньо відчував свою перемогу. Знаєте, пізніше ми ніколи про це із Фріцем не говорили, не згадували в деталях, але моя лють тоді була страшною. Я потім себе питав, згадуючи, він же мені подобався. Чомусь з такою злістю боровся з ним. Чи, може, це було продовженням війни, внутрішня озлобленість на німців раптом вирвалась з-під мого контролю і виявилась у намаганні фізично принизити, подолати цього хлопчика? Не знаю. Але прийшла мить, коли я захопив його за шию, заломивши йому руку назад, другу руку підім'яв ногою. Він боляче дряпнув нігтями шкіру у тій моїй нозі. І я, смикнувшись, кнув його обличчям у пісок. Раз, другий, третій. Я ослабив захват, бо відчув, що він більше не опирається. Потім відпустив його. Хлопець лежав нерухомо. Мені стало соромно і незручно. «Фріце!» – покликав я. «Ну, досить! Я не хотів!» Він не ворушився. Я підійшов до нього і хотів повернути його спину, бо вже злякався, чи чого з ним не сталося. Але це мені не вдалося, бо він не дався. Я побачив, що Фріц плаче, а тоді побачив на піску біля його обличчя кров. «Отакої!» – зойкнув я. Побіг до води, приніс у пригорші і вилив хлопцеві на голову. Він здригнувся, але голови не підняв. Тоді я вирішив перевернути його на спину з силою і побачити, що з ним таке. Але він підвівся легко і сів на піску, нахмурений, заплаканий, брудний. Він мав ще і розсічену з правого боку верхню губу.
з якої сочилася кров. Я позирнув на те місце, де він лежав, і побачив досить великий камінь, об який я, напевне, і вдарив його. Отак от, з'їжись із малим, то якоїсь клопоту обов'язково набудеш, подумав я. Відчуття провини тиснуло мене, хотілося знову зблизитися з Фріцом, але погляд його був настільки ворожий і чужий, що я не насмілився підійти до нього. Він так і не одягався. Поліз у кишеню штанів, складених на молу, і витяг хусточку, приклав її до губи і сидів, опустивши голову на коліна. На пляжі нікого не було видно. Та тут взагалі рідко хто бував, тільки дітвора, а сьогодні тим більше, бо день був досить хмарний. Все ж я вирішив помиритись з ним. Я підсів до нього і поклав йому на плече руку. Він скинув її, не підіймаючи голови. Я знов поклав руку. Він терпів, тільки зіщулився над моєю рукою, наче вона важила страшенно багато. І взагалі відчував, що хоч моя рука і лежить у нього на плечі, між моєю рукою і його плечем зараз сотні кілометрів. Я мав би встати і піти. Тим більш, що мене вже, напевне, чекали. Тим більш, що була війна, а це хлопчик, батько якого воював на стороні фашистів, і все-таки я хотів, щоб він пробачив мене. Я хотів відірвати його обличчя від колін, хотів, щоб він подивився на мене, узяв рукою його за голову і повернув у свій бік. На мить я побачив посірілі, заплакані очі з кошлатими віями, сповнені відчаю і ненависті. Кров, що стікала із верхньої губи, і руку Фріца, що метнулась до мого обличчя. Потім я відчув удар і втратив свідомість. Він був молодший, ще нічого не бачив у житті. І коли ми почали боротися, йому страшенно не хотілося виявитися переді мною нижчим, слабшим. Ну, розумієте, хлопчак, якому хочеться триматися на рівні. А до того домішувалось і відчуття, що це ж рус, ворог, який прийшов на їхню землю. Їм таки уперто вбивали у голову фашистські ідеї. Якби поверхові підлітки до них не ставились, а десь щось засідало в душі, доки кожен сам свідомо його не виколупував, він просто не міг мені піддатись, ще й тому, що я йому подобався. Я розлютився, він теж. Коли я ударив Фріца об камінь, і він відчув, що з губи у нього тече кров, його захлянула така образа, що й світ був немилий. Він плакав, і йому було соромно, що він плаче. Йому й було і боляче, бо рана кровоточила, але від образи йому було ще болячіше. «Я йому взагалі не потрібний», – думав Фріц. «Я для нього просто камінець, він мене ненавидить, а я думав, що він хороший». Коли я поклав йому руку на плече, Фріцеві хотілося повернутися до мене, але хлопчача образа сильніша за логіку. Але він не міг пробачити мені отак зразу. Хотів і не міг. А коли я шарпнув його, уся симпатія до цього руса перейшла у миттєву лють. Він схопив велику гальку, що була під рукою, і вдарив мене, не пам'ятаючи себе від образи. І вже коли рука летіла до мого обличчя, він жахнувся того, що робить, але стриматись не міг і вдарив. І тоді страшенно злякався, що вбив мене. Я утоплюсь, якщо вбив його, думав Фріц, бо однаково мене розстріляють. Такий добрий, славний хлопець і так добре до мене ставився, а я лежав на піску. Голова моя лежала на колінах у Фріца, на голові мокра хустинка. Фріц дивився на мене благальними, майже ніжними очима, таким дивним поглядом. Він весь час говорив щось, але я не дуже все розбирав.
Коли я розплющив очі і мій погляд зустрівся з його, очі Фріца засвітилися радістю. Він відчув, що я не маю на нього зла. Отака була у нас пригода. У мене від того удару каменем залишився шрам на лобі. Ось тут угорі. Він тепер ледь помітний. А у Фріца невеличкий шрам на верхній губі. Я нікому нічого не казав про це. Хоч голова в мене боліла у той день добряче, але з тих пір нас з Фріцом ніби зв'язало щось більше, ніж проста симпатія. Я ще рік служив у Німеччині, потім уже у іншому місці. І одного разу Фріц приїхав до мене туди. Це була справжня радість для нас обох. Ну а далі все пішло своїм чередом. Я не помилився, коли вирішив, що у цьому хлопчикові щось є. І ми не загубили один одного у наших різних життях, незважаючи на всі важкі часи. Оповідання «Тінь» команданта Республіки Нікарагуа Томасу Борхе. Шофер зупинив свого старого Форда з особливим водійським шиком біля входу в готель «Ексцельсіор». Здавалось, коли б не тротуар, то і у вестибюль заїхав би. Подумки, усміхнувшись, я подякував і вийшов. Скляні двері готелю безшумно розчинилися переді мною, а ходячи, я озирнувся, і погляд мій ковзнув по невеличкій кав'ярні, якраз напроти «Ексцельсіору», де мешкали ми з товаришем. Він затримався сьогодні десь у гостях, а у мене вечір несподівано виявився майже вільний. Вибрався я в кіно, але і тут не пощастило. Надто вже нудний був фільм «П'ятеро велетнів з Техасу». Хоробрі грінго, як кажуть на американців у Латинській Америці, і негідники, злочинці і насильники, корінні жителі Техасу, мексиканці, брати Гонзалеси. Герої перемагають підступних Гонзалесів і звільняють Техас від мексиканців, що і сталося свого часу, коли США загарбали частину країни, перетворивши північ Мексики на свої південні штати. Вже не раз натрапляв я на такі фільми у країнах Латинської Америки. І завжди вони дивували і дратували мене. Як можуть іти у них на екранах фільми, де отак пропагується американський стиль життя і зневажаються місцеві звичаї і самі латиноамериканці? Коли я запитував про це місцевих інтелігентів, ті знизували плечима, мовляв, це приватні фірми купують кінострічки. Що ми можемо зробити? Навіть у Нікарагуа, де я був минулого року після перемоги революції, внутрішня реакція все ще користувалась такою махровою контрпропагандою під прикриттям приватного бізнесу, і подібні фільми все ще йшли на екранах країни. А тут, у Коста-Ріці, тим більше, я не досидів до кінця фільму, бо ж відразу було зрозуміло, що хоробрі грінго переможуть підступних Гонзалесів, і вийшов у місто. Трохи пройшов пішки, але в Сан-Хорхе панували звичаї зовсім не схожі на ті, які я знав у інших латиноамериканських країнах. Світло на вулицях гасло рано, особливо коли далі від центру. Кінотеатр «Саїда», у якому я побував волею випадку, зібрався дивитися зовсім інший фільм. Програму поміняли несподівано, і вибору вже не було. Виявився у районі Лос-Анджелес, досить далеко від центру. Отож, помітивши порожнє таксі, зупинив його і незабаром опинився біля готелю «Ексцельсіор». Коли вже з порога готелю я позирнув на кав'ярню навпроти, раптом стало мені моторошно. Чому я сам цього вечора не можу з кимось його провести? Якось нуднувато. А потім думаю, піду повечеряти там. Самому ввечері нуднувато будь-де, а в новій обстановці все-таки цікавіше. Я картав себе за те, що не продумав програму усього вечора. Не передбачив, як можна використати його,
коли призначені зустрічі раптом не відбудуться. Чи не вперше за весь час перебування у Коста-Ріці я опинився без діла. Зовсім вільний, незайнятий вечір. Ще і невдалий похід у кіно. Махнувши на все рукою, вирішив повечеряти і лягти спати раніше. Термін нашого відрядження незабаром закінчувався, і ритм швидшав. А справи, як завжди буває у таких випадках, тільки примножувалися. У цілому матеріал для майбутньої книги я зібрав. Обговорив усі аспекти літературного взаємообміну, перекладів і все те, що, на жаль, здебільшого лишається на папері. Хоч кожен, хто виконував такі місії, у ту мить свято вірив. Саме його контакти із закордонними літераторами перенесуть найбільшу користь, і саме завдяки ним заквітне порозуміння, налагодяться культурні зв'язки і таке інше. Мені хотілося написати про сучасну літературу Коста-Ріки, виходячи із загального процесу розвитку літератури у країнах Латинської Америки. А справа по-своєму цікава. Оскільки у Коста-Ріці населення складається переважно із нащадків європейських емігрантів, як, скажімо, і в Аргентині, і в Уругваї, то і література тут майже у суціль позбавлена елементів індіанського та негритянського народного світобачення. Спирається передусім на європейську літературну традицію, не втрачаючи водночас специфічного аромату, особливої атмосфери, яка й ріднить її із іншими літературами палаючого континенту. Отож, повернувшись у дверях і зустрівши дещо здивований, але прихований під машкарою багатолітнього вишвалу безстороннього ставлення до забаганок гостей, погляд літнього швейцара з обличчям посивілого бульдога, я вийшов з готелю і за мить вже сидів у досить затишному залі кав'ярні. Відразу ж переконався, що вивчив цю мову, ці звичаї набагато краще, ніж знав 10 років тому. Тут досить затишно, тихо і доволі, я б сказав, спокійно. Столики витримані, як то кажуть, у старому колоніальному стилі. Над ними низько нависять лампи із глибокими абажурами, що створює над кожним столиком свою атмосферу, ніби відділяє його від загального залу, який собі окремий, такий затишний куточок. Але створюється затишок. Далеко від входу я оглядів вільний столик у кутку, і коли там усівся, то настрій у мене враз покращав, і прикрощі сьогоднішнього вечора якось поменшали. Офіціант появився вмить і безшумно, ніби за помахом чарівної палички. Я замовив вечерю, довго вибираючи щось типове для країни, бо, може, і нагоди такої більше не трапиться. Врешті замовив гелльо, що означало півень. Але, як з'ясувалось, було овочевою стравою, запеченою у маїсовий млинець з яєчнею, і пляшку місцевого пива «Тропікаль». Коли офіціант підійшов, я витяг записника, занотував кількома фразами подій сьогоднішнього дня і переглянув страви на завтра. Записи мої перервав хрипкуватий голос. «Чи не дозволите підсісти до вас, сеньоре? Вільних столів більше немає». Я підвів очі, знову включаючись в іспаномовний світ, і побачив невисокого, огрядного чоловіка з важко вислими червонуватими щоками і гостреньким носиком, лисуватого і залишками волосся. Нагадав він мені стару і хвору мишу, бо ще і вусики якось кумедно стирчали над верхньою губою. Вразив мене його погляд. Маленькі, темні очиці сльозилися, чи то просто вблискували попри тьмяне світло. Він дивився на мене і розмовляв зі мною так, ніби бачив крізь мене, кудись далі, чи то всередину себе, хоч вочевидь розмовляв, чи то пак звертався до мене. Будь ласка, я знизав плечима і знову занурився у записник. Сусід мій замовив пляшку рому, каву, кока-колу і якесь дрібненьке печиво. Я взявся за свого півня в лапках, а він, наповнивши келих ромом у суміші з кока-колою, вкинув туди льоду
як, звичайно, п'ють такі напої у Латинській Америці, і знову звернувся до мене. Перепрошую, але чи не випили ви хоч трішечки зі мною за компанію? Самому сумно пити, а коли хтось з тобою, навіть ніби і з тобою, то якось інакше. І, не чекаючи на мою згоду, наповнив мій келих. Я почав було відмовлятися, але як це буває в таких випадках, мабуть, у всьому світі врешті погодився на один лише келишок. Я пригубив, а він вихилив. Потім налив собі ще і знову звернувся до мене. А ви самі звідки? Здалеку, відповів я, чомусь насторожуючись. Та я бачу, що ви ніби приїжджий. Хоч я і не тутешній, але врешті яка різниця? А ви за фахом хто? Я, можна сказати, психолог. Чомусь мені не хотілося говорити нічого про себе цьому підпилому і досить неприємному чоловікові, який, вочевидь, мав намір зіпсувати мені своїми розмовами затишний, спокійний вечір. Чому я сказав психолог? Може, тому що брат мій писав дисертацію в психології, а може, ще чомусь, кат його зна. Але вже сказав, то сказав. Сусідові моєму справді було байдуже. Просто слово «психолог» чимось зачепило його, бо він раптом пильно глянув на мене своїми мишачими червонуватими очицями, і мені стало навіть трохи млосно від того дикуватого погляду. Не самохіть я звернув увагу, що його руки ні хвилини не перебували у спокої. Він весь час прибирав пальцями, дряпав стіл, потирав одну руку іншою, не помічаючи своїх некоординованих, хаотичних судомних рухів. Може, вам буде цікаво, як психологові. Ось сиджу перед вами. А ви мене бачите, чи не так? А між тим я насправді мертвий. Мене немає. Так. Ще бракувало тільки п'яного чи божевільного. Як поганий день, то таки поганий, як його не крути, аж до вечора. Ви не думаєте, що я божевільний, чи таки п'яний, що верзу казна що? Ні, я сповна розуму і зовсім ще не п'яний. Він ніби читав мої думки і відповідав на них. Але те, що я кажу, справді так. Я слухав його не перебиваючи, а він говорив, чи то мені, чи скоріш за все самому собі. Говорив і говорив без угаву. Я сам нікарагуанець. У моїй країні лихо, ви знаєте, вона окупована комуністичними бандитами, що називають себе сандіністами, а насправді просто чернь подалась до влади, чинила антиурядовий переворот і зіпсувала в країні життя. Усе пішло шкереберть. А моє життя найбільше. Я військовий за фахом. Не дивіться на мене так здивовано. Напевно, зараз я аж ніяк не скидаюсь на військового, але я кадровий військовий, колишній капітан Національної гвардії. Колишній. Ні, я почну спочатку. Уявіть собі родину дрібного службовця-економіста. Це мій батько. Родину велику. 5 дітей, заробітки якраз достатні, аби їх прогодувати. Батько і брати були вдатніші, один лікарем у Мексиці, другий тут, у Коста-Ріці. Це розбагатів на торгівлі милом. Навіть старих забрав до себе. Усі решта теж якось влаштувались. А ми от жили, підтягаючи животи. Ні, не те, щоби із голоду, аби перед людьми виглядати не гіршими за когось, аби втриматися на щаблі, якщо вже не пощастить видертися трохи вище. Жили ми спершу у Матагальпі, а потім перебрались у Манагуа. Але все було так само. Старший із дітей в родині був невисокий, але міцний хлопчак, який чудово вчився. Але його недолюблювали у школі товариші, і навіть батьки вдома чомусь приділяли більше уваги молодшим. А він таїв образу на всіх і все, твердо вирішивши колись досягти найвищого шабля.
і відомстити усім, хто його зневажає. Знаєте, буває, вродиться отакий рожево-щокий, але що червоніє, та ще пухленький, і б'є його життя ні за що. Минали роки. Хлопчик став підлітком, інтереси, як усіх, але дівчатка, ровесниці, не його вибирали першим на розваги й танці. І наростала в ньому злість. Не випадково починаю так здалеку. Далі піде швидше, не бійтесь, сеньоре-психолог. Але це важливо, дуже важливо. І ось з'явилась можливість. І батьки вирішили віддати його у військовий коледж. Трапилася рідкісна нагода зробити кар'єру військового, і він радісно ухопився за цю ідею. Блискуче склав вступні іспити, і незабаром він кадет у формі. І ще за кілька років лейтенант Національної гвардії. У кадетській школі велося йому не дуже. Друзів не завів, тож ще більше перейнявся з ненавистю до всіх і всього. Шлях тепер був лише один. Армія давала йому права і можливості. Тільки служив вірою і правдою президентові Сомосі і його синам, один із яких і став на чолі Національної гвардії. А згодом я з ним досить добре познайомився, навіть до якоїсь міри зблизився, якщо можна про це так сказати. У Національній гвардії я таки вислужився. Мене не раз приймав сам президент. Я виконував спеціальні доручення. Мені довіряли найбільше. І навіть товариші мої мене боялися. Я знав це і радів. Вони могли ненавидіти мене, то інше. Але вони повинні були боятися і виконувати певні навіть і вказівки мої, і показувати увагу і пошану. Навіть вони. А це бидло, якого іменують народом, ці ненавиділи усіх нас. Але я ненавидів цих жебраків ще більше. І з самого дитинства. Вам, мабуть, набридло мене слухати, але чекайте. Вам буде цікаво, бо все ще попереду. А ненависть до того, хто гарний, здоровий і вільний, навіть коли бідний, але не хоче схилити голови, не хоче служити можновладцям, а живе сам по собі, природна. Особливо, коли ти ніколи не був вільний, гарний і відкритий світові, коли ти плазував, принижувався, ішов на все, аби вижити і дістатися вищого шабля. Ви можете собі уявити, що таке низькорослий кадет з рожевими щічками, і як до нього ставляться здорові, ситі, вгодовані хлопці, багато яких із провінції, діти заможних людей, землевласників. Уявляєте, як йому вижити? Яким треба стати? Кожному, що забажає, а як ні, то хоч захисника собі знайти, якого б усі боялися. Знайшов. Жити стало спокійніше, але я не любив його. Більше того, подайки ненавидів цього здоровання із Атлантичного узбережжя. Ви знаєте, Нікарагуа – найглухіший район. І хоч батько його був багатий креол і великий землевласник, але крапля інегритянської крові була в ньому. Я ненавидів його і за це, а він, може, і сприйняв мене, бо я був расовий білий, навіть рожево-щокий, і волосся русяве, ось тільки очі мав темні. Трапилася нагода вже перед закінченням школи. Сандіністи розкидали по вулицях листівки. Ми вже не раз брали участь у каральних експедиціях, і я радів змозі мати право бути сильним, бити і нищити. Бо тоді відчував, що живу, що більше живу, ніж ці голодні і вільні, які легко сміялися і дивилися світові в обличчя. Отож, під час однієї із облав я наткнувся на цілу пачку листівок. Хтось тікав і покинув за рогом будинку. Це сталося в Естелі. Може, знаєте містечко Естелі? То один із найбільших сандіністських зміюшників. Я схопив ту пачку і сунув за пазуху, ще не думаючи ні про що. І вже коли
вернулись у Манагуа, у казармі збагнув, навіщо це мені. Дочекався ночі, коли всі заснули, і сунув пачку своєму охоронцеві. Цьому здорованеві з Атлантики у тумбочку, де було його речі, на саме дно. Рано у нас були заняття, а в обід я підійшов до майора Мартінеса і попросив вислухати мене. Я майже плакав перед ним, що мій товариш переховує, а може і розповсюджує сандіністські листівки. До нас на територію кадетської школи раз у раз таки потрапляли сандіністські відозви, і начальство наше шаленіло від підозр із ненависті. День минув, як звичайно, а на завтра нас вишукували на плацу. І мого приятеля, роздягнувши наголо, випалічкували перед усіма так, що він і не підвівся. Усі отетеріло дивилися, як цей велетень, кареол коршиться, залятий кров'ю голий, уже не в силі прикриватися від сорому, а майор підійшов і зацідив йому ще кованим червиком просто в пах, а потім в обличчя, і він закляк, уже не ворушившись. Майор плюнув на нього і звелів забрати. Його схопили, кинули в машину і завезли кудись у в'язницю. Я ніколи про нього нічого більше не чув. Вижив він чи помер після цієї бійні, але я був відомщений за усі приниження, за глузування, за все, що витерпів від нього і від інших. Підозра на мене чомусь таки впала, і кадети мене обходили стороною. Нам лишалося 2 місяці до закінчення школи. Я осмілів і якось, коли мені щось гарикнуло зі столу, де сиділи наші заводії, прихопив, коли виходили з їдальні, 2 пляшки з пепсиколою і, дійшовши до спальні, швиденько стяг наволочку і подушки і вкинув туди пляшки. Коли Пепе Моралес, який щойно зневажив мене перед усіма, увійшов до казарми, я, не повертаючись, вказав, що він сволота і падло, бо продав мого приятеля Філіппе. І краще йому тепер сидіти тихо, бо піде слідом за Філіппе. Розлючений Пепе кинувся на мене. Я стояв, все ще не повертаючись, затиснувши в руках наволочку з пляшками. І лише в ту мить, коли Пепе вже хапав мене за комір, повернувся і зацідив нею Пепе в обличчя. Той зойкнув і закрився, а я далі вже нестямно молотив його. Він був весь у крові, упав на підлогу, мене ледь відтягли від нього. Коли появився майор і мене повели на допит, я сказав, що Пепе дорікнув мені, ніби я доніс на Філіппа, і хотів зі мною розправитись. Ось він який здоровий, ну а я захищався, от і все. Пепе дістав ще 2 дні карцеру. Перед тим відлежався в госпіталі. А мене стали боятися, але скажу вам одну дивну річ. Я справді мстився Пепе Моралесу за Філіппе. Як би вам це пояснити? Мені забракло мого приятеля, який хоч і пригнічував мене, і принижував, все ж, розумієте, це була єдина хоч якось близька мені людина. Це сталося, що я мусив знищити його. Так уже було. Ми виходили незабаром в інше життя, і я міг бути небезпечним для них. Надто добре мене знав і Пепе, і Філіппе, усі мої слабості, усе, на що я здатен. Хоч таки не все. І він не знав, що я можу і мушу його знищити. Але виною усьому були ці нахабні, здровані і гультяї, як Пепе. Вони душили усіх. Хіба лиш Філіппе був більший і сильніший за інших, і тому його не могли. Ну і мене через нього. Я довго до всіх був прислужливий і люб'язний, навіть коли зійшовся ближче із Філіппе. Але цьому мав настати край. Я повинен був вступити на іншу сходинку. Ви можете
збагнути, чи можете, що означає приступити таку межу, який страх упродовж багатьох років може гніздитись усередині зацькованого чоловіка, яка невимовна радість підхоплює те, як повінь, коли межа позаду, і ти розумієш, що врешті спромігся дістати владу, а отже віднайти власну силу і міць, і право на вседозволеність. Але найбільше оце і найсолодше. Заради цього я йшов на все. Тоді я став лейтенантом Національної гвардії. Навіть простих солдатів добирали туди неабияк. Кожен проходив відповідний конкурс. На фізичну силу, на здоров'я, а головне на спроможність автоматично виконувати будь-який наказ начальства. Самоса дав нам усе, достаток, безмежні права і владу над цивільним населенням, відчуття власної сили. Що може найбільше захопити людину? Достаток і сила, вищість. Все решта – ніщо. Бандити все більше підводили голови. А ми були тим стовпом, який підтримував президента. І ми це добре знали. Самоса сам не раз сказав нам це. Добірні були у нас хлопці і чинили ми все, що хотіли. Чим більше зводило голову сандіністське підпілля, тим нещадніше карали ми бунтівний тлум. Хай живе гвардія! Хай живе народ! Такий лозунг Національної гвардії. Ми могли зупинити будь-кого на вулиці за найменшою підозрою чи так просто. Могли навіть забити. Завжди наші дії були виправдані. Я шукав дальших шляхів нагору, мусив думати. Право на життя і долю інших робило мене дедалі несамовитішим. Інколи в мені скипала така лють, що я сам розправляюся із кимось із полонених чи підозрілих так, що і мої підлеглі страхались. Так і мало бути. Хай вони теж мене бояться. Дурман сандіністської отрути проникав і до нас. Кілька випадків було, що солдати тікали із Національної гвардії. З різних причин. Старший син президента Портокамеро Самоса, який командував нами, відзначив мене кілька разів за участь в операціях проти бунтівного тлуму. І якось я прийшов до нього з пропозицією. Набирати солдатів у Національну гвардію краще з провінції, запропонував я, із віддалених районів, із незаможних, краще навіть не письменних або малописьменних. Вони не повинні вміти думати. Їх не має зв'язувати з містом нічого. Ні рідні, ні знайомства, ні звичка, ні друзі. Нічого. Тільки гвардія. Ідею схвалили. Я був одним із тих, хто набирав тепер солдатів у Національну гвардію. Знав, що роблю. Того, хто набирав тебе з-поміж інших, запам'ятаєш добре. Йому зобов'язаний, йому віритимеш більше. Не дуже мені велося з жінками, скажу вам правду. Усякі були на те причини, і коли мав уже під 30, вирішив я врешті одружитись. Це теж був правильний хід. Продуманий, осмислений хід життя. Я довго вибирав. Моя дружина повинна була походити з вищого кола, ніж я сам, але не бути надто вродливою, аби втратити мене боялась. І просто боялась. Знайшов і одружився. І дітей народила вона мені одне за одним, аж 3. Я не люблю її. Я ніколи нікого не любив, але вона була зручна для мене і не заважала мені жити, як хочу. Її батько, колишній майор Національної гвардії, людина із достатком, одержав чималу пенсію. Свого часу тяжко поранений під час боїв із сандіністською бандою. Був практично прикований до ліжка. Невдовзі помер. Дітей мав тільки 2. Молодша донька теж вийшла заміж. Майно розділили. Те, що я відправив до молодшої доньки, та вона й сама мене побоювалася. А що я хотів? Жив, як бажалося. Головним у моєму житті була гвардія.
Коли я бачив в очах прихожих страх, я був тоді щасливий. Мабуть, можна так сказати, бо чинив усе, що хотів. Незабаром став капітаном, бо додумався ще до одного. Їздив по країні, набирав рекрутів у гвардію 17-18-річних і вирішив добирати їх у селах. І бачив підлітків у різних селищах, які ще мали підростати і лише згодом могли стати нашими. Захопленими очима дивилися вони на нашу форму, на зброю, на те, як ми поводили себе впевнено і незалежно, як нас усі боялися. І не раз просили: «Візьміть мене, ось який я сильний». Я прийшов до Порто-Кареро з новою пропозицією. А чому не зробити підліткову рекрутську школу? Років з 13-14. Ці ще нічого не розуміють, їм тільки дай зброю в руки і кажи, що маєте право на все. І вони у свої 17 не здригнуться ні перед чим. Так сформувалась молодша школа піхоти ЕДі. Це була моя школа. Я був у ній диктатором. Я робив з ними, що хотів, і знав. Моєму слову вони вірили над усе. Це було моє майбутнє. Я набрав їх у далеких селах і у горах, у найбідніших передмістях, без баченків і голоштанків. Я давав їм форму, зброю, відчуття ранньої дорослості і право вбивати. Мої чекуїни, як я їх потім прозвав, входили у життя так, як хотів того для них я. Водив їх на операції проти сандіністських банд, і вони чим далі більше виправдовували мої сподівання. Дозволялось їм усе. Те, що мало до них прийти, тільки колись я давав їм зараз. Бо що хоче підліток, як не мати усе, що має дорослий. Міцні напої, жінок, право вжити зброю, самостверджуватись. Я дарував їм уседозволеність, за єдиної умови – служити вірою і правдою самосі, а головне – мені. Я був для них героєм, кумиром, богом, те, що хотів від життя, коли сам був підлітком, і не мав, давав їм, а одержував те, чого мені не додавалось упродовж усього мого життя пізнати, захоплені погляди вірних мені очей. Знав, що поки я при силі, вони вірні мені. Але то було байдуже. Ми всі були зв'язані одним ланцюгом. Назавжди. Мої чекуїни стали найстрашніші для населення. Бидло оте, що іменувалося народом, тремтіло від однієї думки, що обшук у квартирі провадитимуть чекуїни, бо вони були здатні на все. Навіть трохи стримували інколи їх, коли допадалися до сили. Я розумів, що чиню, добре розумів, але вибрав собі шлях чорного демона свідомо і зараз руйнував цих підлітків радісно, бо тільки на їхніх уламках і могла зростати моя сила. І ще. Хтось повинен був ставати таким, як я. А ще краще, гіршим, ніж я. Ницішим. І тому я творив їх такими і радів їхньому переходу на мій бік, кожному злочину і насильству, які вони чинили, кожному вбивству і вияву безжальності, сліпому ствердженню права сильного. Я любив їх, сеньоре. Так, я любив їх за те, що вони чинили, за те, якими вони ставали, за те, що повнили снагою мене. Може, це було єдиним, що я любив за своє життя, сеньоре. Амбіції мої росли, я бачив перед собою нові вищі сходинки аж до самого верху і йшов по них далі. Якось потрапив мені до рук сандіністський прихвостень, приловлений на гарячому із листівками. Ще й зброю знайшли під час обшуку у його квартирі. Його схопили мої гвардійці. І коли привели на допит, я впізнав у ньому, майже одразу впізнав, колишнього свого однокласника ще з кадетської школи.
Того, хто був найсильнішим у класі, кого боялися і поважали, чиє слово було вагоме серед однолітків і кому я заздрив найбільше. Ось і повернулося життя зворотним боком, подумав я, усміхнувшись. Минуло майже 30 років, а таки зустрілись. І ти в моїх руках. Він, мабуть, теж впізнав мене. Худорлявий, сивина на скронях, великі важкі вуса на вутлому обличчі. Адвокат. Ну, захисти мене, адвокате, захисти себе, а я подивлюся. Побитий він був уже добряче, але на ногах ще тримався. Я почав допит, як звичайно, з формальностей, але довго не витримав і зацідив йому просто у пику, із задоволенням спостерігаючи, як він валиться на підлогу. Може б я не забив його до смерті, не знаю, але він осмілився, дивлячись мені просто в вічі, вимовити: яким ти був лайном, таким і лишився. Я стовк його, ошалівши від люті, і отямився вже по всьому. Мокрий від поту і з ненависті, я звелів забрати те, що лишилося від нього, геть, і сів за стіл. Включив вентилятор, руки в мене тремтіли, обличчя сіпалось. Я переміг, бо забив його. Я жив, а він ні. І все ж я відчував власний програш, і це повнило мене ще більшою зненавистю. Я вже знав, що в наступній акції проти сандіністів я покажу себе знов у повні безжально. Не вблагають мене ні ікони, які мені виставляли, аби я схаменувся, ні сльози жінок і дітей, ні що. Не міг збагнути я лише одного. Чому вони не бояться? Чому ті, хто іменують себе сандіністами, знаючи, що їх чекає, все ж ідуть проти нас? І старші, і літні люди, а особливо молодь. Чому вони не бояться смерті? Чому? Відповіді на це я не знаходив, а вихід бачив тільки в одному. А лише повний терор призведе до покори, а лише страх переможе усе. Інстинкт самозбереження мусить покоритися і відступити. Так учив сам президент Самоса, і я вірив у це найбільше. А врешті до наших рук після однієї із вдалих операцій, потрапив один із їхніх ватажків. Ми не були переконані, що то саме він, але все говорило, що це одна із найголосніших пташок сандіністського підпілля. Сам Самоса попередив мене, що треба його розколоти. Він усе знає. Робіть з ним що завгодно, але він має жити. Ще згодиться для багато чого. Я був переконаний, попався таки той, кого сандіністи називають команданте. Це таки він. Бо той, хто веде перед, за ким іде маса, завжди має певний вираз обличчя. Це особливий тип, лідер, яких я смертельно ненавидів завжди і скрізь. А що цей? Із цієї породи? Варто було лише глянути. Йому було вже добряче за 40. Високе чоло, важка вольова щелепа, повнуваті вуста із вольовими складками в кутках рота, а глибокі очі, які він трохи примружував через короткозорість. Та що описувати зовнішність? Вираз обличчя про все каже. Це був природжений ватажок, та й все. Я знищив би його із насолодою, упився б його перед смертними муками, вбив би раніше за всіх. Але наказ є наказ. Катували ми його, аж раз по раз він не притомнів. Його підливали водою і знову. Голки під нігті, електрика куди треба. Одне слово, своє діло ми знали. Але він мовчав. Лишали його на день-другий, аби приходив до тями і знову задопити. І від собі одного разу, дивлячись на мене, він раптом заговорив: «Невдовзі влада буде в наших руках. І кару тобі особисто вигадаю я. І знаєш яку. Аби моя воля, я стовк би її у порох його, як багатьох інших». Лють душила мене. Але ж він і так був приречений на смерть, і я раптом
розреготався і плюнув йому в обличчя. А потім зацідив у пику і звелів забрати його геть, бо вб'ю таки, не стримаюсь. А дарма не вбив. Цієї ночі на в'язницю був наліт. Охорону перебили і полонених звільнили. І цього теж. Вони втекли у гори, де їх зібралося чимало цих бандитів. І руки наші туди вже не доставали. Він говорив зараз, як сомнамбула. Вже доволі п'яний, говорив ніби сам до себе. Обличчя його схоже було на жахливу машкару, на якусь потвору, перевертня із страшних індіанських легенд. А раптом підвів очі і ніби тільки-но помітив мене. Вам, мабуть, гидко мене слухати? Мені самому гидко себе чути. Але дослухайте, бо ця історія має кінець. Вона таки має свій кінець. До мене саме підійшов офіціант і, нахилившись, спитав, чи не заважає мені цей чоловік. Його вже тут знають. Сидить щодня, напивається і верзе казна що. Може, запропонувати йому сісти на інший столик? Мені таки гидко було дивитися на цю потвору. Справді гидко і аж моторошно. Такого я ще в житті не бачив. Кати вбився, за яким давно плакала шибениця. Але я переміг відразу, бо ж історія цієї гниди мала своє закінчення. Я вже хотів знати, яке. Я подякував офіціантові, а той, що сидів напроти мене, зрозумів, що я слухатиму його далі, і повів своє, знову втупившись очицями у простір, і товсті вузлуваті пальці його рук, що впродовж розмови ні на мить не лишились у спокої, хіба тільки коли він тримав келиха із ромом, зараз заметались по столу, ніби не скоряючись йому, дряпали скатертину, метушились, мов живі створіння, мов велетенський павук у безвиході. Я намагався не звертати на них уваги, не дивився і на нього, але безладні, судомні порухи його рук на самохідь підкреслювали ті страшні картини, що спливали зараз у моїй уяві, насилуваній його хрипким, монотонним голосом. Я слухав далі. Ви знаєте, вони перемогли. Ця чернь таки захопила владу. І нам довелося тікати. Я опинився в Гондурасі, потім у Штатах, у Флориді, потім знову у Гондурасі. Зібралося нас чимало колишніх національних гвардійців. Наші північні сусіди організували на кордоні Гондурасу і Нікарагуа спеціальні табори, де формувалися загони для боротьби із Сандіністською революцією. Нас вчили американські інструктори. Але чи треба було вчити і спрямовувати мене, коли я всім своїм єством ненавидів тих, хто захопив зараз владу в моїй країні і позбавив мене усього, що я мав? Я очолив один із загонів і перейшов кордон Нікарагуа. У мене було 25 чоловік, більшість – колишні національні гвардійці. Отож ми знали, що робили. Нас мали боятися. Нам мали допомагати зі страху. Якщо не з бажання, то з безмежного панічного жаху перед нами. Треба було організовувати свої бази, свої опорні точки. Треба було починати відвоювати все назад. Аби лише захопити хоч один прикордонний населений пункт, оголосити там вільну територію Нікарагуа і негайно запросити військову допомогу із США і далі знати б, що робити. Та поки що був тільки початок. Ми блукали горами, люди нас боялися, підтримки майже не було, зброю, їжу та все необхідне нам скидали у відповідні місця з літаків, що прилітали з Гондурасу і з наших таборів. Нищили ми сандіністів і інших прихильників, як тільки могли. Підривали мости, палили і руйнували усе, хоч якось стосувалось нової влади. Вдалося схопити кількох кубинців, що приїхали вчити нашу чернь грамоті і вести комуністичну пропаганду. Розстріляли на очах у селян, аби всі бачили і боялись. Але, правду кажучи, вдалося нам не дуже добре, бо сандіністська отрута проникала у чернь легко. Це було їхнє,
Зрозуміли їм. Нас не підтримував майже ніхто. Нас тільки боялися. І ледве ми відходили від села, на нас доносили сандіністські поліції. Нам доводилося раз у раз тікати від переслідувань сандіністських загонів у Гондурас. Там ми знову верталися, так минув рік. Гроші мені, однак, за це йшли чималенькі. Родина була на той час у Флориді, але я не надто про неї турбувався. Я жадав помсти. Ось що мене вело. Якось ми наштовхнулись на озброєну групу таких, як і ми, чоловік із 20. Ми там у горах усі боялись один одного, але логіка проста. Чим більша група, тим вагоміші можуть бути бойові операції. Отож, через зв'язкових вирішили піти на з'єднання із цією групою. Я повідомив, що у них чудова американська зброя. А у нас усе було не найкраще. І обладнання у тій групі загалом було добре. І намети у них були штатівські, спеціальні. І все таке інше. Домовились через тиждень зустрітись. На узбіччі однієї із гір у районі Халапи. Але я завжди думаю наперед. Командира їхнього я бачив віддалік. У нас була зустріч 3 на 3. Усі зі зброєю, під прикриттям людей із кожної групи, височенний тип із пикою отих, що керують. Я відчув небезпеку для себе. З'єднаємось, а хто буде ватажком, хто поведе усіх. Я намовив своїх, що це якісь непевні люди, що від них нам треба було б тільки зброю і обладнання, а наші нам чужі. І ми вирішили прийняти таке рішення – знищити їх із засідки, а все, що вони мають, забрати собі. Хто тут у горах знатиме, хто кого знищив і чому? Знаєте, було таке у мене чуття на ситуацію. Було чудове чуття, та, на жаль, не довірився йому. Прийшли ми до тієї гори за 2 дні до умовного строку, а вони ж зустрічають. От тобі і на. Запросили на свою стоянку. Що робити? Подалися ми туди. Поки ми дісталися до місця, на галявині вже був накритий добрячий стіл із пляшками і їжею. Їхній командир вийшов мені назустріч, широко розкривши обійми, і я вступив у них трохи не в собі, почуваючи якийсь острах всередині. Не хотілося із ним обійматись. Цей здоровань оповив мене обома руками, і враз залунали автоматні черги, я рвонувся. Але він стис мене так, що мало не зумлів від його обіймів. Тут хтось вдарив мене чимось по голові, і, втрачаючи свідомість, я ще встиг краєм ока помітити, що його люди змагають тих, хто прийшов близько зі мною сюди. Прийомами карате. Це, виявилось, були прокляті сандіністи. Усі мої люди загинули. Мене і ще 2 поранених узяли у полон. Я був цілий і зовсім неушкоджений. Сидів у в'язниці кілька днів. Я боявся допитів, боявся болю. Страх перемагав у мене все. Я розповідав, що тільки знав. Розповідав, не вірячи, що врятую собі життя, але за будь-яку ціну намагаючись не виказати себе тим ворогом, яким я для них був. Та де там? Вони швидко дізнались, хто я, і цього було досить. Надто відомим було моє ім'я у Національній гвардії. Я розумів, що на мене чекає смерть, і в безсилі люті борсався на твердому тюремному ліжку у в'язничній камері, а потім затихав і впадав у понуре отупіння, дивлявся у стіну, ні про що не думаючи. Я ніби знав, щось має ще трапитись. Щось гірше за те, що вже трапилось. Ось мене викликали на допит, і за столом навпроти сидів він, отой команданте, якого я катував, який був у мене в руках, якого я не вбив, а потім так шкодував за тим, і зараз знову шкодував, що він видрився із моїх рук живим. Я позирнув на нього, і мене вхопив панічний страх. Він був зараз в окулярах, у військовій формі, їхній, сандіністській.
І цей погляд керівника і ватажка, переродженого лідера, те, що я ненавидів понад усе, пробивав мене наскрізь. Я мовчав, похололий, очікуючи тих самих тортур, що мав він. Я був готовий розповісти усе про себе, про всіх, аби лиш не катували так, як чинив я сам. «Ну ось», – сказав той, далі пробиваючи мене очима, – «ось ми і зустрілись. Як я тобі і обіцяв, пам'ятаєш?» Я мовчав. «Пам'ятаєш?» – перепитав він. «Так», – прошепотів я. «Ну і що? Я тобі обіцяв, пам'ятаєш?» І я позирнув на нього очманіло, не ймучи віри його словам, але готовий на все. «Так, розповідай». Я розповів геть усе про себе. І про американських інструкторів у Гондурасі, і про те, як вчать у цих таборах, і про Флориду, і про те, як запрошують найманців з усього світу, тих, що втекли з країн, де перемогли демократичні сили, вербують кубинських і навіть в'єтнамських емігрантів. І все це відбувається в США, де діють спеціальні бюро, і про те, що американські інструктори не приховують, що мають пряме відношення до ЦРУ. Я відповідав на кожне запитання докладно, до дрібниць, навіть про себе, про все те, що я робив сам, кого готував, чому і як. Мене водили на допити до нього кілька днів, і тоді він сказав: «Ну що, я обіцяв тобі найбільше покарання, яке тільки може бути». «Так», – знову прошепотів я, – «я обіцяв, що відпущу тебе. І я завжди виконую свої обіцянки, і я відпускаю тебе». Він справді тоді сказав таке: «Найбільше покарання, яке я тобі обіцяю, коли ти потрапиш до моїх рук, буде те, що я відпущу тебе на волю». Я тоді розреготався йому в обличчя. А зараз? Зараз я не міг повірити, що він такий ідіот, цей команданте, що він каже правду. Я не вірив. Аж поки джип із охоронцями, і з ним, що сидів попереду, поряд із шофером, не доїхав до самого кордону. Мене повели туди далі. Вийшов він і сказав: «Іди», показавши напрямку Коста-Ріки. Я побачив сповнені ненависті обличчя охоронців. Кожен із них залюбки розстріляв би мене сам, але наказ коменданта був понад усе. Він стояв біля джипа і дивився мені вслід. Я довго чекав кулю в спину, до останньої хвилини, аж доки не дістав такого копняка взад, що мало не зарив носом у землю, а тоді побіг уперед. Набравши від цього сусана розгону, певне, хтось з охоронців не витримав і піддав таки мені на прощання. Але я був вільний. У спину мені не стріляли. Я справді біг, не пам'ятаючи себе. Хоч на території Коста-Ріки біг, не тямлячи себе від радості, і вже коли підбіг досить таки далеко, прокинувшись знову у ненависті, справжня лють на них, хто лишився позаду, ніколи, ні за що жодного з них не помилую. Не візьму в полон, без роздумів, стрілятиму, нищитиму. І цього дурня, цього тупого бевзя, що мене відпустив на волю. Цього першого просто в лоб йому, межі очі, і з насолодою впущу кулю. Минуло ще кілька місяців із часу мого полону, коли я дістався до Гондурасу і опинився знову у нашому таборі. І тут мене зустріло те, чого я ніяк не чекав. Мене просто викинули геть і сказали, щоб я не з'являвся на очі, бо розстріляють ні за цапову душу. Очевидно, була підозра, що мене завербували на службу новому урядові Нікарагуа, бо іншого пояснення, чому я на волі, не було. Більше нісенітниці зі мною не могло трапитися. Я кидався то в один бік, то в інший. Навіть тут, у Коста-Ріці, коли Еден Пастора організував нову кампанію проти сандиністського уряду Нікарагуа, мене теж не прийняли. Жоден не хотів повірити, що той комендант міг випустити свого колишнього ката просто так на волю. Жоден. Отак я опинився поза всіма
своїми спільниками без професії. Бо ж я був завжди тільки військовим, зі страшним питанням, яке ніде і ніколи не дає мені спокою, ні вдень, ні вночі. Чому він відпустив мене? Ні, ви поясніть мені, чому він відпустив мене? Знав, що мені не повірять, що мене отак ось викинуть звідусіль. Він не міг усього так докладно знати, не міг. То чому? Прожираю вже останні гроші. Животію один тут у Коста-Ріці. Дружина, діти відмовились від мене. Брати також. Ніхто зі мною не хоче мати справи, ніхто, бо всі знають, ким я був. А хто я зараз? Ніхто. Мене немає. Я лише п'ю щодня і все шукаю відповіді. Чому він мене відпустив? Дивлюся інколи в напрямку Нікарагуа, куди вже мені немає вороття. Подумки запитую, чому. Ніби він там може почути і відповісти. Мені почали вважатися усі, кого я вбив, кого мучив, навіть Філіппа із кадетської школи. А надто мої вихованці чекуїни, які вже загинули. Або гинуть зараз, або колись неодмінно загинуть, бо приречені мною. Я породив їх. Я чинив те все. То чому він мене відпустив? Чому? Мене немає. Я мертвий. Ось гляньте лишень, я давно вже мертвий. Тільки оболонка людини перед вами, тінь її. Кафе зачинялося. Крім нас у залі вже нікого не було. Підвівся і позирнув на нього. Він таки був мертвий. Це справді була тільки тінь. Підтримайте наш канал на канапі. Підпишіться.